комітету привітати всіх вас від імені співорганізаторів нашого заходу. Семінар сьогодні організований підтримки проєкту USAID «Економічна підтримка України», Київської обласної державної адміністрації, провідних навчальних закладів України, Київського національного університету будівництва та архітектури, Київського національного університету Тараса Шевченка, Венеціанського університету ІУАВ Італія і мережі захисту культурної спадщини України засобами солідарного та волонтерського туризму в контексті солідарної економіки у воєнний та повоєнний час. Сьогодні мережа нараховує понад 30 підписантів, тому ми маємо таке широке представництво учасників сьогоднішнього заходу. Ми бачимо сьогодні на майданчику присутні представники різних регіонів України, широкого кола зацікавлених сторін. Це і органи державного управління, і місцевого самоврядування, це представники туристичної галузі, представники регіональних навчальних закладів. І це дуже чудовий показник. Це говорить про те, що запропонована нами тема семінару «Захист культурної спадщини України у воєнний та повоєнний період» дійсно має відгук у суспільстві. І ті виклики, інновації і дії, які сьогодні ми будемо обговорювати, вони будуть мати дійсно позитивний ефект і наступні дії на відповідь цим важливим викликам. Семінар спочатку планувався як закрита подія, як підсумковий за декількома місяців роботи мережі захисту культурної спадщини. Але ми дуже вдячні драйверам нашого проєкту USAID «Економічна підтримка України» за можливість провести відкритий для всіх регіонів України формат нашого заходу. І дозвольте сьогодні мені почати першу секцію з технічних моментів, як ми сьогодні будемо організовані. Перша секція присвячена захисту культурної спадщини України шляхом культурного, солідарного, волонтерського туризму. Ця секція стратегічного планування, вона має теоретичні аспекти. І сьогодні ми почуємо представників, саме основний фокус буде зроблений на представників туристичної галузі. Друга секція нашої події сьогоднішньої буде присвячена огляду конкретних практик, тих позитивних практик, які вже були сьогодні відпрацьовані в рамках роботи мережі захисту культурної спадщини. Секція присвячена, так вона і має назву, від культурно-гуманітарних солідарних ініціатив до створення проєктів солідарності на захист культурної спадщини. У нас буде дуже інтенсивний сьогодні ритм нашої роботи. Ви звернули увагу, що у нас дуже багато спікерів, і ці включення будуть тривати від 5 до максимум 10 хвилин. Це означає, що ми не будемо розкривати питання, ми будемо ставити питання, ми будемо давати меседж нашій громаді, нашій спільноті, яка сьогодні зібралася на майданчику. І це будуть напрямки нашої подальшої системної роботи на наступні 6 місяців. Будь ласка, слідкуйте за чатом на каналі WhatsApp, створений чат для всіх учасників. Будь ласка, пишіть в чат ваші коментарі, ваші пропозиції, ваші питання. Все це буде відпрацьовано, створена база за вашими реєстраціями учасників, і ви обов'язково отримаєте фідбек, і також це буде враховано у відпрацюванні рішень нашого семінару. У нас буде невеличка перерва, і потім у нас буде початок в 13:30 третьої секції «Цифровізація як інструмент збереження та промоцію
культурної спадщини та туризму, тому що сьогодні ми будемо намагатися дати і відповіді про ефективні інструменти, які можуть бути використані. І четверта секція, вона буде в інтернаціональному форматі, працювати англійською мовою, вона покаже вже конкретні кейси, які були напрацьовані на підтримку окремих об'єктів культурної спадщини. Ось така загальна логіка сьогодні буде нашої події. І для відкриття нашого семінару дозвольте мені зазначити, що сьогодні ми відкриваємо наш семінар шаною пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми відкриваємо наш семінар також шаною пам'яті захисників та захисниць України, які віддали своє життя, захищаючи нас з вами від рашистської навали. І шаною пам'яті всіх громадян України, які стали жертвою російської агресії. Для початку, для привітального слова, дозвольте запросити до слова пані Мар'яну Олеськів, голову Державного агентства розвитку туризму України. Пані Мар'яно, будь ласка. Добрий день. Чути мене? Видно? Так, добре, дякуємо. Сьогодні затори в місті, трішки не встигаю між зустрічами. Пані Олено, дуже дякую вам за організацію цього заходу, за те, що увага саме приділяється цьому важливому питанні, тому що дуже часто ми чуємо деякі такі моменти, так, там, що культура не на часі, туризм не на часі, бо там сьогодні відбувається війна, але ми розуміємо, що війна, яка в нас сьогодні є, вона навіть більше не за території і за ресурси, якісь матеріальні, чи природні, чи територіальні, а саме культурна, так, тому що Україна культурно сьогодні намагається не тільки сьогодні, так, а вже активно протягом 9 років відділитись від руського міра, перестати бути частинкою Росії, і саме через культуру, через нав'язування певних культурних стереотипів, прив'язування нас культурно до Росії, до цього радянського простору, відбувались в цій парадигмі, в тому числі і через туризм. І на сьогодні для нас дуже важливо в цей час, коли наші хлопці, дівчата, напевне, найкращі з нас сьогодні на сході, на півдні України борються і відстоюють нашу незалежність, нам, тим, хто знаходиться сьогодні в тилу, важливо готувати плацдарм, як ми, як Україна, зможемо все-таки відійти і стати повністю незалежними після нашої перемоги. Ми всі впевнені в цій перемозі, і сьогодні кожен намагаємось робити для того, щоб вона наблизилась, але готуватись до цього, що буде після, для нас важливо вже сьогодні. І саме частина того, як ми нашу культурну спадщину зможемо показати, слово, можливо, не зовсім доречне, але все-таки упакувати і потім теж продати майбутнім нашим відвідувачам, туристам, чому вони мають поїхати до України, на ці питання нам важливо відповісти вже сьогодні. Тому що картинку, яку бачить сьогодні весь світ, це є, звісно, картинка руйнувань і картинка страшних злочинів Російської Федерації. І ми не можемо з іншого боку сьогодні показувати іншу картинку, так? Тобто ми маємо давати усвідомлення, що з кожним днем продовження цієї жахливої війни відбувається все більше руйнувань, забирається все більше життя. Але з іншого боку, ми розуміємо, що в Україні, звісно, є території, які не постраждали від війни, є велика частина культурної спадщини, яка є збереженою, слава Богу. Але наше завдання не те, щоб там сьогодні акцентувати на цьому, тому що ми можемо змістити таким чином акценти і отримати менше підтримки саме у військовому стані. Так, тому ми не запрошуємо сьогодні гостей в Україну, так, на державному рівні. Але ми розуміємо, що ми маємо показати, ми маємо підготуватись, яким чином в той момент, коли це стане доречне, коли це стане на часі, і ми всі зрозуміємо, що ми маємо запрошувати активно іноземців в Україну, чому саме вони мають приїхати сюди. І дуже добре, що над цим працюють сьогодні українські експерти, і що така ініціатива підтримується. Я подальшому сподіваюся, що вона буде далі підтримуватись, тому що ми отримуємо досить багато
пропозицій пробоно допомогти нам іноземним експертів, які говорять, ми працювали з Афганістаном, з Іраком, з Сірією, і ми допоможемо вам. І ну, ці люди не були в Україні, і коли деякі з них кажуть, ми приїдемо до вас в гості, а потім, ну, в нас, по-моєму, це відбулося якраз 10 жовтня, коли відбулася чергова масова атака по наших енергетичних об'єктах, відразу, ну, ці люди передумали їхати, так? Власне, а мене чути, бо хтось пише, що немає звуку. Так, Чути. чуємо, добре. Значить, проблеми в людей. То, власне, тут важливо нам самим всередини, але все-таки з залученням, з тестуванням на людях назовні, так би мовити, які наші потенційні можуть бути майбутні відвідувачі, зрозуміти, яким чином ми донесемо, що Україна багатокультурна країна, абсолютно розвинена, дійсно не знищена тотально війною, як сьогодні показує так, це картинка, і що це не країна там військової, це не військова дестинація, не країна, яка там у війні, і куди їдуть люди, які хочуть побачити війну, так, чи якийсь там воєнний туризм, чи чорний туризм. Ні, ми абсолютно приваблива туристична країна, так? Поза тим, що, на жаль, єдине, що в нас на сьогодні небезпечно, це ті удари, які сьогодні здійснює Росія. І, власне, ми про це говорили і радимося з колегами з Хорватії, тому що дуже подібний досвід проходила Хорватія 25 років тому. І перше, куди запрошувала Хорватія, це були ті регіони, які від війни не постраждали. Але при тому, про те, що нам теж говорять хорвати, дуже важливо зберегти саме історію війни, яку ми хочемо донести, не стерти її, показати її, зберегти якусь частину місць, де ми покажемо, так, війна тут була, так, небезпека є, так, небезпека наступна, і ну, героїзм українського народу в захисті своєї незалежності. Тому тема, дійсно, про яку можна говорити багато. Ми неактивно сьогодні працюємо із істориками, і от зараз, власне, є вже цей час, і дуже правильно, що ініціатива є, залучати туристичний бізнес над працюванням цих нових продуктів, які ми будемо пропонувати в Україні, так, туристичних. Тому що в нас є великий шанс, і ми маємо його не втратити, але того, як ми підготуємося сьогодні, буде залежати, чи втратимо його, чи ні. Це саме привабити сюди мільйони гостей, які будуть їхати саме з туристичною метою. Але це важливо зробити вчасно, і не, тому що коли сьогодні ми чуємо, знову ж таки, повернусь до того, по чого почав, що це не на часі говорити зараз, то коли це стане умовно на часі, то це буде вже пізно, тому що ми тільки почнемо напрацьовувати. А як ми запросимо? А чому з питань солідарності до нас мають поїхати люди? А це є економічна підтримка, так? Тому що таким чином це кошти, які прийдуть в нашу економіку. Але ми маємо бути готові до цього дня. Тому я бажаю всім сьогодні плідного семінару. Я буду намагатися максимально бути і слухати всі ці думки, занотовувати їх. Тут є також мої колеги, які все фіксують. Я сподіваюся, що ми продовжимо плідну співпрацю в напрацюванні всіх цих повідомлень, всіх цих продуктів для того, щоб в майбутньому змогти відновити туристичні потоки більш якісні, навіть більш кращі, ніж ми мали до війни, тому що кожна криза, вона дає можливості. І я вірю, що спільними зусиллями ці жахливі події, які сьогодні в Україні відбуваються, та важка ціна, яку ми платимо, ми все-таки зможемо після того переродитись в абсолютно нову країну для майбутнього наших дітей та внуків. Дякую. Дякуємо, пані Мар'яно, і дозвольте підтримати останню тезу. У нас сьогодні вже з представниками туристичного бізнесу відпрацьована прямо така алегорія, що Україна, як птаха Фенікс, відроджується на згарищах, український туризм відроджується на згарищах війни. Але контекст цього відродження сьогодні саме йому присвячений наш семінар, що не просто туристична привабливість, а солідарний і волонтерський вектор. Я зараз хочу передати слово пані Анні Куценко, керівниці Департаменту культури та туризму Київської обласної державної військової адміністрації, тому що той механізм, який сьогодні ми будемо обговорювати, саме дієва співпраця учасників мережі захисту культурної спадщини, створення цього механізму було можливим за такої драйверської ролі саме Департаменту культури та туризму. Будь ласка, пані Анно.
Доброго дня, колеги. Знаєте, пані Олено, коли ви сказали про Фенікса, то для нас на Київщині це не міфічний персонаж, а конкретний бородянський Фенікс. І я дякую усім партнерам за ту підтримку наших дій, яку ми сьогодні відчуваємо для підтримки і збереження культурної спадщини Київщини саме засобами волонтерської солідарності туризму. Це конкретні, це не слова, а саме конкретні дії по об'єднанню зусиль адміністрації, як влади, як органів влади, місцевого самоврядування, тому що ми всі працюємо з громадами на місцях, і ви неодноразово під час проведення волонтерських заходів і відвідування цих місць пам'яті, маршрутів наших, ви щоразу з ними співпрацювали. Це і туристичний бізнес, зокрема, який активно долучився до підтримки громад. Це і небайдужі волонтери, які зараз працюють задля того, щоб запобігти ще більшому руйнуванню культурної спадщини в Київській області. Саме тому ми підтримуємо не лише розробку, а й імплементацію усіх цих інноваційних стратегій і інструментів, якими ми володіємо завдяки проекту USAID і з вашими настановами і підтримкою, пані Олено. І в нас є розуміння того, що туризм на Київщині потрібно підтримувати саме зараз, тому що це один із засобів збереження культурної спадщини. Це механізм збереження і відновлення психологічного, культурного і емоційного відновлення громад, і в тому числі економічного. Тому що саме зараз мережа вже на Київщині налічує близько 30 учасників. До неї постійно долучаються нові члени, які не лише прописують, а й своїми діями показують, як можна зберегти туристичні об'єкти, культурні об'єкти на території Київської області. Сьогодні це приклад саме стійкого діалогу і партнерської співпраці, за яку я від імені департаменту, від імені обласної адміністрації щиро дякую усім учасникам нашої мережі. Дякую, пані Олено. Дякую вам, пані Анно. І я думаю, що сьогодні у нас будуть доповіді, які покажуть це, проілюструють все, що ви зараз сказали у вашому привітальному слові, покажуть ці чудові кейси, які в надскладних умовах були здійснені, і ту інноваційну практику, яку зараз адміністрація втілює. І ми сьогодні запросили представників з різних регіонів для того, щоб цю практику поширити, і особливо у контексті валоризації нововиявлених об'єктів спадщини. Тому що сьогодні ми дійсно знаходимося в умовах критичних. Ось тільки на жовтень 2022 року, за даними Міністерства культури та інформаційної політики, Росія вчинила понад 500 військових злочинів проти культурної спадщини України. Вже на той час ми мали статистику про 1132 об'єкта культурної інфраструктури, які були знищені. І тому сьогодні, відпрацьовуючи модель взаємодії у рамках мережі захисту культурної спадщини на Київщині, Київщина виконує ще важливу роль. Вона стає пілотним регіоном, започатковує модель дій, яку ми можемо потім передати всім регіонам України. Пані Аню, щиро за це дякуємо, за підтримку Київської обласної державної військової адміністрації. І зараз дозвольте перейти до такої дещо теоретичної частини. Чому? Тому що ми зараз будемо починати говорити про доволі нові інноваційні категорії для України. Ми сьогодні декларуємо, що інструментом захисту культурної спадщини може виступати солідарний та волонтерський туризм. Саме ці дві форми туризму, вони і є інноваційними для України. Ми не робили фокус на них в довоєнний період.
Так? Тому для того, щоб рухатися в певному напрямку, нам треба всім сьогодні, учасникам, мати однакове розуміння змістовної суті тих понять, про які ми будемо говорити. І я сьогодні хотіла б розкрити дуже коротко, схематично, але основні підходи до питання саме імплементації солідарного і волонтерського туризму для захисту культурної спадщини. Отже, концептуально, про що ми сьогодні маємо говорити? Я попрошу дати мені доступ до екрану модератору. Так, дуже вам вдячна. Це ми пропускаємо. Так, зрозуміло, що сьогодні в колі зору нашої, як фахівців у галузі туризму, ми сьогодні будемо мати два феномени. Вибачте, просто тут зараз ми запустимо презентацію. Так, в зворотньому напрямку. Вибачте, так. Так, пані Олю, я вас попрошу, ви у нас модеруєте сьогодні екран, якщо можна, так. Так, я б хотіла сьогодні почати з фрази, яка дійсно стала для нас, ну, скажімо, відправною точкою. Це зміна взагалі фокусу нашої уваги. Ми не можемо з вами сьогодні рухатися в тих умовах, які були до війни. Тому завдяки інноваційному мисленню туризм може допомогти нам відновитися разом і відновитися сильніше. Ця фраза генерального секретаря Всесвітньої туристичної організації, я думаю, що вона найбільш краще проілюструє те, що буде на майданчику відбуватися сьогодні. Ми говоримо сьогодні про, тут зібралися сьогодні з нами представники туристичної, культурної галузі і органи державної влади і самоуправління. Тому ми не будемо зупинятися на якихось таких, конкретних моментах, але зверту вашу увагу, що сьогодні ми ставимо дискусію про поєднання, інноваційне поєднання трьох сфер, про які всі добре знаємо. Це сфера культури, це сфера туризму, інноваційна сфера, сфера солідарності. Сьогодні солідарність – це новий імператив прогресивного суспільства. Сьогодні солідарність виходить на ті позиції, на яких декілька років тому ми виводили з вами такі або визнавали такі цінності, як інклюзія, ще раніше, як сталий розвиток. Тому сьогодні солідарність набуває дуже важливого змісту. І цей зміст важливий для України як ніколи. І саме завдяки солідарності ми зможемо створити нашу українську модель захисту культурної спадщини, відновлення туризму, відновлення всіх інших галузей економіки, відновлення громад в контексті культурному, соціальному, екологічному, економічному, і не будемо забувати про психологічне відновлення після колективної травми війни. Отже, сьогодні культура, спадщина, туризм через солідарність якраз і набувають інноваційних змістів. Це сфери, в яких буде відбуватися культурне відродження української нації, це каталізатори культурного, економічного, взагалі комплексного відновлення, це каталізатори зміцнення соціальної згуртованості суспільства, і це інструменти. Інструменти, які допоможуть нам у відновленні після колективної травми війни. І цю модель графічно ми можемо представити ось таким велосипедом. Так, ми як експерти між собою називаємо це наш інноваційний велосипед, тому що саме на перехресті ось такої інноваційної, інтеграційної взаємодії культури, солідарності і туризму ми і маємо створити цей інноваційний український туристичний продукт, про який зазначала пані Мар'яна. Це культурний, солідарний, волонтерський туризм. І покласти
всю цю діяльність на принципи, на засади солідарної, соціальної, інклюзивної економіки. Тобто не розвиток будь-якою ціною, а розвиток, відновлення, яке буде враховувати інтереси, найбільш ширші інтереси всіх, не тільки учасників бізнес-процесів, а перш за все громад, того середовища, в якому будуть відбуватися бізнес-процеси. Саме в цьому ми маємо виконати ключовий принцип Європейського Союзу сталого розвитку. Ніхто не повинен залишитися позаду. І на сьогоднішній день давайте звернемо швидко увагу на змістовну суть. Що ж таке ці інноваційні форми солідарного і волонтерського туризму? Перш за все, це ті види або форми, можемо сказати, у яких фокус уваги подорожі виставляється на обізнаність туристів з викликами, з проблемами локальних спільнот. І мотивується під час подорожі солідарна підтримка тих локальних спільнот в тих дестинаціях, які відвідують туристи. А з боку організаторів таких подорожей організаційною особливістю є те, що представники локальних спільнот повинні якнайширше залучатися до створення туристичного продукту. Вони мають бути учасниками туристичного ланцюгу і в організації і логістичних послуг, і послуг розміщення, і послуг харчування, і культурних послуг. І саме це буде сприяти більш сталому розподілу та справедливому розподілу прибутків від туризму з урахування інтересів локальних спільнот. Давайте пригадаємо особливо присутність туристичної галузі, що декілька років до війни Всесвітня туристична організація почала впроваджувати принципи відповідального туризму. І ось саме відповідь солідарний туризм на 100% відповідає цьому, скажімо, цій ідеї. Волонтерський туризм, він дуже близько знаходиться до солідарного. Вони майже поєднані, але є відміна, яку треба усвідомлювати на моменті організації. Чому? Тому що він має більш конкретну спрямованість на виклики, на допомогу локальним спільнотам через персональне залучення туристів, через їх надання ними волонтерських послуг, безпосередньої праці під час подорожі. І метою, дійсно, підкреслюю, є безпосередня допомога у вирішенні актуальних економічних, культурних, соціальних, екологічних проблем у межах обраних дестинацій. Ось відповідь на питання, яким має стати український туризм. Тільки таким. Люди з усього світу, які зараз мають неймовірний градус емпатії до України, вони мають рухатися саме в рамках цієї туристичної пропозиції. Тому що це буде відповідь, правильна відповідь на той потенційний попит, який вже склався в світі на відвідування України. І я думаю, що табличку я пропускаю, щоб час зекономити. Це була порівняльна характеристика, про яку я вже вам зараз сказала, чим відрізняються два види туризму, але на що я хочу зараз звернути особливу увагу. Тобто волонтерський туризм в світі. Ми, коли щось маємо розбудовувати в нашій країні, ми повинні розуміти, а що відбувається, а які правила гри в цьому секторі взагалі. І от сьогодні, 4 тези, вони дуже важливі для всіх нас, тому що сьогодні волонтерський солідарний туризм визнаний феноменом взагалі в галузі туризму. Він має дуже швидку динаміку розвитку. Понад 800 організацій волонтерського туризму працюють в 151 країні світу. Це потужні, це не маленькі ініціативи, це потужні хаби, міжнародні хаби по здійсненню такого типу подорожей. Лише за 2019 рік
волонтерський туризм згенерував 10 мільйонів подорожей з прибутком до 2,6 мільйонів доларів США. Тобто ми бачимо, що цей сектор, він є дієздатним, він є динамічним, і наше завдання спрямувати оці туристичні потоки в Україну в тих умовах, коли країна стане безпечною. І головне, що повернемося до цінності солідарності. Ось ця промоція на загальноєвропейському і світовому рівні цінності солідарності, вона сприяє тому, що в світі дуже швидко збільшується кількість людей, які хочуть подорожувати, змінюючи світ на краще. Але повернемося до теоретичного підґрунтя. Дуже коротко, але зараз будуть виступати туристичні оператори, потім представники бізнесу, громад. І ця схема, вона є фундаментальною. Коли ми кажемо про стандартну, класичну структуру туристичного продукту, ми завжди розуміємо, що там мають бути присутні певні елементи: логістика, розміщення, харчування, культурна програма туристів. І ось п'ятий елемент, який ви бачите на слайді, це наша українська інновація, яку ми будемо рухати разом з вами і розвивати. Це п'ятий елемент, який має стати таким важливим в структурі нового туристичного солідарного продукту. Це солідарна і волонтерська діяльність, залучення туристів до цієї діяльності. І саме через прийняття фахівцями туристичної галузі цього п'ятого елементу у нас і відбудеться такий квантовий стрибок щодо зміни взагалі контексту солідарного туризму. Але тут ми повинні сказати, що змінюється взагалі взаємодія. Якщо раніше туристичні оператори були основними творцями туристичного продукту, то сьогодні ні, модель змінюється. Основними творцями, співтворцями мають стати сьогодні туристичні оператори в співпраці з громадами і організаціями третього сектору. Ось вона, інноваційна модель. І ці організації третього сектору, ви їх знаєте. Це громадські організації, волонтерські організації, це соціальні кооперативи. Дуже великий перелік, але сьогодні вони поряд з нами, вони пліч-опліч з громадами. Це волонтерські ініціативи, на них сьогодні тримається країна. І от коли закінчиться війна, оцей великий потенціал, який напрацьовується, нам треба спрямувати саме в сектор розвитку солідарного і волонтерського туризму. Тому основний меседж сьогодні, як від імені експертної команди проекту USAID «Економічна підтримка України», будь ласка, нам треба зараз використати той час, що в нас є, на розбудову партнерської взаємодії у побудові цього інноваційного туристичного продукту, солідарного волонтерського туризму, взаємодії між туристичним бізнесом, між громадами і між організаціями третього сектору. Я вдячна всім вам за увагу і вибачте за такий дещо теоретичний вектор, але це наша система координат, в якій зараз ми починаємо рухатися. І я з задоволенням зараз передаю слово пані Марії Юхновець, президентці Асоціації в'їзних туристичних операторів України, директорки з розвитку туристичного оператора «Київський супутник». Марія, будь ласка. Вітаю, шановні колеги. Дуже рада всіх бачити. Ще раз вкотре хочу, перш за все, подякувати організаторам за ініціативу підняття такого важливого питання, як волонтерський та солідарний туризм, тому що, звичайно, для України, для розвитку, для продовження туризму в Україні це наразі є ключові теми, які варто обговорювати і спільно діяти у цьому руслі. Я уважно прослухала і виступ пані Мар'яни, і подальших спікерів, і пані Олени, і пані Анни. І перш за все, я дуже розділяю усі
усі твердження, які були зазначені, тому що дійсно, якщо говорити про роль волонтерського та солідарного туризму, наприклад, з точки зору нас, практиків, туристичних операторів, то ми повинні розуміти, що вона просто надзвичайно важлива та велика. Тому що на сьогодні, коли ми говоримо про воєнні часи, коли війна ще триває, руйнівна, жахлива та дуже небезпечна, тим не менш, єдиною можливістю трошки змінити трактування Visit Ukraine after the victory, тобто запрошувати туристів в Україну після перемоги, якраз таки є волонтерський та солідарний туризм, який дає нам змогу вже зараз звертати увагу на Україну як дестинацію навіть у воєнних умовах. Звичайно, ми розуміємо, що це дуже відповідальний аспект, це дуже обґрунтований, це дуже серйозний у підході. Він стосується людей дійсно з високою соціальною відповідальністю, з високим рівнем емпатії, людей, які від початку повномасштабного вторгнення Росії не байдужі до нашої країни. Тим не менш, в нас вже зараз є змога відпрацювати з тим попитом, який нині існує стосовно нашої країни. Тому що ми всі розуміємо, що досить велика кількість як і іноземної аудиторії, так і внутрішніх споживачів вже зараз готові зробити, називаємо це так, свій вклад у підтримку України через подорожі. А це, звичайно, більш ніж можливо, тому що було вже озвучено це в першу чергу можливість і зберегти культурну спадщину, яка зараз під ризиком або, на жаль, зруйнована. Це підтримати величезну кількість бізнесу, який, на жаль, від початку війни повністю зупинив свою діяльність. І зараз працювати у сегменті волонтерського та солідарного туризму – це єдина змога якось відновити свою взагалі економічне існування, скажімо так. Тому мені здається, в наших силах, мені дуже імпонує, Олена, ваше трактування щодо ініціативи ЮН-ВТО, здається, 19-го року, Responsible Tourism, так званий відповідальний туризм. Ось якраз солідарний волонтерський туризм, він дуже гарно лягає ось у призму цієї тези. Це дійсно відповідальний туризм. Ми можемо бути трендсеттерами, ми можемо вкласти нове значення. Ось у цей, він більш, звичайно, цей responsible tourism, він більш стосувався всіляких екологічних засад, збереження середовища, тим не менш. Але зараз у нас є можливість вкласти нові сенси на прикладі України і на прикладі того, як війна може руйнувати не тільки критичну інфраструктуру, міста, а й руйнувати туристичні надбання, туристичну культурну спадщину. Тому це вкрай важливо наразі, навіть поки триває війна, і цю тему потрібно підіймати вже сьогодні, коли країна представляється в тому числі на туристичних заходах, на туристичних конференціях. Вже треба зараз підіймати назовні тему можливого сьогодні волонтерського та солідарного туризму. Якщо говорити про післявоєнні часи, ми всі з вами дуже сильно віримо в перемогу, кожен докладає величезних, я вірю, карколомних зусиль на своєму, назвімо це, фронті, для того, щоб цю перемогу наблизити, і вона неминуча. Ворог скоро буде здоланий і розпочнеться те саме відновлення, в тому числі і туристичного потоку, про який ми всі говоримо. Так от, тут дуже важливий делікатний момент. Ми всі маємо розуміти, що не дивлячись на величезний попит, який спіткає Україну після перемоги, ми не можемо ось так просто зайти на ринок туристичних дестинацій і сказати, як казали це до війни, «Welcome to Ukraine», запрошуємо вас до України, на вже знайомі вам види туризму, на пригодницькі, на тури, для ділового туризму. Це дуже делікатний момент. Ми маємо зробити для себе віконце входу, ту першу правильну сходинку, з якої ми розпочнемо свій новий шлях відновлення. І він має бути виключно побудований саме на волонтерському та солідарному туризмі. Ми і надалі ще дуже багато років повинні будемо вкладати ось цю соціальну складову у будь-який вид туризму, який можливий у нашій країні. Ми маємо показати міжнародній туристичній спільноті, мандрівникам зі всього світу, що нині туризм
він має величезне сакральне значення, і мова буде не лише про розвиток чергової галузі економіки в Україні, туризм, а мова буде йти про критичну допомогу, про порятунок, про збереження, про ваш особистий вклад у відбудову, у відновлення країни після війни. Тому я б хотіла дуже сильно наголосити на тому, що важливо це доносити на державному рівні. Звертаючись до наших органів з туризму виконавчих, мені б хотілося підкреслити, що вже сьогодні, ще раз, коли Україна численно присутня на міжнародних туристичних виставках, присутня на конференціях, підкреслювати нашу ініціативу волонтерського та солідарного туризму. Його треба підтримувати, підтримувати його стейкхолдерів та таким чином підтримувати Україну. Я вам дуже вдячна, бажаю вам вдалої конференції. Дякую, пані Марія. І щоб підтримати далі якраз оцей момент делікатності, ми переходимо до іншої теми, тому що ви відчули, яка була дискусія в українському суспільстві на початку війни на темі туризм, чи культура, чи це не в порядку дня. Тому зараз дуже важливо відпрацювати етичні засади розвитку солідарного і волонтерського туризму в Україні. І якраз цією тематикою я запрошую до слова Дар'ю Чудінову, ГДСу, перекладача з багаторічним стажем роботи з національною пам'яттю в дуже дійсно делікатних аспектах нашої української історії. Дар'я, будь ласка, приєднуйтесь. Я хочу попередити, що у нас є регламент зараз на спікерів 5 хвилин, буде повідомлення за 1 хвилиночку для того, щоб ви орієнтувалися з вашим регламентом. Будь ласка, Дар'я. Добрий день, рада всіх вітати на такому важливій для нас всіх конференції. І дійсно дуже хочеться передати свій досвід як практика саме в плані етичної роботи, адже етика, особлива етика туризму для України була потрібна ще в роботі з такими темами чутливими, як Голодомор, як тема Майдану, як тема участі України в Другій світовій війні. І наша історія є непростою і досить таки унікальною. Але розробляючи етичні засади волонтерського і солідарного туризму, ми мусимо послуговуватися і міжнародним досвідом, спиратися на глобальний кодекс етичний туристичний і власне, не забувати про свій унікальний український шлях. І це не тільки нинішня війна і геноцидні дії Росії по відношенню до України, але і нам треба враховувати весь історичний шлях України, тому що там є багато таких досить таки чутливих тем, і все це піднімається пласт за пластом, коли ми торкаємося етики наших свіжих ран. І якщо ми враховуємо міжнародний досвід, то ми можемо послуговуватися такими вже розробленими на міжнародному рівні етичними темами, як повага. Та тема, яка вже звучала, і та тема, яка нам дає переосмислити наш радянський досвід і наш комплекс меншовартості, який, на жаль, ми мусимо долати. Це те, що і громади, і гравці туристичного ринку, і туристи долучаються як рівноправні партнери. Це рівність. І це ми ділимося на рівному рівні, на засадах рівності своїм культурним досвідом. І це культурний обмін. Плюс потрібно враховувати обов'язково умови, в яких знаходяться громади і в яких знаходяться ті люди, які живуть в цих громадах. Власне, це травми війни, це різні типи переживань, і тут це треба обов'язково брати до уваги. Плюс треба приділяти увагу нашій культурній спадщині. У неї непроста доля, не тільки руйнація під час війни, а певна занедбаність за роки нашого непростого економічного шляху за часів незалежності, руйнація радянських часів і руйнація, яка відбувалася до того. Плюс, звичайно, ми не можемо оминути увагою екологічний момент збереження унікальних наших зразків флори і фауни, і це
це потрібно прив'язувати до певних громад, тому що кожна громада унікальна. Україна перша за територією держава Європи, і відповідно ми маємо регіональні як культурні, так і природні відмінності, які ми мусимо поважати з вами. Якщо брати до уваги синтез міжнародного і українського досвіду, ми можемо будувати солідарність на таких трьох китах, як повага, емпатія і єдність, які у нас як ідуть на рівні розуму, на рівні серця, на рівні емоцій і почуттів, і на рівні конкретних дій. Якщо ми говоримо про повагу, ми знову-таки згадуємо рівність, що ми всі входимо як рівноправні партнери. І громадам не треба соромитися і стояти з простягнутою рукою, типу, ні в якому разі. Треба вибудувати тут повагу до себе як до рівного партнера в цій справі. Плюс кожен має унікальність свою показати і зробити свій унікальний внесок, підтримувати одне одного і нести відповідальність. На рівні емпатії ми мусимо бути щирими, ми мусимо бути чуйними, враховуючи непростий травматичний досвід. Ми мусимо дотримуватися обов'язково кордонів з тими людьми, які пережили травматичний досвід, і також співпереживати, бути емпатами. І тут практики туризму, гіди, перш за все, мусять цьому навчитися. Ну і ми мусимо взаємодіяти і працювати як єдиний організм в синергії. І для цього нам потрібна і комунікація, і ясність, і прозорість, те, що є етичними засадами бізнесу як такого. Можна говорити на цю тему нескінченно, але у нас час досить обмежений, тому дякую всім за увагу. І обов'язково ще будемо повертатися і в співпраці розробляти більш чітко оці етичні моменти. Дякую, пані Дар'я. Особливо, що ви підкреслили той момент, що це перші повідомлення для суспільства. І кожне з цих повідомлень відбуватися наступні місяці як окремі теми ось такої спільної колективної роботи. А зараз дозвольте передати слово Ярославу Ємельяненко, директору туристичного оператора Чорнобиль Тур. Ярослав сьогодні якраз і представляє тих найкращих туристичних операторів, які сьогодні будуть також з нами на майданчику. Чому я кажу найкращих? Це не просто комплімент, тому що ці оператори, вони не пішли з ринку, ні, вони переформатували свою діяльність під час війни, так само, як зазначала пані Марія Юхновець. І ці туристичні оператори зараз довели нам, що туризм набуває в Україні інші функції, він розширює свої функції, він надає волонтерську соціальну підтримку, він стає інструментом прикладним економічної, психологічної, соціальної реабілітації постраждалих територій. Саме це тема виступу Ярослава. Ярославе, вітаю вас. Добрий день, Олена. Дуже радий всіх бачити. Дуже дякую за попередні виступи, з якими я більшою частиною згоден. Друзі, справді, ось цей волонтерський солідарний туризм, я дуже вдячний вашій організації, нашій спільноті, що ви нарешті, скажімо так, знайшли правильне формулювання для цього туризму, яким ми практично займаємося з 2014 року в різних, скажімо так, варіаціях. Спочатку це був військовий туризм, коли люди їздили на схід України, привозили гуманітарну допомогу наші туристи військовим. Це теж був волонтерський солідарний туризм. Цей туризм був під час пожеж масштабних в 2020 році в Чорнобильській зоні, коли з Чехії, з Польщі приїжджали люди під час пожеж, пожежники, які їздили до цього в Чорнобиль, які любили це місце. Вони привозили необхідні речі для пожежних, там рації, спеціальні одяг для пожежних, для пожежників, провіант, воду навіть привозили. Ми це все доставляли їм для того, щоб ці пожежі якомога швидше загасити і щоб якомога більше локацій можна було врятувати.
Такий самий солідарний волонтерський туризм був звичайний чорнобильський, коли люди з різних країн приїжджали, щось необхідне купляли для самоселів, людей похилого віку, які живуть на території Чорнобильської зони відчуження. Вони з ними розмовляють, вони дізнаються їх історії, тобто вони оздоровлюють їх психологічно, вони привозять щось, залишають, підтримують матеріально, допомагають цим людям виживати в тих умовах, в яких вони живуть. І насправді волонтерський солідарний туризм почався ось під час цієї гострої фази в нас буквально з 3-го тижня гострої фази, коли Київська область була ще окупована, коли сюди приїжджали з США військові консультанти, їздили там під Гостомель, працювали з військовими, яких ми абсолютно випадково зустріли, коли дуже мало машин було в Київській області, і стояв іноземець, ми познайомились, виявили, що це військовий турист під час гострої фази окупації Київщини, який розмістився в готелі, який попросив розповісти, як ми тут жили до, який залишив нам матеріальну допомогу на волонтерські потреби, який привез там супутникові радіостанції, які ми роздали військовим, розвідникам і всім іншим. Це і був волонтерський, солідарний, військовий, в тому випадку, бо він є військовий турист. Розумієте? І для того, щоб продемонструвати сам механізм цього, я нагадаю історію з антеною «Дуга», яка розполагається в Чорнобильській зоні відчуження, яка в 19-му чи 20-му році, я не пам'ятаю, нарешті була внесена в список нерухомих пам'яток України. В 2013 році це була просто купа металобрухту, куди не можна було їздити туристам. І потроху до неї підбиралися так звані металісти. Це ті люди, які розрізали на метал, утилізували залишки якихось об'єктів радянської інфраструктури на території Чорнобильської зони. І вони хотіли її порізати і заробити трошки з цього металу. Коли ми дізналися про це, ми сповістили наших туристів, що ось цей об'єкт, який є магнітом для мільйонів людей з цього світу, який є цікавий їм, його хочуть розпиляти. І разом з іншими організаціями та людьми ми примусили Агентство з управління зоною відчуження, яке відповідає за ці території, розробити туристичний маршрут до цієї дуги, щоб кожного дня люди приїздили, фотографували, щоб ніщо від цієї дуги не можна було відрізати і сказати, що це так і було. І в такому режимі напіввійськовому весь цей час антена дожила до визнання пам'яткою, нерухомою пам'яткою України. Те саме зараз має відбуватися з окопами в Рудому лісі. За допомогою місцевих громад ми створюємо робочі місця, і вони мають там працювати, вдихати життя. Тому що теорія розбитих вікон, вона працює. Росія прийшла на нашу територію, розбила наші вікна. Чим більше часу ми витрачаємо, тим важче нам буде відновитися, тим більше буде знищене. І зараз для того, щоб все це працювало, нам треба не тільки обговорювати, нам потрібна підтримка інших влад, я вважаю, для нашого з вами спільного проєкту. Це військові, це журналісти, і це правильне розуміння нашими керманичами державними того, що ми робимо і що ми намагаємося зараз зробити більш масштабним. Тому що ми не говоримо про туризм колись після перемог, ми говоримо про цей даний момент. Якщо ми не вбережемо все, що в нас є культурне надбання навіть цієї війни зараз, потім його не буде. Якщо ми не вбережемо ті організації, які є зараз, то потім їх теж не буде. Люди їдуть з країни. Тому, друзі, я дуже вдячний за можливість тут виступити. Поїду далі працювати, вибивати своє право для маленьких наших локальних громад працювати на території Чорнобильської зони відчуження. І дуже сподіваюся, що ось та необхідна підтримка від військових і від держави, вона для нашого з вами проєкту все ж таки буде, і ми зможемо врятувати якомога більше тих локацій, тих людей і тих українців, щоб вони залишилися в Україні для відновлення. Чим більше, тим краще. Дякую вам. Дякую, Ярослава. Я хотіла тільки зазначити, що сьогодні всі представники туристичного бізнесу, які з нами на майданчику, є активними членами мережі захисту культурної спадщини, про яку якраз сьогодні і йде мова. І як сказала сьогодні пані Мар'яна, ще рано так загально, офіційно відкривати країну, тобто, бо безпековий фактор він працює, але
Ми сьогодні дійсно маємо поспішати. Ми маємо працювати на національному рівні дуже активно для імплементації стратегічного планування і практичних дій по розвитку соціального і волонтерського туризму. І сьогодні зараз я передаю слово Олені Казміній, кандидату економічних наук, директорці туристичної компанії «Орнамент України», членкині правління Асоціації в'їзних туристичних операторів, яка саме і має такий досвід, який напрацьовувався нами разом в складі нашої експертної команди. Будь ласка, Олено. Вітаю всіх присутніх. І попрошу пані Ольгу дати можливість демонструвати екран, щоб я могла запустити презентацію, чи якщо вона вже є, зараз я спробую це зробити. У мене буде також виступ з презентацією. Так. Тільки попрошу вас сказати, чи ви бачите мій екран уже. Так, дякую. Ми бачимо екран, можемо починати. Чудово. Ну, я, власне, вдячна також Ярославу, який зупинився на тих прикладах волонтерського туризму, який був навіть до початку війни. Я би також на цьому хотіла заакцентувати, що загалом таке явище існувало у нас і до початку війни. Ну, я приведу інший приклад, який мені дуже подобається. Це приклад із Малієвецької спадщини. Власне, це один із тих красивих палаців, які були збудовані декілька століть назад, які були в радянські часи використовувалися з різними призначеннями. Ну, тому пощастило, це був санаторій, але після виїзду з санаторію просто все почало занепадати, і от завдяки волонтерському руху, завдяки громадській організації, ми бачимо, як за декілька років територія була впорядкована, ну, по суті, врятований цей палац, на його території зараз утворений музей. Обласний історико-краєзнавчий, але вони на цьому не зупиняються, вони розширюють ареал своєї активності, тому що, ну, власне, що ми знаємо в Хмельницькій області, в першу чергу Кам'янець, ну, от зараз будуть Маліївці, вони хочуть зробити такий ареал, в якому і він якраз там має місце бути, тому що там багато цих палаців, і більшість з них вони в такому занепадаючому стані. Наприклад, один з наступних об'єктів – це об'єкт садиба Лозинського з англійським парком, з озерами в селі Удріївці. Я от покажу далі, як виглядали, наприклад, Маліївці до того, як туди прийшли волонтери. Ви навіть не побачите цього арочного мосту, який ви бачите на другій фотографії. Тобто це все робота людей, робота волонтерів за підтримки місцевої громади. І от зараз ми бачимо такий прекрасний палац, там відновлюється інфраструктура навколо, тобто це і водоспад, це і клумби, озера, і навіть можливість, тобто вони створили навіть власну конюшню для того, щоб це був дійсно повноцінний туристичний об'єкт. Ну і ми бачимо, от це буквально фотографії минулого тижня, як зараз виглядають Удріївці, і оця ось група волонтерів, яка всередині палацу займається тим, щоб його розчистити, прибрати сміття, і поступово буде займатися його відновленням. І, звичайно, тобто це такі одиничні були випадки, і, напевно, ми займалися всі іншими видами туризму і не якби раділи тому, що вони є, але для нас це було не настільки актуально. Але з початком повномасштабного вторгнення всі практично суб'єкти економічної діяльності були змушені звільнити свою активність і переорієнтувати її. І от кожен з нас задумався, чим ми можемо займатися далі, чим ми можемо бути корисні і як ми можемо, в принципі, продовжувати працювати. І от такий вихід – це була якраз організація солідарних і волонтерських поїздок. Тому що все ж таки у людей залишається потреба емоційної та фізичної реабілітації. І при цьому ті, хто готові їздити зараз, вони хочуть допомогти, вони хочуть своїми поїздками зробити якийсь позитивний внесок до тих об'єктів, які вони бачать, тому що ми возили і на Чернігівщину, де окуповану Чернігів і область, ми возили на Київщину, тому що, власне, от Київська область стала таким пілотним регіоном для розвитку волонтерського солідарного туризму, і ми розуміємо, що таких регіонів попереду багато. Ми говоримо про Харківську область, ми говоримо про деокуповану Херсонську область. Це як те, куди далі має розвиватися наш внутрішній волонтерський і солідарний туризм. Я хочу звернути увагу саме на от це формулювання, що волонтерський солідарний туризм – це
іде мова про майбутнє, коли ми використовуємо цей термін. Тому що у нас, правда, є дискусія, тобто, можливо, ці маршрути треба називати там темним туризмом, тому що вони пов'язані з трагедіями. Або ми говоримо про маршрути пам'яті, тому що це дійсно пов'язане з пам'яттю. Але на мою думку, найбільш вдалим формулюванням тим, яке спрямовує нас на майбутнє, це якраз іде мова про волонтерський і солідарний туризм. Тому ми розуміємо, що зараз залучена ще невелика частина в силу того, що мандрувати не готові всі, але те, що у нього будуть однозначно великі перспективи і майбутнє, тому що він працює на емпатії, він працює на тих кращих почуттях альтруїзму, які є в людях, і на бажанні допомогти, і це можливість. Чим він відрізняється від звичайного волонтерства? Це можливість і допомогти, і поєднати щось, дізнатися щось нове, поєднати оце пізнання, побути в спільноті, тобто він якраз є одною із найвдалих форм вираження волонтерства і солідарності. Дякую всім за увагу. Дякую, Олено. Я передаю слово зараз Марині Антонюк, директорці туристичної компанії Ukraine Intensives DMSC. Також Марина є членом правління Асоціації в'їзних туристичних операторів, і не просто так зараз ваші доповіді знаходяться разом, тому що ви разом якраз були послами України на міжнародному туристичному заході Балтур, і я думаю, що буде дуже логічно зараз пані Марині включитися. Будь ласка, Марина. Доброго дня всім. Так, я хочу розказати про наш досвід міжнародної комунікації на виставці нещодавно. Як бачите з фото, ми саме були там з попередньою спікеркою та з іншими компаніями. Це відбулося буквально 3 тижні тому. Ми були частиною об'єднаного національного туристичного стенду України і вперше представляли солідарний та волонтерський туризм як окремий вид туризму саме на такому майданчику. Так, хвилинку. Як це відбувалося? Традиційна виставкова комунікація є до, під час виставки та після. До виставки ми отримали публікації про такий вид туризму на ресурсах виставки та в місцевих ЗМІ. Під час виставки всім особисто розповідали про цей відповідальний вид туризму. І, звісно ж, комунікація та листування після виставки – це також дуже-дуже важлива складова промоції дестинації завжди. І найчастіше питання, які звучали, і здивування разом з тим на виставці: невже ви пропонуєте тури в Україну зараз? Що ви робите на виставці? Тож відповідь була така: так, ми запрошуємо всіх в Україну, але після нашої перемоги. Тож, чи актуально говорити про туризм вже зараз? Ось, наприклад, приклад тільки одного з результатів останньої комунікації – це відгук на нашу публікацію в LinkedIn, де після переходу в особисті ми домовились про подорож з волонтерською метою, і коли? В вересні. Тобто, щоб вони поїхали завтра, однозначно говорити про це потрібно вже сьогодні. Тому що специфіка більшості європейських туристів, як ви знаєте, в тому, що вони планують свої подорожі заздалегідь. Це для нас заздалегідь це за тиждень, а для них заздалегідь це за рік. І сьогодні на завтра в них тільки Rescue Teams виїжджають. Тому потрібно говорити про це вже зараз. І, як і завжди, серед відвідувачів можна було виділити представників як організованого, так і неорганізованого туризму, як B2C, так і B2B. Але, відповідно, комунікація з цими категоріями туристів, вона відрізняється. Відрізняється як меседж, так і відгук. Але ці складові комунікації залишаються основними. Це впізнаваність бренду України, ми продовжуємо говорити про Україну зараз. Це напрямок відновлення України відразу після перемоги і допомога постраждалим територіям та громадам засобами солідарного та волонтерського туризму. За дослідженнями Brand Ukraine, це робота МЗС, сприйняття України в світі, звісно ж, змінилося. І у нас величезна впізнаваність, але нам потрібно продовжувати нести інформацію про нас в світ, але щоб в цих результатах з'явився туризм, нам потрібно про це говорити. Хто як не ми. І емпатія і солідарність усього світу велика, але за словами відвідувачів, майже кожен готовий їхати, як тільки стане безпечно, але щоб це обернулося великим попитом в організованому туризмі,
потрібно дбати про відновлення галузі вже зараз, ще до закінчення війни. Наприклад, наші арабські партнери говорять, а як же до вас можна їхати після війни, якщо у вас все зруйновано? Хоча насправді вони їхали в Буковель, де, слава Богу, нічого не зруйновано. І це говорить про те, що обізнаність про реальний стан дуже низька. І нам потрібно говорити і пояснювати, і розповідати про те, як це буде відновлюватися. І те, що обізнаність про реальний стан низька, це не завжди працює на користь відновлення туризму. Над цим нам потрібно також зараз активно працювати. Наприклад, це не офіційна статистика, це моя суб'єктивна трактовка тих комунікацій, які відбулися на виставці. Є досить великий відсоток зацікавлених в солідарному та волонтерському туризмі, ми над цим працюємо, але також дуже велика доля тих людей, які хочуть поїхати у відпочинковий та екскурсіонний туризм після того, як стане безпечно. Наша з вами задача, щоб екскурсійний туризм також ставав одночасно і солідарним, і нам потрібно дуже обдумати комунікувати на рівні держави про те, що і як відбувається, і як ми плануємо це зробити. Закордонні туроператори мають уявлення про продукти солідарного туризму. Вони організовували відповідальні тури раніше в Африку, в Пуерто-Ріко, і зараз, на жаль, в цьому ряду стоїть Україна. Але позитивний план в тому, що принаймні частина туроператорів, ті, що працюють в корпоративному секторі, вони знають про цей вид туризму, готові включатися в підготовку. І також вони говорять про те, що в голови туристів це потрібно вкладати вже саме зараз. Тобто продовжуємо говорити про туризм на міжнародному рівні, не тільки про руйнації, а важливо продовжувати говорити про туризм. І таким чином ми готуємося відновлювати в'їзний туризм в Україну і впевнені, що це буде відбуватися через переосмислення ролі туризму. Коли солідарність, емпатія та підтримка, яку ми зараз скрізь відчуваємо, таку потужну, надасть нових сенсів і туризму. Дякую. Дякую, пані Марино. Тобто, дійсно, настав час готуватися на відновлення туризму, але позиціонувати ціннісний бекграунд солідарності, і це дійсно український шлях. Зараз з нами на майданчику присутні представники ДАРТ, вони, як зазначала пані Мар'яна, працюють з нами сьогодні цілий день, і нам дуже хотілося, щоб якраз від учасників нашої мережі отримали інформацію про ту діяльність, яка сьогодні відбувається. Пані Наталя Василенко, директорка Департаменту розвитку туризму Державного агентства розвитку туризму України. Я запрошую вас до слова. Можливо, у вашій відповіді ми почуємо вже і якраз відповіді на ті звернення, які сьогодні лунали з нашого майданчику. Дякуємо, пані Наталя, приєднуйтесь. Добрий день, так, дякую. Ми розуміємо, що сьогоднішня цікавість до України з боку світової спільноти, вона трансформується в бажання приїхати і подивитись на країну, яка відстояла свою незалежність, і познайомитись з нашими людьми, з нашою культурою та історією. Наразі найнижчим є рівень цікавості з боку українців, які вже зараз подорожують Україною і як туристи, і як волонтери. Зараз одним із наших основних завдань є формування вірних меседжів, завдяки яким ми будемо розповідати не тільки іноземцям, але й українцям про героїзм наших військових, про визначальні бої для нашої державності, завдяки яким ми стримали агресора і не дали йому піти в Європу. А також пояснити, що ми століттями боролися з цим ворогом за свою незалежність і розвиток. І тут я погоджуюсь з попереднім спікером Дарією Чудновою, що ми маємо в туризмі в історичному розрізі поєднувати минуле і сучасне. В актуальних умовах ми зможемо поєднати і культуру, і туризм, і солідарність. Ці сенси, меседжі стають і далі будуть ставати невід'ємними елементами нашого національного туристичного продукту. Плюс ми маємо доносити думку про те, що наша культура є досить особливо багатою на традиції, наприклад, за гастрономічними ознаками. І саме це дуже добре буде розкриватися в самих регіонах на Київщині, Харківщині, Сумщині та інших.
Це стимулюватиме як наших туристів, так і іноземних відвідувачів подорожувати цими територіями не тільки для того, щоб побачити місця боїв, але й ще для того, щоб краще познайомитися з нашою культурою та традиціями цих регіонів, які зазвичай є унікальними та дуже цікавими. Враження від української автентичності, вони дійсно зможуть стати рушійною силою у векторі саме волонтерського туризму, тобто надихати і стимулювати саме такий сегмент в туризмі. Паралельно подібний процес і цей інтерес туристів стимулюватиме самі регіони розвиватись в цьому напрямку і акцентувати увагу саме на своїй особливості, своїй автентичності. І коли до них будуть приїжджати туристи, вони мають бути готовими показати не тільки місця трагедії, а й свою культуру, історичну і гастрономічну спадщину. Тому, повторюючи слова голови ДАРТ Мар'яни Олеськи, скажу, що нам треба готуватися вже сьогодні і працювати вже сьогодні. І вже сьогодні дійсно ми можемо реалізовувати цей потенціал і надавати відповідні, якщо можна так сказати, туристичні продукти. Підсумовуючи сказане, хочу зазначити, що варто вже запрошувати українців їхати на ті території, які були нещодавно звільнені, де вже відносно безпечно. Це дасть людям змогу побачити масштаби руйнування, можливо, в них виникне бажання долучитись до відбудови цих регіонів. Крім того, подібні поїздки дозволять якнайшвидше відновити роботу самих цих регіонів, і, зокрема, і сфери гостинності. Для іноземців після перемоги ми можемо давати два типи турів. Один в частину країни, яка менше постраждала саме фізично, захід і центр. Будемо пропонувати такі рекреаційні тури, які дозволять нашим гостям насолодитись природою Карпат, дізнатись про культуру, звичаї людей, які мешкають в цих регіонах. Друге – це поїздки Київщиною, Черкащиною, Сумщиною, Сходом, Півднем, тобто такими маршрутами пам'яті. Віримо, що Україна займе високе місце і роль як чудова туристична країна, як і серед іноземних країн, так і в серцях українців. І відповідаючи на ваше питання щодо того, яким чином ми зараз рухаємось, ми рухаємось по всіх фронтах, працюємо для того, щоб і зберегти галузь сьогодні, почути і туристичний ринок, і споживачів, і громади, і інші органи влади, для того, щоб максимально консолідувати наші зусилля для досягнення спільної мети і втримати той потік і той потенціал, який ми маємо, для того, щоб його максимально добре розкрити в подальшому. Дякую. Дякую, пані Наталю. І я повинна сказати, що ми на сьогоднішній день зараз виконали завдання нашої стратегічної секції. Ми сподіваємося, що все, що сьогодні, всі ті болючі, скажімо, моменти і важливі моменти, які сьогодні були визначені, вони отримають подальше відпрацювання. Ви бачите, що вже є сьогодні дійсно потужна спільнота, прикладом слугує мережа захисту культурної спадщини, і тобто є група фахівців, з якою і експертів, з якою ми можемо далі продовжувати працювати. І сьогодні я повинна сказати, що в нас відбулись деякі технічні зміни в команді, в спікерів, і тому я прошу розуміння. В нас вже почалася якби обідішня пауза, але в нас є спікер Олена Яремчук, тобто це кандидат мистецтвознавських наук, доцент кафедри образотворчого мистецтва та архітектурної графіки Київського національного університету будівництва та архітектури. І секція, доповідь Олени попередньо була заявлена в другій секції, але ми переносимо цю доповідь, і тому, пані Олено, я запрошую вас до виступу. Тобто ми зараз переходимо до практичних кейсів реалізації солідарних ініціатив. Будь ласка, пані Олено. Доброго дня, вітаю всіх учасників заходу. І як, скажімо, такий безпосередній учасник навчального процесу у вищому закладі, хочу зауважити на деяких питаннях, які нас на сьогодні турбують і до яких ми теж хотіли привернути певну увагу. Без сумнівів, що поза сумнівом сьогодні залишається те, що збройна агресія проти нашої країни спричинила істотні зміни у системі вищої освіти України. В цілому і в системі мистецької освіти, зокрема. Ми це відчуваємо на собі, відчувають це на собі наші студенти. Це пов'язано не тільки із їх щоденними випробуваннями, скажімо так, вони повинні в тих умовах
умовах, які нам всім добре знайомі, продовжувати навчатися, продовжувати якби давати результати і в навчанні. І крім цього, вони є зацікавлені ще й в тому, щоб бути учасниками тих захисних процесів, які для нас всіх сьогодні є досить актуальними. Тобто сьогодні запит студентів на те, щоб приймати участь у таких діях, пов'язаних із захистом спадку національного, культурного спадку, бути фактично учасниками фронту, своєрідного нашого культурного фронту. Запит студентів на це досить великий. І тут потрібно сказати, що у таких заходах, які ми сьогодні ініціюємо, тобто проводимо, заохочуємо студентів до того, щоб вони, наприклад, брали участь у розписах бомбосховищ, розробляли проекти, які націлені на те, щоб відтворювати мистецькі роботи митців, які інколи сьогодні опиняються під фактично обстрілами. І студенти творчих кафедр і факультетів розробляють проекти, пов'язані із відтворенням цієї спадщини. Ці всі заходи не тільки мають суспільне таке значення, вони ще і дуже важливі і для формування можливостей студентів у тому, щоб вони напрацьовували свої навички як роботи в команді, щоб вони могли працювати в колективі. Як то відбулося при розробці колекції творів Марії Примаченко, ми знаємо всі, що були знищені частково, ці роботи частково були збережені, але ініціативою наших викладачів і було запропоновано створити такі роботи. І ця виставка відбулася, вона відбулася у стінах нашого університету, була демонстрована і мала, і такі заходи мають велике значення. Власне, оце те, про що хотілося сказати і на чому хотілося зауважити. Дякую вам, пані Олено, і за ті прекрасні ініціативи, які ми зараз, які здійснює зараз університет. І сьогодні ми будемо багато говорити і реферувати до цих ініціатив в 3-й, 4-й секції нашого семінару, тому ми будемо довго працювати. Я закликаю всіх учасників, навіть якщо ви будете стомлені, будь ласка, приєднайтеся до фінальних секцій. Інформація неймовірна, вона покаже той потенціал, яким зараз володіє наша молодь, тому що ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про нашу майбутню перемогу, про майбутнє нашої країни, і саме молодь є втіленням цього майбутнього. Я хочу підсумувати лише однією фразою, яку сьогодні пані Олена сказала. Дійсно, сьогодні всі, хто зібрався на майданчику, ми з вами повинні усвідомлювати себе учасниками культурного фронту. Це той внесок, який сьогодні в таких критичних умовах для країни ми з вами можемо зробити, але для цього ми повинні об'єднати наші зусилля. Я вибачаюсь, як модератор, ми дещо перебрали регламент нашої сесії, тому наша перерва буде тривати всього 10 хвилин, і в 12:30 ми починаємо з вами роботу над другою секцією нашого семінару. Дякуємо всім за участь.
Шановні учасники, у нас невеличка перерва. Ми починаємо роботу за 8 хвилин.
Шановні учасники семінару, ми переходимо до другої секції від культурно-гуманітарних солідарних ініціатив до створення проєктів солідарності на захист культурної спадщини. Я передаю слово модератору секції пані Валерії Бондаренко, консультантки проєкту USAID «Економічна підтримка України» і засновниці творчого об'єднання «Славута», керівниці міжнародного волонтерського культурно-гуманітарного проєкту «Відлуння руйнації». Зараз буде розгляд саме конкретних кейсів кращих практик, які були реалізовані учасниками мережі захисту культурної спадщини Київщини шляхом солідарного волонтерського туризму на засадах солідарної економіки. Пані Валерія, будь ласка, передаю вам права модератора. Шановні друзі, доброго дня. Наскільки видно презентацію, будь ласка, пані Так, ми Олю. бачимо презентацію, добре вас чуємо. Пані Валерія, можна починати? Так, ще раз доброго дня. Я дійсно торкнуся практичних моментів і хочу пояснити на конкретних прикладах, що взагалі таке культурно-гуманітарні солідарні ініціативи і як від них ми рухаємося до проєктів солідарності. Тому почну з самого початку, дуже кратко, але наглядно. Почну з волонтерського руху, з того фрагменту солідарності, який допоміг на першому етапі і зараз допомагає об'єднуватись і виборювати свою свободу і допомагати один одному. Хто не жив посеред бурі, той своєї не знає сили. Ці слова Лесі Українки дуже на сьогоднішній день наглядно показують, що відбувалося в перші дні. В перші дні об'єдналися всі, понад 2000 волонтерських команд було на Київщині, які почали спочатку хаотично, а потім синхронно рухатись і створювати систему спротиву. Хочу зупинитися на саме аграріях. Активне включення в спротив місцевих аграріїв, рестораторів, гастролокацій дало можливість на першому етапі нагодувати тероборону, тих, хто постраждав, переселенців, біженців і так далі. Ви бачите тут два аспекти. Перше – це одна з наших локацій, пекарня «Витач», яка відкрилась на другий день війни і почала випікати хліб. І друга – це наша локація медоварня, яка почала з свого напою робити такі коктейлі Молотова. Тобто допомога нашим воїнам і спротив нашим ворогам. Хочу сказати, що виробники відвантажили понад 200 тонн продукції у Києві на волонтерських засадах, створив цей потужний волонтерський рух. І така солідарність, вона дозволила не просто об'єднатися, а дало розуміння того, що дійсно іти нема куди, бізнес тут, земля тут. Треба рухатися і треба працювати у всіх напрямках. Солідарність, яка перемагає. Це тільки один фрагмент, який ми з вами розглянули. А те, що стосується солідарності в усіх її аспектах, яка на сьогоднішній день проявляється, і завдяки якої громади і на сьогоднішній день рухаються вперед і вирішують свої питання актуальні, це солідарна економіка. Це той принцип, за яким об'єднуються на сьогоднішній день всі місцеві виробники, бізнес, туроператори, всі для того, щоб дійсно вирішити нагальні потреби. Це набір дійсно організацій ініціатив, які допомагають проблеми вирішувати, і основні потреби на сьогодні – це потреба в їжі, житлі, теплі, роботі і, як виявилось, в культурі і освіті. Звичайно, що головна потреба – це в свободі, тому об'єднуються саме для допомоги військовим, для допомоги цивільним, ну і далі по нашим потребам. Ви бачите справа такий коло таке.
Солідарна ініціатива. Як вона народжується, солідарна ініціатива? Є потреба, нагальна потреба, яку треба вирішити. Об'єднання, виробник, громада, туроператор. Тобто суб'єкт виступає з цією ініціативою. Далі рухаємося далі. Далі йде, ой, я вибачаюсь, немножко, далі йде солідарна ініціатива, солідарна акція, тобто візуалізація того дійсно, що тобі потрібно. Далі мікропроєкт і солідарний проєкт. Тобто ми від невеличких кроків рухаємося далі. Цікаво, що на сьогоднішній день такі солідарні акції, вони сприяли задоволенню не тільки економічних потреб, а дуже важливо, що саме культурних потреб. Чому? Тому що дійсно бій виграє армія, війною економіка, а безсмертя здобуває культура. Людям потрібна була підтримка. Тому саме культурні акції в поєднанні з допомогою, нагальною допомогою, яка була потрібна зруйнованим територіям, стали актуальними в момент деокупації Київщини. І хочу привести приклад проєкту «Відлуння руйнації», який поєднав акції солідарності з нагальною допомогою на містах. Ви бачите, тут задіяні різні митці, в тому числі ті, хто змінив свій інструмент музичний на зброю. І в ході таких акцій мистецьких була надана допомога. Тобто в рамках акції були залучені різні організації, фонди. От ви бачите тут Slow Food Україна, який міжнародний рух гастрономічний на підтримку локальних виробників, який очолює в Україні Юлія Пітенка. Як тільки з'явилась така можливість, то почали надавати насіння українського виробництва для посадки на зруйнованих територіях. Ви всі знаєте, що люди садили городи. В Добропарку, наприклад, культиватори для того, щоб можна було справлятися з великою зруйнованою територією і не втратити врожай. Також БРСМ «Нафта» часто допомагали з паливом для того, щоб можна було їздити, і також допомагали з, наприклад, тими же матеріалом для відновлення фасадів будинків. Також благодійні фонди, які приєднувались, і, зокрема, благодійний фонд «Омріяна країна» – один із основних фондів, який дуже багато підтримав акції солідарності і який сьогодні з нами на зв'язку. Також ми кажемо про приєднання міжнародних організацій, які допомагали і які відвідували Україну. І не просто відвідували, а були представники в цих місцях, ми будемо про це ще говорити. Це і Фонд на захисті 4 свобід для України, американський фонд, представники якого приїжджали в Україну і не просто допомагали, а все це бачили і доносили інформацію до Конгресу США. Це і фонд «Українські активісти США». Знизу ви бачите нашу акцію в Чернігові, яку підтримала індійська діаспора, і багато таких організацій, які долучалися до такої підтримки. Це солідарна акція, яка дійсно привернула увагу, яка допомогла об'єднати виробників і вирішити якусь проблему. Ну, наприклад, там посадити город перемоги, чи там заклеїти вікна, чи допомогти військовим. Ну, військовим це в першу чергу надавалася допомога, тому що це дуже важливо. Але важливо перейти до іншого етапу. Це дуже важливо таким чином показати свою
солідарність і привернути увагу до цих проблем, які треба вирішити, щоб світова спільнота звернулася і комплексно можна було проблему вирішувати на всіх уровнях, і з залученням світової спільноти, і з залученням держави, і з залученням організації міжнародної технічної допомоги. Тобто комплексно вирішувати ту чи іншу проблему. Тому зацікавлені учасники об'єдналися в рамках проєкту USAID в таку мережу захисту культурної спадщини в контексті солідарної економіки. Чому в контексті солідарної економіки, зрозуміло, тому що це механізм, який дозволяє об'єднуватись задля вирішення нагальних потреб і далі розвивати проекти солідарності, проекти, до яких можуть долучатися на всіх рівнях і які мають довгостроковий ефект. Я зараз хочу запросити Наталію Ільчук. Це наш місцевий виробник, яка в період війни відкрилася як туристична локація, яка відвантажила 63 тони грибів своєї продукції, відвантажила в період окупації, часткової окупації Київщини. На сьогодні Наталія рухається далі. Від волонтерства, від солідарних ініціатив вона вийшла на проєктну роботу. І на сьогоднішній день готова нам розповісти про своє бачення такого проєкту. І, будь ласка, Наталія, вам слово. Наталія Ільчук. Так. Є тут? Так. Гриби Чути? бачимо, тепер вас. Так. Бачите? Так, видно? Так, ми вас бачимо, Наталія. Бачите, так? Доброго дня всім. Коротко про наш шлях від фермерства до волонтерства. Звісно, в перші дні війни нам, як виробникам, було незрозуміло абсолютно, що і як діяти далі, тому що ми працюємо з таким продуктом, який дуже швидко псується, який росте, і березень місяць для нас, як і завжди, був таким найбільш плодороднішим, тому що в нас це активний збір урожаю, тому що піст завжди припадає на цей період. І коли нас накрила війна, треба було дуже швидко приймати рішення, що робити. І проблема з працівниками, проблема зі штатом, тому що людям страшно, всі роз'їхалися. І коли оця хвиля накриває, ти дуже швидко приймаєш рішення. І я однозначно вирішила залишатися і спасати цей урожай, а далі буде якось рухатися. І це такий цікавий шлях, який виріс в волонтерство, тому що в перші дні березня в Київщині були такі події, коли ми не могли реалізувати своїми звичними шляхами через супермаркети і так далі. І треба було шукати інші шляхи, і треба було якось організувати виробництво. І я одержала неймовірний досвід не продавати, а віддавати, досвід не працювати з штатними навченими працівниками, а працювати з тими, хто до тебе прийшов. І наше підприємство в перші дні березня перетворилося в таку площадку психологічної допомоги, тому що в людей була паніка, в магазинах нічого не можна було придбати, люди не розуміли, як діяти, а тут вони приходили, могли назбирати самостійно для себе, для своєї сім'ї, для своїх рідних, близьких. І потім, коли вони за день-два, які закривали свої потреби, вони могли приходити і збирати ці гриби для тих, хто не міг доїхати до нас, і ми якось могли би їх передавати далі. І тут включилася Валерія Бондаренко, я вам безмежно вдячна за підтримку в той складний час, коли Валерія в Києві розвернула такий штат, утворила гастроармію,
які приймали по 2-3 тонни грибів щодня, роздавали місцевим жителям, волонтерам на ресторани, могли годувати тероборону і так далі. Це в той момент було дуже таким важливим шляхом. Тобто ми проявили свою солідарність, об'єднали навколо себе в перші дні березня, по-перше, місцевих жителів, які не були нашими штатними працівниками, по-друге, об'єднали тих, хто приходив, допомагав приймати нашу продукцію і роздавати це. А потім згодом, звісно, це переросло в те, що нам восени, в жовтні місяці, ми змогли провести таку акцію «Ліщиновий уікенд», на якому ми вже пішли далі, ми вже зрозуміли, чим ми можемо допомогти громаді. Ми висвітлили наші зруйновані місця в нашій громаді, зокрема клуб, який був зруйнований в Бишеві. Привернули увагу, що чим самим хтось з волонтерів, якісь можемо залучати інші громади, світову спільноту для того, щоб допомогти у відбудові, показали масштаби цих варварських дій, і незважаючи на те, що ці дії були, що поруч є ми, підприємство, яке продовжує працювати, незважаючи на ці всі моменти. І сьогодні, оскільки нашими китами являється культура, туризм і солідарність, виникає головне питання: чим ми можемо бути корисними? І хочеться йти далі і об'єднувати навколо себе громадськість, людей, які можуть долучатися. Зараз весною ми хочемо зробити проект. Ми закупимо насіння місцевих виробників, українські сорти, які ми хочемо роздати людям нашої громади, потім зібрати урожай і таким чином не тільки грибами, печерицями, а ще й іншими продуктами, вирощеними на території Бишівської громади, допомагати сухим дівчатам і волонтерам, які роблять сухі супи, борщі, передати цю всю городину для того, щоб далі передавати військовим і в ті громади, які не можуть, не мають можливості і мають проблеми з продовольством. Дякую за увагу. Тому працюємо на перемогу, рухаємося і спільно це все робити значно краще. І ми демонструємо солідарність на всіх рівнях. Наталія, дуже дякую. З нами на зв'язку зараз Херсонщина, Харківщина, Дніпропетровщина. Тобто ці області, які на сьогоднішній день в процесі такої виснажливої боротьби за свою свободу. І я хочу особливо звернутися до тих областей, ще раз підкреслити цю презентацію Наталії і підкреслити той фактор, що Наталія працювала в 5 кілометрах, вдумайтесь, в 5 кілометрах від лінії фронту. Тобто Ясногородка, там, де була страусова ферма, була в окупації, за 5 кілометрів від Наталії. Наталія працювала, вивозила гриби і нікуди не рухалась. На сьогоднішній день локація розвивається, і як туристична локація вона відкрилась саме восени, тобто вже в тому році. Це дуже важливо. Це приклад того, що не треба втрачати надії, треба працювати і рухатися вперед, якщо є така можливість. Яким чином солідарні акції сприяють відновленню території? Найкраще про це можуть розказати благодійні фонди. Один із таких знакових фондів, який опікувався і культурою, і допомогою на Київщині, це і не тільки на Київщині, а на багатьох територіях України. Це фонд «Омріяна країна». І я хочу надати слово Олексію Толкачову, який зараз перебуває з нами на зв'язку, і щоб ви звернули увагу на статистику. Фонд надав допомогу на 67 мільйонів гривнів. І, Олексію, будь ласка, ви є на зв'язку? Дорогі колеги,
Так, мене І не видно, просто чути? так, не просто так. Тут ця картинка, Олексію. Теж, будь ласка, її прокоментуйте. Обов'язково, Добре? обов'язково. Так, а мене видно, не видно? Дуже добре видно. Видно. Окей. Насправді, правильно вже говорилося попередніми спікерами, що волонтерський такий солідарний туризм, він існував і раніше. Так казав і Ярослав Ємельяненко стосовно пожеж в Чорнобильській зоні. Ми намагалися практикувати те ж саме, коли ми в Харківській області намагалися відновлювати Шарівський палац. Така пам'ятка архітектури. Тут же попередні доповідачі говорили про позитивні досвіди. У нас був не зовсім позитивний досвід. Влада тоді нам перекрила весь кисень, але тим не менше ми намагалися залучити всіх охочих туристів, які їхали за враженнями. Ми їх намагалися залучити ще й до конструктивної, якоїсь творчої, російському созидательної діяльності. І це спрацьовувало. З 24 лютого ми побачили величезний попит у людей, які навіть ще не були волонтерами, але попит на те, щоб поїхати і подивитися на зруйновані території, на відлуння війни, відчути, доторкнутися до цієї руйнації, до цієї трагедії, тому що телебачення і новини, вони не передавали всієї повноти і гостроти відчуттів. Звісно, ми намагалися трансформувати цей ефект в якусь конструктивну діяльність, щоб люди, коли їдуть просто в населені пункти, ще скидалися грошима і привозили щось корисне, починаючи від шкарпеток для місцевого населення, закінчуючи будівельними матеріалами. І це теж спрацьовувало. От, власне, з Валерією Бондаренко стався з проектом «Відлуння руйнації» на цій фотографії, яка зображена на презентації, в селі Бишів відбулася просто дивовижна річ. З одного боку, ми приїхали на акцію, яку влаштовувала Валерія, але вже дуже швидко дізналися, що в Ясногородці люди потребують відновлення житла. І відбулася прекрасна комунікація, в результаті якої наш благодійний фонд «Омріяна країна» побудував сім'ї будинок. Секундочку, дзвінок був. Таким чином, одна сім'я в Ясногородці, у якої було повністю зруйноване житло, вони отримали будинок саме завдяки тому, що ми взяли і поїхали на акцію, яку влаштовувала Валерія Бондаренко «Відлуння руйнації» в рамках волонтерського солідарного туризму. Але і на цьому не зупинилася наша співпраця і ефект. На цю акцію в Бишів я запросив відомого українського діяча, одного з лідерів революції на граніті Олеся Донія. Олесь Доній поїхав, подивився на руїни, дізнався від селищного голови Івана Юрійовича Розная про проблеми, які є в селі, про те, що там зруйнований дитячий садочок, пошкоджена школа, зруйнований будинок культури. І от Олесь Доній вже поїхав в Італію, спілкувався там з мерією міста Форлі італійського. І італійці, звісно, прониклися нашою проблемою, вони теж захотіли відвідати Україну, у них постало питання, як підтримати, давайте ми там гуманітарну допомогу передамо в Україну. Олесь Доній скерував це саме в інше русло, сказав, давайте ви візьмете і підтримаєте якийсь конкретний проект в Україні. Наприклад, в селі Бишів відбудуєте дитячий садочок і будинок культури. А італійське місто підтримало попередньо таку ідею, вони вже навіть зробили публікації в засобах масової інформації, що вони будуть відбудовувати в Бишеві дитячий садочок і будинок культури. І це вже відкриває нову можливість для міжнародної співпраці. Ми абсолютно не можемо уявити, які результати дасть той чи інший візит, та чи інша комунікація, але ми маємо вибудовувати максимальні варіанти для нетворкінгу, тому що лише в поєднанні зусиль і ресурсів ми можемо створювати унікальний калейдоскоп майбутнього розвитку. Власне, це те, що потрібно Україні. Ми не зможемо з одного джерела взяти все і закупити. А всі гуртом, як мурахи, ми можемо досягати видатних результатів. Ми намагалися залучати вже волонтерів до розбору завалів в зруйнованому музеї в Сковородинівці Григорія Сковороди. Ми залучали постійно волонтерів до наших волонтерських поїздок в Харківську, в Чернігівську область. Стояла ціла черга з волонтерів, які дуже прагнули потрапити в Херсон одразу після звільнення. На сьогодні, мені здається, є певна складність в адмініструванні всіх цих ініціатив, всього цього волонтерського запалу, тому що волонтерський солідарний туризм – це не про імпульсивне захоплення на один раз. Наше завдання – брати волонтера і включати його в системну діяльність, щоб волонтер, відвідавши якусь територію,
встановлював власний патронаж, власну опіку, можливо, над певними сім'ями, над певними об'єктами, можливо, над певним парком або зруйнованою будівлею. І таким чином постійно здійснював солідарний творчий ефект у відбудові України. От зараз ми над цим працюємо, щоб волонтери включалися всерйоз і надовго. Дуже дякую вам, колеги, дякую проєкту. І нас чекають великі і виклики, і великі результати. Я дуже вдячна за таку оптимістичну доповідь. І ваша книжка, яка називається, так же як і фонд «Омріяна країна», я думаю, що вона в подальшому буде не просто так, як зараз користується попитом, а ще задасть певний такий позитивний вектор. Ми побудуємо країну, яка омріяна нами. І зараз ми мріємо і діємо. Це теж є сутність нашої солідарності. Ще одна локація, шикарна локація. Я не просто так сказала про мріємо і діємо. Уявляєте собі, майже 1,5 місяці стояли в Мотижині, в Добропарку, екопарку, стояли окупанти. Вони знищили, ліворуч ви бачите, знищили будівлі. Але на цих руїнах навкруги розквітло понад 5 мільйонів тюльпанів, які були посаджені. Це було надзвичайно видовище, і саме там ми влаштували першу таку солідарну акцію, яка називалася «Квітує земля». Туди виїхав ансамбль Збройних сил України і виїхав військовий госпіталь, хлопці, які проходили реабілітацію після полону, і зробили там таку акцію солідарності. Добропарк відродився, на сьогоднішній день активно працює і теж активно включився в мережу захисту культурної спадщини зі своїми ініціативами і проєктами. Будь ласка, надаю слово директору парку Вікторії Ришковій. Будь ласка, Вікторія. Вікторія, Добропарк. Чути? Так, чути, так. Видно мене? Ні. Дуже добре. Так, Добропарк – найбільший приватний парк в Україні загальною площею 360 гектарів. Ми знаходимося в Київській області, село Мотижин. Трагедія країни не оминула і наш парк. Вже під час військових дій з 26 лютого окупанти завдали нищівного удару, і у нас дислокувалося 314 одиниць ворожої техніки. Повністю знищена інфраструктура, центральна трьохповерхова будівля, електрокари, ярмаркові будиночки, колекція писанок, які розмальовували Асоціація українських художників, трактори, техніка для обробки землі. Тобто все знищено. Окупанти навіть забрали з собою садові інструменти, коли залишали наш парк. Також багато постраждали рослини, знищені кулями сакури, згорівші від полум'я дерева, знищене центральне поле тюльпанів, від гусениць танків постраждала третина лавандового поля. І це тільки наочні збитки. Але незважаючи на всі зовнішні фактори, природа має свою силу і завжди буде над людиною, тому команда Добропарку активно почала працювати над відбудовою і збільшенням нашої дендроколекції. Ми вже почали з кінця квітня після розмінування території і відкрилися для відвідувачів 6 травня колекцією тюльпанів 5 мільйонів. І вже з середини травня минулого року ми почали активно проводити багато благодійних заходів, акцій. Першим з таких проєктів був «Відлуння руйнації» в рамках волонтерського солідарного туризму 13 травня, де військові ЗСУ з воєнного госпіталю мали можливість поринути в арт-терапію серед колекції тюльпанів, піонів та різних інших культур весняних, поласувати кулішем на польовій кухні, який готував Костя Грубич. Також послухати презентацію нової пісні «Молитва за Україну» заслуженого
академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Багато заходів ми проводили для діток Київської області, які постраждали під час окупації у гарячих точках. Це були благодійні спортивні заходи серед природи, ароматів сезонних квітів, лавандових полів. Ми проводили багато активностей, акробатичні зони, батути, інші ігрові види спорту, художнє мистецтво було, танцювальні локації і за участі професіоналів та спеціалістів. Художники були та інші спортивні викладачі. Багато проєктів було започатковано, розпочато по розвитку екосистеми і рослинництва за участю волонтерів. Якраз таки ми започаткували город перемоги, Slow Food, привезли нам багато насіння, і волонтери висадили багато овочевих культур і рослин. І також ми плануємо розвивати цей проєкт далі, з кожним сезоном додавати все більше і більше, збільшувати цю ділянку. Також з Інститутом біомедичних технологій ми створили навчально-демонстраційний центр пермакультури для студентів в наукових цілях, там з модульним лісосадом, алейним землеробством та різними грядками. Плануємо здивувати всіх вже цим новим сезоном. Відкриття буде 27 квітня. В нас 3 мільйони тюльпанів. Ми співпрацюємо з голландськими партнерами, які дуже нам допомогли у відбудові після окупації. Потім влітку буде лавандові поля, 60 тисяч кущів, гортензія, і багато ми цього року зробили дитячих активностей, зон відпочинку, басейн, глемпінг, містечко для відпочинку і фудкорти. Тому формування партнерських відносин громадськості і бізнесу – це є найбільш актуальне питання. Підтримка кожного має свою філософію і політику, і тому сприяє для розвитку якогось певного напрямку. В Україні можна і потрібно реалізовувати цікаві проєкти. У нас в нашій державі є великий потенціал, попит, команда, яка готова працювати, любити свою справу, тому ми не зупиняємося, з оптимізмом будуємо плани на майбутнє і запрошуємо до співпраці волонтерів, всіх бажаючих, щоб створити найбільший простір для відпочинку разом. Дякую. Дякую, Вікторія. Дякую за ініціативу з приводу городу перемоги. І такі ініціативи, вони дійсно мають потенціал перерости в довготривалі проекти, що зараз над чим ми зараз і працюємо в рамках проекту USAID. І це дуже велика подяка за розуміння проєкту в тому, що це треба розвивати, поглиблювати, допомагати і місцевим виробникам, і громадам розвиватися. Тому що дійсно кожен проєкт, який ми зараз з вами розглядаємо, він має дві складові. З однієї сторони така ініціатива в подальшому, вона допомагає бізнесу, а з другої сторони вона допомагає громаді вирішувати ту чи іншу проблему. Наприклад, город перемоги, на який будуть залучатися волонтери з одного боку, з другої сторони там же будуть відпочивати і знайомитися з гастрономічною спадщиною, вчитися готувати діти, запрошені з навколишніх сіл, які постраждали, причому дуже постраждали, ви знаєте, ці райони, вони були дуже розбомблені від російської окупації. Тобто це можливість відпочинку і навчання. Також далі є можливості розвитку в інших напрямках. А тепер хочу перейти до дуже цікавої незламної локації, я б так сказала. Це Ірпінь, ресторан «Невинний кіт». Славнозвісна 11-та лінія Ірпіня, ви бачили її по телевізору і, мабуть, були поруч. Туди, куди водять іноземні делегації для того, щоб показати всю цю трагедію, яка відбулася з містом за часів окупації, і підводять якраз будівлі, це будівля Ірпінські Липки, і ось прямо в цій будівлі зруйнований ресторан «Невинний кіт». Як ви думаєте, чи може зруйнований ресторан
спрацювати, як він може відновитися і куди він рухається. Будь ласка, запрошую до слова співвласницю ресторану «Невинний кіт» Ірину Бондарєву. Будь ласка. Дуже дякую. Вітаю всіх учасників. Чутно мене? Так, добре чутно. Угу. Рада знову мати змогу спілкуватися з вами. Це дуже приємно, що ми маємо таку плідну співпрацю. І дякую, що є такі організатори цього заходу і цього направлення, який архіважливий сьогодні для нас, як для України, як для нашого відродження. Напрямок саме захист культурної спадщини шляхом культурного, солідарного та волонтерського туризму. І ми розуміємо це, тому що дуже багато людей, вони були на нашій локації зруйновані, і це саме волонтери, туристи, які проявляють дуже такий сильний активний інтерес до всього українського наразі. І нещодавно ми спілкувалися з одним британцем, він режисер, і він такий, ну, дуже вражений нашими людьми, стійкістю нашою, і він його вражає все, що його оточує. Він, наприклад, наша Укрзалізниця, яка по хвилинам працює, незважаючи на війну і поламані двері в купе. От. І він так дуже-дуже був, ну, соромився свого відношення до України, тому що сприймав це як одне ціле з Росією. Тому оце такий приклад, наскільки важливо людям сьогодні донести цінність українського всього. І ми, як зі своєї сторони, можемо теж свій внесок зробити, саме поділитись гастрономічними традиціями нашої країни. І зараз пропонуємо туристам, у нас можна замовляти на доставку такі бокси з нашими кіш-пирогами, які мають такий історичний український стародавній рецепт, і також комбуча, яка теж це ферментований напій, який оздоровляє і який є аналогом українського квасу. А ми знаємо, що на території України дуже багато було квасів, більше 300 видів, і це такий зараз маленький екскурс в історії України. Тобто можемо ділитися інформацією про, ну, наразі, от коли вже приїжджали на зруйнований ресторан люди, то дивилися на ці руїни, і ми могли запропонувати нашу їжу, нашу українську їжу. І так само зараз вже теж у нас така гарна новина. Ми закінчили ремонтні роботи в нашій новій кав'ярні і зовсім скоро вже плануємо відкритись. І тепер, ну, вже так надіємось, будемо запрошувати, я думаю, що десь весною запрошувати всіх у гості. От, і, вибачаюсь. І ну, наразі ми шукаємо можливість придбати необхідне обладнання і проєктуємо наш куточок-музей. Ну, от ви бачите на фото, є такі залишки нашого там декору, якісь бокали, наші. У нас було дуже багато металевих декорованих таких, ну, і котів, і там пташки. І це все, ну, частина цього, те, що залишилось, ми хочемо розмістити в цьому музеї. Це дуже, ну, такий, знаєте, сильний, вражаючий такий
вражаючий такий, ну, вибачте, те, що ну, таке спотворено, оці фрагменти нашого декору, і дивлячись на фотографії того, який був ресторан, просто люди, які приїжджають, вони зразу можуть побачити все, що понівечено, що спотворено і ушкоджено ну, силами війни. І зараз коли ну, ми плануємо з нашими дизайнерами теж цей музей, от, і хочемо теж зробити можливість цифрової ідеї з переходом по QR-коду, ну, коли люди можуть приходити до нас у кафе і подивитися, наприклад, який ресторан був, який, ну, і контраст того, що є. І далі, звичайно, коли ми вже відкриємось, звичайно, ми хочемо приймати активну участь у всьому, що в усіх потребах нашої громади. От, в принципі, перші дні війни, коли ще ресторан не був зруйнований, ми годували і тероборону, і військових, і волонтерів. Все, що було в нас, вся їжа, котра там була, люди мали змогу там поїсти і знайти прихисток. От, але ж коли вже було зруйновано, то, звичайно, такої можливості вже не було. Але весь час ми на зв'язку з волонтерами Ірпінської нашої громади і допомагаємо з їжею, з одягом. От. І, звичайно, коли ми відкриємо кав'ярню, так само ми хочемо приймати активну участь у потребах місцевих організацій, наприклад, які займаються захистом тварин. І також хочемо відновити ділянку біля нашої там 11-ї лінії, біля цього будинку, де був невинний кіт, і облаштувати ділянку там газонами і відновити дерева, які там ну, хочемо насадити. Ну, таким чином, таке бачення, ну, це крок за кроком, скільки ми зможемо, будемо допомагати громаді. Вікторія, ой, Ірина, дякуємо дуже, трохи час вичерпали. І насправді дуже цікаво, дуже корисно. І хочу сказати, що в Інстаграмі можна знайти сторінку невинного кота і на сторінці зробити замовлення того ж кіт-кіш пирога і інших цікавих страв. Тобто заходьте, шукайте і підтримуйте ресторан «Невинний кіт». А ми продовжуємо далі. Будь ласка, Оля, дай мені доступ до презентації. Ми вимкнули, тому що перебрали час. Так, зараз, одну хвилиночку. Надали, да? Бачимо презентацію, рухаємося. Прохання трохи швидше, пришвидшити процес, пришвидшити виступи. Так, ще одна позитивна, вдала практика – це пекарня-кав'ярня «Витач», яка відкрилась на другий день війни. І на території якої знаходяться два унікальних об'єкти культурної спадщини. Це каплиця Української Духовної Республіки, побудована Олесем Бердником за ескізами Тараса Шевченка, єдина в світі така каплиця, і унікальний козацький вітряк. А ще там печуть дійсно унікальний живий хліб. Будь ласка, співвласниця пекарні Ірина Сапко, до слова. Пані Ірино. Пані Ірино Сапко. Ну, поки пані Ірина приєднується, якщо приєднається, вона мене, я думаю, що замінить. Я сама скажу буквально два слова. Ми робили там солідарну акцію і на цій локації, і спілкуємося з нею з перших днів війни.
Локація знаходиться в мальовничому місті Витачів на березі Дніпра. Коли почалася війна, локація дійсно відкрилася, не побоялись відкритися і почали активно працювати. Робили хліб для ЗСУ, кожен день 300 буханок. Приєдналися, пані Ірина, ні? Так, в мене інтернет зник в останню секунду. А, все, пані Ірина, надаю вам слово, будь ласка. Доброго дня всім, вас вітаю. У вас питання 3 хвилиночки, так. Да, я швидко. До початку війни, до початку нашого відкриття ми вступили в неймовірну асоціацію дорогами вина та смаку. І коли почалася війна, всі учасники стали волонтерами незламності, а ми її хлібним осередком, так сказати. Дякую всім, хто нам допомагали борошном. Ми пекли ЗСУ, тероборона, і в нас була велика частина в селі, яку ми також забезпечували хлібчиком. Пекарня створила за цей період 6 робочих місць. Волонтерам продовжуємо волонтерити. Це хлібчик, сухарики, печиво разом, яке ми створили і робимо саме тільки для наших воїнів. Воно унікальне, тому що воно півроку збереження, і воно таке, що хлопці кажуть, робіть нам, тому що це як такі батончики енергетичні, воно дуже смачне і спраги не викликає. Тому хлопці дякують, ми його продовжуємо пекти, волонтерити. І наша пекарня знаходиться в мальовничому місці, і як закінчується тільки наш город-паркан, зразу починається територія заповідника, на якому є капличка, як сказала пані Валерія, яка побудована в 91-му році, і вітряк. Олесь Бердник, видатний український діяч, він подарував селу капличку вітряк, і ми про це ми турбуємося. Раз в рік прибираємо капличку, стираю рушники, витираю всі ікони, і нам весною всіх запрошую для того, щоб допомогти нам, тому що 3 секунди, доброго дня. Всі запрошують до нас. Капличка і вітряк, вони потребують ремонту, тому що дах вже зіпсований, він дерев'яний. Звісно, за 30 років вже дерево зносилося. Ось, запрошую всіх, там скільки в мене ще 1 хвилина? Є ще, так. Олю, поширь екран, будь ласка, не можу поширити екран. Не видно мого екрану? Ваш екран видно. Моя бабуся завжди говорила, що поки печеться хлібчик в печі і горять дрова, то Україна жива. Тому ми живі, ми йдемо вперед, ми воюємо, йдемо до перемоги. Дякую вам. Дякую дуже, дякую, Ірино. Удачі Ще вам. є час? Я можу продовжити. Хочу доповнити одну річ, сказати, що 9 березня, от ми кажемо, окуповані території, які підлягали окупації, не підлягали. Витичів не підлягали, не були в окупації, але 9 березня, скажіть буквально 2 слова, що у вас сталося. 9 березня ми були в Києві з чоловіком, купували борошно, і в цей момент прилітає крилата ракета. Вона летіла від каплички паралельно пекарні і врізалася за 150 метрів від вітряка. Це від 150 метрів від пекарні. Вона розсипалася, і всі мене питають, чому так? Я кажу, це місце сили. Це місце сили, місце молитв, місце медитацій. І вона крилата величезна ракета, де 1,5 тонни боєголовка, і вона просто на 1000 шматків розсипалася. Це було страшно. Коли ця ракета, життя зберіглися, але дорогу до святинь вона зруйнувала. Тому зараз на часі дуже важливо відновлення цієї дороги. Дорога дуже важлива. І, пані Ірина, ви хотіли ще запросити кудись наших волонтерів. Будь ласка, 1 хвилиночку.
Да, запрошую всіх весною перед Пасхою. Ми будемо прибирати цю територію, капличку. Всіх запрошую. Будемо, можливо, зробимо майстер-клас, можливо, спочатку прибираємо, а потім хлібчик випечемо. Тому приходьте до нас, час, дату, ми оголосимо, зробимо анонс. Чекаємо дуже з відкритим серцем і душою. Дякую, Ірино. Це ще одна солідарна акція в рамках мережі захисту культурної спадщини, яка має потенціал перерости в проєкт, в великий проєкт потужний на захист культурної спадщини, саме цих святинь, які знаходяться в Витачеві. Дякую, Ірино. Дякую Ось, вам. будь ласка, Витачів, ви бачите справа церкву, бачите акцію, бачите волонтерів і смачний запашний хліб. Є в нас ще одна солідарна ініціатива, дуже така класна на сьогоднішній день. Називається «Придбай рослину, допоможи озелененню зруйнованих територій». До слова запрошую Олену Бугіру, директора садового центру «Даллас». Будь ласка, пані Олена. Доброго дня всі учасники та глядачі семінару. Дякую організаторам за таку можливість прийняти участь і продемонструвати наш новий міні-проект, який має гасло «Посади дерево, допоможи зруйнованим територіям України». Локація, яку я хочу запропонувати зараз для відвідування туристів, знаходиться на території нашого садового центру «Даллас». Це місто Бровари, Київська область. На жаль, на початку війни наша територія теж зазнала руйнувань, але, на щастя, незначних. У нас були пошкоджені дахи тепличних комплексів, де зберігалися рослини, та частково були пошкоджені рослини. Але в листопаді місяці минулого року ми поступово власними силами все відновили, тому що задача у нас була зберегти наші запаси і можливість поновлювати озеленення міст. Локація, яку я пропоную, знаходиться на території разом з медоварнею, медовий спас, де теж, я думаю, ви всі знаєте, Валерія Бондаренко теж активно допомагає нам залучати туристів до нашої локації. Ми зі своєї сторони пригощаємо напоями, автентичними стравами. Паралельно бажаючі можуть відвідати і керамічну майстерню Перехреста, де представлені авторські роботи, українські обереги. Тобто досить багато цікавих місць ви можете у нас відвідати. Що стосується проєкту «Посади дерево, допоможи зруйнованим територіям України». Я можу вивести презентацію на екран, так? Ви зможете вивести презентацію, коли Валерія відключить свою презентацію? Да, Валерія. Зараз відключаю. Так. Все відключила. Відключається. Підключили? Стоп. Так. Підключено, так? Ні, не видно. Так, я вибачаюсь. Зараз. Пані Олена, якщо... Так. Вже грузиться, так, так. Все, є вже. Є, чудово. Вибачаюсь за затримку. Наш міні-проєкт «Посади дерево, допоможи зруйнованим містам». Оскільки ми одна із перших компаній, яка була на ринку рослинної індустрії, протягом 20 років ми збільшуємо зелені насадження в садах, парках, скверах, на всіх житлових комплексах, які знаходяться
по всій Київській області та Україні. На наступних фото ви можете побачити, на жаль, що внаслідок російської агресії кількість випалених і зруйнованих зелених просторів, на жаль, зростає. І наша ідея проєкту полягає в тому, щоб за рахунок локації залучити туристів, відвідувачів, зробити свій внесок в придбання рослин для висадки на цих територіях. Якщо ми дивимося на фото, яке є ліворуч, асоціюється в мене оця яма, яка лишилася внаслідок ракети, як посадкова яма для дерева. А наступне фото, ми можемо побачити, що дійсно, як проходить цей процес. Тобто там, де є рани, нанесені рани, ми можемо посадити чудові, прекрасні зелені дерева. Тому кожен бажаючий, який відвідує нашу локацію, зможе особисто вибрати рослини в нас на території, тому що в нас є достатньо великий асортимент. Рослини – це всі контейнерні, є крупноміри, є досить невеличкі саджанці. Так, і я вам покажу зараз каталог в наступних слайдах, так? Це де кожен може вибрати, і наші консультанти допоможуть підібрати цей асортимент. Далі ви бачите карту, де ми вже прийняли участь в благодійних заходах. Це, оскільки ми в Броварах знаходимося недавно, ми не відновили, ми висадили, зробили благоустрій на території модульного містечка, яке було побудовано за допомогою польських волонтерів і установлено на території нашого міста. Ми зробили благоустрій, висадили кущі, дерева для того, щоб покращити емоційний стан переселенців, які там перебувають і знаходяться. Плідно співпрацюємо з Броварською громадою, з мерами сусідніх громад. Тобто кожен бажаючий може вибрати конкретне місце посадки для своєї рослини, позначити його на карті і прийняти участь у благодійних посадках в цих місцях від садового центру. Цей проєкт ми запроваджуємо весною цього року, оскільки сезон висадок тільки починається. В нас є посилання за допомогою QR-коду, зможна придбати рослину, зробити внесок і допомогти відновити зруйновані території. Хтось скаже, що, можливо, зараз... Так, мене чути ще? Чути. За півхвилинки. Так, можливо, хтось скаже, що зараз рослини, озеленення і війна – це речі несумісні, але це неправда, це не так, тому що для людського серця є одним з найочевидніших антистресів – це квіти, це рослини, і це ліки від втоми, від агресії, від депресії. Я рахую, що квіти являються якраз і символом перемоги красивого над потворним. І взагалі це квіти – це такий одвічний знак перемоги, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ворожа ракета може зруйнувати дерево за лічені хвилини, а щоб дерево виростити, потрібно десятки років. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу локацію, приєднатись до участі в нашому проєкті і допомогти відновленню зруйнованим територіям. І по виступу Ірини, як називається, невинний кіт, я зрозуміла, що так, ще раз це підтвердило, що потреба така є, тому я Ірині напишу і ми запропонуємо нашу допомогу. Вона сказала, що потрібно буде допомогти влаштувати газони, висадити рослини, тому ми обов'язково будемо на зв'язку і солідарно будемо продовжувати нашу взаємодопомогу та розвиток солідарного туризму.
Пані Олена, дуже вам дякую. Дякую і за ініціативу, яка виникла прямо зараз. От бачите, як працюють проекти солідарності, як працює солідарність. Такий нетворкінг, який надає вже одразу результат. Дуже дякую, дуже дякую. Будемо садити навесні, робити зеленим, прикрашати наше життя. Дякую. Дякую, за увагу. Далі рухаємося. Презентація видна, так? Далі остання наша презентація, дуже творча така, можна сказати. Це наша локація в селі Іванків. Ви всі знаєте про зруйнований краєзнавчий музей, де зберігалася колекція Марії Примаченко і ткалі, теж відомої, Ганни Верес. Хочу надати слово Надії Константинівні Бірюк, керівниці відділу культури, національності, релігії, молоді та спорту Іванківської райдержадміністрації, яка не просто опікується відновленням цього музею, підтримку місцевої творчості, але також має певні напрацювання, певні ідеї і пропозиції щодо солідарних проєктів. Будь ласка, пані Надія. Треба звук включити, звуку немає. Натисніть мікрофон вас вимкнутий. Так, зараз. Доброго дня всім. Ви знаєте, що наш Іванківський край, він дуже багатий на культурну спадщину, адже в нас проживали народна художниця України Марія Примаченко і наша народна художниця ткаля Ганна Іванівна Верес. І їхні роботи зберігалися в нашому історико-краєзнавчому музеї. Але Іванківщина з перших днів прийняла на себе удар російських загарбників і зазнала руйнувань не тільки житлова цивільна інфраструктура, а й наші заклади культури. В нас пошкоджено 25 закладів культури. Повністю знищений це бібліотека в селі Підгайному і наш історико-краєзнавчий музей. Але, як ви знаєте, нам вдалося зберегти картини Марії Примаченко, і не тільки картини Марії Примаченко, вироби наші і рушники старовинні, і вишиті сорочки, і ще багато дечого. І в нас добре, що нам запропонували взяти участь у цьому проєкті. І вже в перші дні до нас приїхала, дякую вам, Валерія, і ми зробили таку акцію на наших сходах нашого згорівшого музею. Це були дітки, які навчаються в дитячій школі мистецтв імені Марії Примаченко, діти, в яких були зруйноване житло, їхні батьки, а також були працівники культури, працівники музею. І в нас виникла ідея щодо проведення і відновлення нашого історико-краєзнавчого музею. В нас вже багато чого робиться по відновленню музею. Перш за все, ми дякуємо і Міністерству культури і інформаційної політики, адже ми зареєстровані на сайті Safe of Spot, де люди із інших країн мають змогу не тільки в себе купити квитки в театр чи в музей, але й в наш історико-краєзнавчий музей. І вони купують по 5 фунтів, це простий квиток, і по 20 фунтів, це, як вони кажуть, золотий квиток у наш музей. Також у нас підписано із Департаментом управління культури і туризму Київської військової державної адміністрації, нашою Іванківською селищною радою, Міжнародним благодійним фондом Гільдія Арт та нами меморандум також по відновленню нашого історико-краєзнавчого музею. І вже перші кроки робляться. Будемо оголошувати конкурс на проект по нашому музею.
але цього замало. Коли була, дякую, Валерія, що ви в нас були, і в нас виникла така ідея, що дитяча школа мистецтва імені Марії Примаченко і наш центр дитячої юнацької творчості відділу освіту, і наші майстри, вони до весни виготовляють уже сувенірну таку продукцію, і ми зробимо таку акцію, виставку продаж, щоб кожен міг купити нашу продукцію дітей і не тільки наших майстрів, і ці кошти підуть на відновлення нашого історико-краєзнавчого музею. Ми також співпрацюємо із волонтерською групою із Латвії. Є така відкрита майстерня, де художник Вадим Верник. Вони вже, ця волонтерська група, зробили 63 репродукції картин Марії Примаченко, міні таких картин із муравської смальти, венеціанського скла, і які також хочуть передати у наш краєзнавчий музей. Також співпрацюємо із ткалею, заслуженим художником України, нашою також місцевою. Це Верес Валентиною Іванівною, з її внуком Юрієм Вересом. Також він запрошує до нас різні фонди для того, щоб приїжджали, дивилися, що сталося з нашим музеєм, і більша спільнота знала. Я дала, може, десь більше 50 інтерв'ю різним газетам і телеканалам, також, щоб ця новина про наш історико-краєзнавчий музей розійшлася по всьому світу, і ми змогли залучити різних волонтерів для відбудови наших закладів. Ну, ми самі також працівники культури, що ви знаєте, що після деокупації ми всі, хто вийшов на роботу в будинку культури, в нас розвернуто волонтерський штаб, і там ми і плетемо носки, і маскувальні сітки, і готуємо їжу для наших солдатів. У нас багато ЗСУ стоїть в нашій громаді. Тобто допомагаємо. З концертами виїжджаємо до них, і з новорічними вітаннями. Тобто працюємо, всі працюємо. Пані Надію, дуже вам дякуємо. Будемо рухатись далі і реалізовувати проекти. Вами зацікавились, ви знаєте, ще німецьке місто Ірландін, яке готове теж надавати там благодійну допомогу і також рухатися далі. Ви сказали, дякую, сказали про Юрія Вереса. І остання наша така презентація. Саме хочу запросити до слова Юрія, яким чином спадщина, так, одну хвилиночку, щось в мене презентація не рухається, зараз одну хвилиночку. Так, яким чином родинний спадок зберігається і візуалізується в творчості нащадків. От Юрій Верес, він засновник рок-фольк-гурту «Кам'яний гість», онук української вишивальниці та ткані Ганни Верес. Будь ласка, Юрію, ви з нами на зв'язку? Так, всім привіт. Дякую за участь. Дякую за те, що об'єднуєте людей. Такі зусилля, такі проекти цікаві. Я хочу згадати, звісно, про свою бабусю в першу чергу, тому що пишаюся її творчістю, пишаюся тим, чого вона досягла сама. І ось, наприклад, один з рушників її, коли я беру його в руки, я розумію, що фізично бабусі вже нема, але оця любов, яку вона вкладала, вона в цих роботах. І це справді унікально, тут є відчуття енергії навіть. І, на жаль, цю любов знищують. І знищують в дуже великих масштабах, в тому числі, от як Надія Костянтинівна сказала, в музеї в Іванкові були знищені рушники, одні з найкращих робіт моєї бабусі. Відповідно, я дуже опікуюся зараз її творчістю, збираю те, що можна зібрати, і показую людям те, що можна показати. І вона вела дуже активну діяльність, у неї був проєкт присвячений Тарасу Шевченку, і я якось провів таку паралель, що це
переклад з літературної української на ткацьку українську. Тобто, фактично, рушники – це поезія, тільки візуальна. Що стосується Тараса Шевченка, то пізніше, після того, як вона зробила свої роботи, з'явився Кобзар Тараса Шевченка. Це було у 72-му році, який проілюстрований роботами бабусі. І так, я не знаю, видно там, не видно щось. Ну так, мабуть, краще. Видно. Так, і коли ми почали відновлювати, привертати увагу до творчості і бабусі, і прабабусі, тому що вони обидві займалися ткацькою діяльністю, і це все мені дуже близько, звісно, тому що це моя родина, то почався інтерес міжнародний, тобто з'явився Польський центр допомоги культури Україні, які зняли фільм «Стерти націю». До речі, його презентація офіційна буде в музеї Голодомору 22 лютого. То запрошую, можете приєднатися, прийти туди побачити. Дуже сильний фільм вийшов. Також ми подали зараз в Український культурний фонд заявку на проєкт, який буде об'єднувати собі декілька напрямків. Це і воєнна фотографія, тому що я ще фотокореспондент, я відвідую прифронтові території, роблю знімки. Ми робимо виставки, і виставки проходять. От зараз моя виставка проходить в Брюсселі, в Європарламенті, там окрема ціла локація присвячена цим фотографіям. І ми вирішили продовжити оцю тему з Кобзарем, але трошки розвинути, видати книгу з світлинами цієї війни, але проілюстровану рушниками. І ці рушники будуть виступати символом загоєння ран, відновлення нашої країни і незламності нашої. Такі у нас ідеї, такі у нас проекти, і я дуже дякую всім партнерам, хто долучається. Я скажу, що культурний фронт стоїть пліч-опліч з воєнним, і від того, як ми відновлюємо та розвиваємо культуру, залежить наша перемога. І нам потрібно дуже багато працювати в цьому напрямку, щоб наша культура дійсно була захищена. Дуже дякую. Дякую, пане Юрію. Хочу сказати, що з нами на зв'язку також є онука відомої художниці, яка на сьогоднішній день робить унікальні витвори мистецтва. Покажу, ось її робота «Україна сильна». Це пані Олеся. Є вона на зв'язку? Ні, нема на зв'язку. Добре, потім про неї. І таким чином в творчості нащадків проявляється той генетичний код, який закладено в різних інтерпретаціях. Зараз хочу надати слово професору, доктору технічних наук, декану архітектурного факультету НУБА Олександру Кащенко. Хочемо почути, яким чином студенти приймають участь в солідарних проєктах, яким чином ваш заклад цьому сприяє і направляє студентів. Будь ласка. Чи є пан Олександр? Так, є. Доброго дня. Вітаємо. Доброго дня, шановні колеги. В першу чергу дякую за можливість прийняти участь в цій потрібній цікавій конференції професійній. І коротко про суть питання. Архітектурний факультет нашого університету, він за масштабами найбільший в Україні, має багато напрямів підготовки, серед них проєктування будівель і споруд, містобудування, дизайн, інтер'єр, мистецтво, дизайн та інші. І в кожному з цих напрямів є своя лінія,
щодо збереження і охорони пам'яток культури, архітектури. В своїй концепції підготовки архітекторів, художників, дизайнерів, які володіють методом вивчення, охорони, збереження пам'яток архітектури, виділяємо 3 рівні. Перший рівень – це базовий, фундаментальний, коли вивчається історія архітектури, мистецтво. Студенти виконують обмірні роботи реальних пам'яток архітектури, накопичують інформацію. Другий рівень – це професійний, де студенти вивчають архітектурне проєктування, методи створення об'єктів, конструкції, технологію, матеріали, і що є підставою для вивчення пам'яток архітектури. І третій магістерський рівень – це рівень концептуальний, креативний, коли вирішуються проблеми цінності пам'ятки архітектури. І що найважливіше, це питання нового будівництва в історичному середовищі. З цим питанням нам всім відомо, що є великі проблеми в містах України, оскільки порушуються правила професійної етики, часто руйнується історичне середовище, тому ми тут акцентуємо увагу на цій підготовці. Тепер деякі ілюстрації із сказаного. Якщо можна, дозвіл на демонстрацію екрану. Це наша загальна схема. Ми готували її в такому інтернаціональному вигляді, зважаючи, що є гості з-за кордону, і бачимо підготовчий етап до університетської підготовки. У нас потужна ця підготовка, спеціальні екзамени, потім підготовка на першому рівні, як я вже говорив, і спеціалізації на магістерському рівні. На схемі це виглядає таким чином. Перший, другий курс – це вивчення історії, теорії, архітектурні обміри. Це перший етап. Другий етап, третій, четвертий курс – конструкції, матеріали, проєктування, дослідження і бакалаврську роботу виконання на четвертому курсі. В тому числі є проекти щодо збереження пам'яток архітектури. І п'ятий, шостий курс – магістерський рівень, це дослідження, це проєктування в історичному середовищі з відповідними практиками. Щороку є літня практика, пов'язана з нашим питанням. Перелік дисциплін, які забезпечують ці лінії, вони відмічені тут. Це архітектурне проєктування, історія, теорія, малювання, скульптура, матеріали і технології, і методи реконструкції, реставрації архітектурних об'єктів і консервації. Ось реальні приклади пам'ятка архітектури Софія Київська, де ми проходимо практику на об'єкті ЮНЕСКО. Студенти виконують обмір, і вони зробили цінні обміри в підвальних приміщеннях, які знадобилися. Пані Куковальська відмітила цю роботу. І роблять зарисовки, вивчаючи і пам'ятку архітектури, і накопичуючи інформацію щодо цієї пам'ятки. Також моделюють історичну забудову, в даному випадку рядову забудову житлову, створюючи це в макетах. Далі виконують графічні роботи вивчення історичних пам'яток, так звана вправа відмилка архітектурна, коли досить ретельно моделюється певний об'єкт історичної архітектури. Студент цю роботу виконує на протязі 2 місяців одну таку роботу, а на протязі року 4 такі роботи. Це перший курс. Це такі ж роботи по вивченню пам'яток Чернігова і міської забудови, відтворення їх в графіці. Далі літня практика, студентська робота, акварель. Далі ознайомча практика, де студенти реально знайомляться з забудовою, виконують начерки, потім працюють в архіві і здають теоретичний звіт з
прикладами своїх зарисовок. Далі ми намагаємося приділити увагу тетіївській культурі, яка незаслужено вивчається в вищих навчальних закладах і мало вивчається. І маємо деяку таку колекцію, співробітничами з народними майстрами, які відтворюють форми тетіївської культури. Так. Далі в нас є тема одній з кафедр – це вітряки України, і обмір, і цифровізація об'єктів, цих об'єктів, і пов'язані ми з музеєм під відкритим небом Пирогова і створили свій альбом обмірів, і, тобто перевели в креслення об'єктів, на яких не було креслень. Ну і далі інтернаціональна така робота, у нас є ідея, вона реалізована, подвійний диплом з польськими колегами, коли ми відтворюємо реконструкцію, робимо реновацію, революцію об'єктів архітектури по Києву, але за участю польських колег. Студенти навчаються один семестр в Любліні, потім поєднують свої навчання з нашою програмою. Таким чином ми беремо за мету робити базу даних по архітектурним об'єктах шляхом студентських робіт, обмірів. І намагаємося застосовувати, зараз цим займаємося, нову техніку, сканери і таке інше. Дякую за увагу. І приклад комплексного проєкту, це вже кваліфікаційна робота, реконструкція і замків, і по території України, де частина це консервація, а частина є реставрація, що погоджується з місцевою громадою. Дякую. Дуже дякую, пане Олександре. Цікаві презентації. Ми сподіваємося, що проєкти, що студенти зможуть прийняти участь в наших проєктах солідарності, робити свої роботи курсові в рамках таких солідарних проєктів. Дуже дякую. І також змістовне наповнення навчального процесу. Дякую вам. Спасибі. Дякую. Шановні друзі, в нас, на жаль, дуже мало часу, тому на обговорення в нас буквально пару хвилин. З нами на зв'язку дуже багато областей України. Хочу надати буквально 3 слова. Будь ласка, Олеся Кисленко, заступник голови Прилуцької РДА, яка робить багато солідарних проєктів. Вона сьогодні прослухала нашу презентацію. Пані Олеся, буквально 3 слова. Що ви можете сказати? Наскільки особисто, наприклад, вашому регіону це цікаво? Вітаю, пані Валерія. По-перше, хочеться дуже подякувати вам за запрошення нас головою на даний форум. Ваш проєкт, до якого ми були дотичні, відлуння руйнації, тому що ви знаєте, ми в зв'язку з тим, що ми створили свій проєкт «Прилуччина. Відлуння руйнації», ми з вами познайомилися у нас на Чернігівщині, саме у нас на Прилуччині, у чудовому палацовому комплексі Качанівка. І хочеться сказати, що це унікальна культурна спадщина, що потребує захисту та подальшого розвитку, саме наш палацово-парковий комплекс Качанівка, тому що саме цей комплекс, він отримав статус національного історико-культурного заповідника. І я вам більше того скажу, це одне із 7 чудес України. І ви, пані Валерія, знаєте, що ми спільно з головою розробляємо ряд проєктів для того, щоб відбудувати нашу Прилуччину, тому що такі громади, як Парафіївська, Ічнянська, Сухополов'янська частково були в окупації. Тому нами ж був створений відеопроєкт, щоб донести як до громадських організацій, благодійних фондів та різних міжнародних партнерів для того, щоб залучити більше коштів на відбудову як інфраструктури, так і для поліпшення життя громадян. І ви знаєте, що у нас на території Прилуччини саме перебуває більше 10 тисяч вимушених переселенців, якими військова адміністрація з перших днів війни опікується і підтримує.
Це Тобто, якщо коротко, тобто проект створення такої мережі – це проект захисту Качанівки, захисту цих святинь. Дякую, пані Олеся. Ще буквально одну репліку. З нами на зв'язку Харків, актор Харківського театру Богдан Адаменко. Будь ласка, пане Богдане, півхвилиночки фідбек від того, що ви зараз почули. Наш незламний Харків. Так. Будь ласка, вмикніть мікрофон, буквально півхвилиночки. Пан Богдан зараз в ТРО, так? Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бо я Дуже добре чуємо, так, так. Пан Богдан захищає сьогодні нашу країну якраз на передовій. Дякую вам, дівчаточки, хлопці, дякую вам щиро, безмежно. Те, що я почув, завдяки пані Валерія запросила. До речі, у мене зараз починають виступати сльози. Дуже дякую за те, що ви робите в будь-яких фронтах. Це є безмежно. Коротше, не буду говорити, де я зараз знаходжусь, хочу. Трошки я пишу і хочу вам прочитати. Сьогодні тут неначе тихо. Сьогодні тут неначе як колись. Лиш вітер, чекаючи домовитися те, що там за обрієм безжалісно горить. Сьогодні тут неначе тихо. Сьогодні бачиш небо і гласі. Голодні, зморені, потічні, саме гостинні. Сухі, сиві, старі. Були молоді, з чимось сповненими болі виходять люди з-під землі. Можливо, буде пів хвилини, можливо, хвиля. Дай нам Бог. Легені знов і знов стихнути. Зелений дух свободи, країни, за яку ми молимо, коронати падаючих бомб. Дякую вам. Пане Богдане, дуже дякую. І ми всі, я думаю, що всі, хто тут присутні, я хочу закінчити цими словами, цими віршем пана Богдана. І ви якраз є уособлення нашої культури на передовій. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам захисту Божого і до перемоги з віршами, з поезією, з наснагою до перемоги. Дякую дуже. Дуже дякую, шановні учасники. За результатом нашої другої секції будуть створені пропозиції, які ми надамо, сформуємо для нашої мережі. Ви знаєте, що ми створили мережу захисту культурної спадщини в контексті солідарної економіки для того, щоб системно, комплексно розвивати проекти, рухатись вперед на всіх рівнях, на регіональному, всеукраїнському і міжнародному. Тому всі наші пропозиції, вони будуть з вами обговорені, будуть скинуті в чат. І далі будемо втілювати в життя наші напрацювання. Дуже всім дякую і передаю слово модератору пані Олені. Дякую вам за чудову роботу секції. І зараз від практичних прикладів ми переходимо з вами до огляду інструментів. Тобто, якими інноваційними інструментами сьогодні ми можемо ефективно впливати на захист культурної спадщини і на відродження туризму. Модератором третьої секції я запрошую пана Євгена Самойленко, заступника директора Департаменту культури та туризму Київської обласної державної військової адміністрації, начальника управління туризму. Будь ласка, пане Євгене. Так, дякую, Олена. Добрий день, шановні колеги. Продовжуємо роботу і відкриваємо роботу нашої секції. Секція номер 3
у нас цифровізація як інструмент збереження та промоції культурної спадщини та туризму. Одразу хочу сказати, що будемо дотримуватись суворо регламенту, тому що у нас дуже багато учасників і дуже добре, що від початку нас все одно залишається дуже багато на зв'язку, попри те, що і лунала повітряна тривога, і зараз важко з інтернетом, зі світлом, але ми все одно не здамося і проведемо на найвищому рівні, так як попередні модератори задали тон. Тому, шановні спікери, буду наголошувати на регламенті, будемо попереджати, незважаючи на те, що нам багато є про що сказати, але сьогодні такий у нас формат, що ми маємо, проситимемо максимум 10 хвилин, бажано 5-7, щоб ми таймінгу дотримувались. Отже, щодо безпосередньої моєї доповіді, це віртуальний музей пам'яті війни, як написано в програмі. Я перш за все хотів би подякувати пані Олені Матузенко і проєкту міжнародної технічної допомоги Агентства США з міжнародного розвитку, USAID, економічна підтримка України. Це надзвичайно потужний консолідуючий інструмент. І мені здається, що не випадково вибрали дату 20 лютого. Пані Олена, мабуть, щось знала. Саме сьогодні в підтримку і в знак солідарності з Україною прибув президент Сполучених Штатів в Києві. Він зараз перебуває під звуки повітряної тривоги. Ми працюємо об'єднано і активно в наших секціях. Тому я впевнений, що ми на правильному шляху. Це дійсно потужний інструмент, і тому підтвердження – це вже 30 учасників підписання цього меморандуму про збереження культурної спадщини шляхом солідарного і волонтерського туризму. Ви бачили вже доповіді представників і органів державної влади, Державного агентства розвитку туризму, представників бізнесу, нашої потужної гастроармії Київщини, які з перших днів війни працювали об'єднано, ніхто не думав нікуди не виїжджати, не складати руки, всі працювали і працюють як одне ціле. І цей інструмент, саме солідарний волонтерський туризм, він саме на часі, і це те, що продиктовано сьогоднішніми умовами. Ми і так об'єднані, ми спілкувалися, ми співпрацювали, але саме в такому влучному форматі, дякуючи підтримці USAID, ми зараз, ця співпраця набула нових змістів і сенсів. Щодо сучасних інструментів цифровізації, тема нашої секції, я б хотів би продемонструвати на прикладі роботи Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації. З перших днів війни ми прийшли на роботу під вибухи, і у нас є такий інструмент, як туристичний портал «Мандруй Київщиною». Ми подивились на нього, прийшли, взяли документи важливі, все, і думали, як далі працювати. Перше рішення було прийняти закрити туристичний портал, тому що там були всі контакти, і багато з тих, хто сьогодні виступав, там були їхні локації з геоданими, з місцями на карті позначеними, і це було прив'язано до Google карт, і так як у нас зараз є на порталі. Треба було закрити, тому що загарбники вже стояли в Чорнобилі і рухались на Іванків. Ми теж сьогодні чули нашу колегу, і вони там зруйнували музей у Іванкові. Тому ми розуміли, що ворог уже ось поруч, тут десь десятки кілометрів, і треба було щось робити. Закрили портал, і всі вважали, що туризм зараз не на часі, який може бути туризм, іде війна. Так і зараз, сьогодні йде війна, сьогодні президент в Києві, ми всі працюємо, і туризм став, то був розважальний туризм, різні види туризму. Зараз у нас солідарний і волонтерський туризм. Після того, як наші Збройні сили вигнали окупантів з Київщини, ми відновили роботу порталу, але завдяки солідарній такій співпраці з проєктом «Війна впритул» ми домовлялися з органами місцевої влади, з військовими, з ДСНСниками про те, щоб туди потрапили наші технічні спеціалісти і зафіксували всі ці звірства, зробили такі 3D-тури. Я б зараз хотів, дайте мені, будь ласка, дозвіл продемонструвати екран.
І я хочу вам показати, як виглядає такий віртуальний музей пам'яті війни і що це за інструмент, що нам дало саме така ідея. Виникла ідея зафіксувати руйнації, щоб пам'ятати і показувати нащадкам, якою ціною виборюється свобода саме сьогодні. І для цього створили VR-музей пам'яті війни в нас на порталі. Видно, так? Скажіть, будь ласка. Так, видно. Створили віртуальний музей пам'яті війни. Ще ось тут є різні розділи, 13 розділів зараз доступні, ми постійно їх далі розширюємо. Ось видно Ірпінь, Буча, Гостомель, завод Кока-Кола, Велика Димирка, Іванківський районний історико-краєзнавчий музей, який знищений. І сьогодні Надія Костянтинівна виступала з доповіддю. Горенка, Стоєнка, Бородянка. Всі ці звірства фіксувалися ще на зруйнованій мрії, яку ви зараз бачите, в Гостомелі. Ще дим на ангарі йшов, коли допустили туди фахівців, і ми це все зафіксували. Наприклад, заходимо на Ірпінь, і сьогодні виступала Ірина Бондарєва, і співвласниця ресторану «Невинний кіт». Я не знаю, чи вона бачила, в нас на порталі є зруйнований, на жаль, ресторан, ось він знаходиться, ви всі можете побачити. Ми бачили сьогодні презентацію, і в новому форматі вони відновлюються і розказують про ці жахіття війни, а у нас на порталі ми можемо побачити ось «Невинний кіт» якраз після деокупації Київщини, як тільки прогнали рашистів з цього. Все це дало, це не просто розділ для того, щоб ми показали презентацію на конференціях. Що це нам дав такий інструмент цифровізації цих звірств? А те, що після того, як ми це опублікували, через тиждень самі провідні країни світу і засоби масової інформації, такі як The Times, Guardian, німецькі, китайські, корейські, італійські, дуже багато провідні засоби масової інформації написали про наш портал з посиланням, і всі побачили. В той час, коли брехлива пропаганда розповідала, що з цивільним населенням їх армія остання в світі не воює і нічого вони поганого не роблять, то ми продемонстрували ці жахи війни, і ось можна побачити. Сьогодні вже цього побачити не можна, тому що місця відновлюються, відбудовуються, будуються школи, садочки, незважаючи на те, що триває війна. І навіть рухаючись по центральній вулиці міста, ми б не побачили того, що ось ви зараз можете побачити з висоти пташиного польоту і побачити ці всі масштабні руйнування. Провідні засоби масової інформації показали це все в себе, і в нас через тиждень зник на порталі, зник цей розділ. Виявляється, його заблокували, тому що дуже багато скарг пішло, що тут якийсь контент. Звичайно, контент загарбникам такий не подобається, вони влаштували тисячі скарг і нам його заблокували. Відновили, ми його роботу відновили, і більше 600 тисяч користувачів змогли побачити ці страшні наслідки війни, і таким чином ми привернули увагу до наслідків війни і запрошуємо всіх співпрацювати і шляхом солідарного волонтерського туризму, і шляхом сучасних 3D-технологій і цифровізації залучати і туристів, і інвесторів до відбудови Київщини і відновлення туризму. Спочатку туризму солідарного, волонтерського, туризму пам'яті, а потім і класичного туризму, тому що так чи інакше ми впевнені, що до нас поїдуть і на Київщину, і в Україну поїдуть туристи, щоб побачити, чим живе цей героїчний народ, який пережив такі звірства, який зараз боронить свою свободу, незалежність, не тільки свою, а європейську і, в принципі, захищає світову демократію. Тому я впевнений, що ми сьогодні, мої колеги, ви бачили в програмі, що у нас присутні і представники IT-бізнесу, і представники академічної наукової спільноти, які також сьогодні розкажуть про важливість інструменту, такого як цифровізація, при захисті культурної спадщини України у воєнний та поствоєнний період. Колеги, не буду зловживати увагою і ще раз звертаю увагу на те, що в нас час обмежено. Я всім дякую за увагу і буду передавати слово наступному спікеру. Дякую.
Наступним спікером у нас є Олена Чернега, це кураторка проєкту по цифровізації за напрямками туризм та культура в місті Києві, КП «ГІОЦ» Київської міської державної адміністрації, з темою доповіді «Цифровізація як інструмент захисту культурної спадщини України та маркетингового просування солідарного та волонтерського туризму». Олена, прошу, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Видно презентацію, да? Початок презентації. Зараз я Так, видно. налаштуюсь. Так. Доброго дня, всіх рада чути, бачити. Всім бажаю, щоб в кінці не забути наснаги, здоров'я, миру, успіху, всього найкращого. І починаю доповнювати і розповідати свою доповідь щодо цифровізації як інструменту. Так, дійсно, я погоджуюсь зі своїми колегами. Дякую, Євгена, що ти зачепив це питання важливості цифри. І я тебе доповню і скажу наступне, що сьогодні цифра – це не тільки інструмент маркетингу і просування, це інструмент комунікації і інструмент як наша зброя, тому що саме під час війни цифровізація відкрила себе з боку не тільки новітньої технології, а саме такої зброї. Це сучасно, це необхідно, тому що цифровізація зараз виконує як мінімум 3 функції: це збереження, ревізія і, звичайно, промоція, про те, що ми говоримо, тому що швидка інформація розповсюджується, і ми можемо реально показати ті події, що відбуваються сьогодні, зараз і в цю секунду. І, крім того, зафіксувати те, що відбувалося. Це конкурентно спроможне, тому що Україна наразі туристична дестинація, яка під час військової дії показує свої ресурси і розповідає всьому світу, і стає досить конкурентною на світовій туристичній площині, культурній площині. І це, звичайно, ефективно, тому що, я вже сказала, це швидко, оптимізовано, і це дуже ефективно як для інструменту саме цифровізації. Які технології зараз використовуються в світі? На мій розсуд, цифри статистичні. Це перша технологія блокчейну NFT, 35%. Віртуальна реальність, вона досить розповсюджена, про що ви вже почули від Євгенія на прикладі платформи «Мандруй Київщиною». Big Data і аналітична довідка, і доповнена реальність як такий інструмент, зараз досить новий, але досить активно використовується. Покажу вам невеличкі приклади. Платформа NFT маркетплейсу, для тих, хто розуміє, це досить такий вагомий інструмент. Для тих, хто, можливо, це нове поняття, розкажу, що мова йде саме про оцифрування за допомогою NFT-технології з метою збереження, що досить актуально для солідарного і волонтерського туризму. Далі трошки мої колеги ще доповнять цю тему, тому не буду довго розповідати про NFT. Віртуальний тур як приклад. Ми бачимо, що це від Google Arts and Culture проєкт, оцифрована наша спадщина Heritage, тому також ця технологія досить популярна. Зрозуміло, Big Data і GIS, ми всі цим користуємося, це досить також активна технологія і не тільки для туризму, а й для дотичних галузей, але все одно вона використовується і вона досить така змістовна, ґрунтовна. Доповнена реальність, зрозуміло, що це також гарний формат для оцифрування саме артефактів, пам'яток, пам'ятників і так далі. І що зараз в Україні у нас, що сьогодні в тренді? Оцифрування тематичних маршрутів в різних регіонах та в усій Україні з готовою туристичною пропозицією, саме волонтерсько-солідарний туризм, маршрути волонтерсько-солідарного туризму також є потреба, є необхідність оцифровувати, і чим, в принципі, в рамках проєкту ми займаємося і намагаємося це робити, і максимально люди зі сфери EIT на рівні міста Києва, на рівні Київського регіону, це досить добре розуміють, і багато моїх колег під час війни почали допомагати саме в цій сфері, за що насправді я дуже вдячна, і використовували свої особисті
ресурси для того, щоб допомагати, і допомагають по сьогоднішній день. Ви також їх почуєте, і це дуже правильно. Віртуальна реконструкція, да, це один з таких, можливо, моїх найулюбленіших методів, тому що цей метод дозволяє показати, що було раніше і що є сьогодні або в даний момент. Ну, наприклад, ми вже почули про невинний кіт, дуже гарна ідея, молодці, що зробили, показали, як вони виглядали, якими вони були раніше і що зараз в них відбувається. І безпосередньо те ексклюзивне надбання, яке ми зараз вже з вами маємо, і в рамках волонтерського солідарно-волонтерського туризму, який народились у нас нові артефакти, нові туристичні магніти, якщо так правильно сказати, з великою філософією, з великими думками, але ці локації є, і їх також треба оцифровувати, щоб показувати, щоб розповідати. І, звичайно, я абсолютно погоджуюсь з думкою, що сьогодні в нас віртуалізований туризм – це наш інструмент, і після перемоги, звичайно, у нас буде велика кількість туристів подивитися на цю націю, націю героїв, націю незламних людей. Але сьогодні ми вже за допомогою саме цифрових інструментів підігріваємо наших потенційних споживачів бажання відвідати, бажання подивитися, бажання допомогти, бажання завітати і так далі. Це дуже правильна стратегія, і я думаю, що ми всьому світу цією стратегією якраз на прикладі себе показуємо цей успішний кейс, і він вже почав реалізовуватися, і це дуже правильно. І в продовження цієї думки ефективність відоцифрування в країні солідарно-волонтерського туризму. Що ми можемо зробити? Це підвищити нашу значимість нашого надбання, покращити нашу репутацію як туристичної локації, як культурної локації, як дестинації загалом, зберегти, зафіксувати за допомогою технологій і залучити, тому що цифра нам дозволяє якраз залучати нові інвестиції. Інвестиції – це не тільки про гроші, насправді, це про ресурси, це про освіту, це про кейси, це про взаємодосвід, і вже сьогодні ми розпочали роботу, Євгеній казав, і я зараз продублю ще інформацію щодо Київського регіону, наприклад, по цифруванню муралів в Бенксі, по використання доповненої реальності для відтворення істот з картин Примаченко. І от такі маленькі кейси, вони будують цю загальну стратегію оцифрування того надбання в рамках солідарно-волонтерського туризму. І воно вже зараз, сьогодні працює, тому що, знову повторюю, що цифра – це дуже вагомий інструмент, такий інструмент для розвитку туризму і культури. І не можна казати, що туризму зараз немає. Він є, туризм був, є і буде. І, відповідно, сьогодні він трохи відзмінений саме в віртуальну таку віртуалізацію, але він є. І ми це маємо використовувати. Тому, колеги, я всіх закликаю до використання цифрових інструментів, до використання цифровізації як процесу, яка виконує багато функцій, і до, звичайно, такої консолідації і розвитку нашого туристичного потенціалу сьогодні, і ми можемо робити те, що ми можемо робити сьогодні, показуючи нас світу і показуючи наше надбання. Всім дуже дякую, рада всіх чути, бачити, і ми переможемо, і це буде дуже скоро, я впевнена. Дякую. Дякую, Олена, дякую за дуже цікаву доповідь і презентацію, дякую за співпрацю, і нашу співпрацю дійсно потрібно розширювати. І хочу ще раз на прикладі нашої взаємодії в рамках меморандуму продемонструвати, що дійсно шляхом оцифрування муралів Бенксі, які ви зараз бачите на екрані, зберігається культурна спадщина, тому що ці мурали, ми всі знаємо їх матеріальну цінність, а культурну цінність також ми ще
закінчиться війна, ми зрозуміємо також цю культурну цінність, але вже сьогодні це сильний інформаційний посил всьому світові і знак підтримки. І все треба робити вчасно. У нас для цього є всі гарні інструменти. Саме для цього ця мережа і створена. Коли Бенксі, ми саме тільки підписали меморандум, виявились ці об'єкти культурної спадщини нововиявлені на Київщині. Необхідно було щось робити, такого прецеденту ще не було. І от в рамках меморандуму ми зв'язались з Оленою, з Олександром, Величко, який сьогодні буде також доповідачем в нашій секції. Ми швиденько поїхали і відцифрували те, що було. Тому що ці нововиявлені об'єкти культурної спадщини, ми знаємо сумний випадок в Гостомелі, уже навіть вандали намагались його зрізати і вкрасти, дякуючи поліції, його зберегли. Але відцифрувавши на той момент, зробивши це вчасно і залишивши собі ці цифрові копії, з якими ми зараз працюємо, ми зробили теж велику справу, бо сьогодні вони вже не мають такого вигляду. Сьогодні нема того рельєфу, в якому створювались ці мурали. Вони вже не несуть того емоційного навантаження, тому що поряд уже нова будівля, поряд нема будівельного сміття, тих уламків. Роботи ми на сьогодні захистили броньованим склом, під'єднали сигналізацію. Вже вони не в первісному виді, такими, як їх бачив автор. Але ми в рамках нашого меморандуму солідарної співпраці зробили цю роботу. Приєднався до нас, сьогодні виступав Олександр Кащенко, декан факультету з КНУБА, також в рамках меморандуму ми співпрацюємо і по тим же роботам Бенсі, там чудові проекти зробили студенти, також долучились до оцифрування і лазерного сканування. Коли не буду забігати наперед, тому що в нас ще є доповідачі, які про ці технології більш детально розкажуть. Далі в нас колективна така доповідь, але знов-таки наголошую, зверніть увагу на регламент. Колеги, вам 10 хвилин для доповіді, а доповідачів у нас 3. Діана Гринюк, Ольга Любіцева і Владислав Тіунов. Я вам надаю слово. Будь ласка, доповідь про історико-культурну спадщину, яка під загрозою, про виклики та реагування під час війни. Зараз надаю слово нашим наступним спікерам. Прошу. Пане Євгене, дозвольте внести уточнення. Регламент доповіді 5 хвилин. Колективну доповідь представляє пані Діана. Дякуємо. Добре, дякую. Дуже дякую, шановні колеги, шановні присутні. Я наразі вивела презентацію. Підкажіть, чи її видно зараз на екрані? Так, видно. Все добре видно. Дуже дякую за можливість таку бути тут сьогодні присутньою. Отже, у нас такий приклад досить вдалої співпраці освіти, бізнесу і волонтерства. Виклики. Правила ведення війни приписують зберігати культурні цінності. Цей припис закріплений Гаазькою конвенцією 1954 року, яка, зокрема, забороняє навмисно знищувати релігійні та культурні заклади і історичні пам'ятки. Проте ворог, звісно, це все порушує та планомірно руйнує українську культуру, ідентичність і взагалі націлене все проти українського народу. Я не буду повторюватись, трошки тільки наголошу, що до початку війни Україна мала понад 500 музеїв, 65 історико-культурних заповідників, майже 150 тисяч пам'яток, включаючи 7 об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Наразі окупанти викрали артефакти 40 українських музеїв. Мінкультом верифіковано 540 епізодів руйнувань культурної інфраструктури, включаючи об'єкти культурної спадщини. Знову ж таки, це інституції, релігійні споруди, бібліотеки. ЮНЕСКО вже підтвердило пошкодження внаслідок обстрілів 199 історичних об'єктів у 12 регіонах України. Наразі маємо реалії та реагування. Коротенько по ним пройдемось. Проблеми збереження музейних колекцій в сучасних умовах являють собою одне з найголовніших завдань не тільки музейників, а й законодавчих установ та органів влади різних регіонів, звісно. Практичне виконання збереження культурного надбання потребує, по-перше, широкого обговорення першочергової задачі, по-друге, пошук механізмів та засобів збереження національної спадщини. Констатуємо жахливі випадки та руйнування історичних пам'яток до повного їх знищення та примусового вилучення зі складу національної спадщини України.
Відсутність комплексної державної програми збереження національної спадщини теж далося в знаки. Кілька музеїв України спрацювали на випередження та встигли вивести частину фонду на захід країни ще до початку російського вторгнення, наприклад, музеї Одещини, так, частково Маріуполя. Так, з початку війни активно діє штаб порятунку спадщини, члени якого також входять до профільної робочої групи при Міністерстві культури. Наразі у Верховній Раді перебуває законопроєкт 8024 про впровадження та введення електронних реєстрів обліку та управління культурною спадщиною. Це дійсно важливо. Це дійсно проблема, оскільки Україна не має такого точного переліку культурних цінностей, і тому ускладнюється процес їх повернення назад. Так, рухаємося далі. Зокрема, кафедра краєзнавства та туризму Київського національного університету ініціювала проведення низки тематичних заходів. Це круглі столи з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, музейна культурна спадщина, умови в умовах військового урбіциду та круглий стіл з Національним музеєм народної архітектури та побуту України, діджиталізація, пріоритетний напрямок переосмислення музейної діяльності у час агресивних історичних випробовувань. Так, оцифрування культурної спадщини – це дуже важливо наразі, тому що тільки так ми можемо зберегти і убезпечити те все культурне надбання, яке в нас є, неймовірно багате і неймовірно важливе. Так, трошки детальніше. Єдиним дієвим та швидким механізмом в умовах війни бачиться саме оцифрування музейних колекцій, VR, AR, MR технології, так? І це унеможливлює раптову втрату ідентичності унікального об'єкту, як вже колеги наголошували. Зокрема, кафедра краєзнавства та туризму. Так, ага, одна хвилинка, бачу. Досить тривалий час переймалися розвитком цієї проблематики і з підтримки безпосередньо завідувача кафедри Любіцевої Ольги Олександрівни, проректора з наукової роботи Степанець Інни Олександрівни був здійснений пошук партнерств. І, до речі, якщо ще можна швидесенько виведу, ми знайшли компанію ТОП-проєкт, у них є авторський проєкт Stand by Ukraine, можете за QR-кодом подивитися, і отут є об'єкти представлені, які вдалося оцифрувати в рамках цього волонтерського проєкту, знову ж таки, до якого ми долучилися, 3D-сканування та оцифрування. Це з Північної галереї Софійського собору, безпосередньо макет до монгольської доби, стародавній Київ. Це іконостаси Пирогово, музей під відкритим небом, теж досить детальна оцифровка. Звісно, що фотографія цього не передає так детально. Український одяг, Рівненщина, теж в рамках проєкту можна приміряти за технологією AR теж на себе і подивитися, як ви виглядаєте в такому одязі. Звісно, детальніша інформація за QR-кодами. Дуже дякую за цю можливість. Євгене, вас не чути. Так, дякуємо, Діана, за вашу доповідь, за цікаву презентацію. І хочу надати слово Олені Анатоліївні Бондар, доктору економічних наук, професору, проректору з міжнародних зв'язків Київського національного університету архітектури та будівництва, який також є стороною меморандуму, з якими ми активно співпрацюємо. І на прикладі збереження муралів Бенці як культурної спадщини Київщини про досвід мережевої співпраці зараз Олена Анатоліївна нам розповість. Прошу. Дня, шановні учасники, дякую, пане Євгене, за слово. Що б хотілося сказати щодо міжнародної співпраці. Наш університет є базовою інституцією і галузевою інституцією, яка вирішує проблеми архітектури та будівництва в Україні. В мережу ми пристягнули свою групу або долучилися в листопаді 2022 року, коли вже частина Київської області, яка була під окупацією, була звільнена. Наш університет має певну можливість і долучився з перших же днів війни
цьому процесу вже подальшої Ні, це не відбудови. факт, що ми не зробили, Мережа, але яка нас об'єднала, мережа, яка створилася завдяки міжнародній фундації USAID, об'єднала між собою, на мою думку, освіту, науку, владу та професіоналізм всієї світової спільноти. Як уже зазначив пан Євгеній, є візит президента Сполучених Штатів до Києва на підтримку солідарності нашого народу і неподільну віру в нашу перемогу. Що б хотілося сказати, мережева співпраця дала нам можливість відкрити нове джерело або новий подих щодо культурної спадщини. Саме так наша мережа нам дозволила розширити співпрацю із Київською обласною військовою адміністрацією, яку ми розпочали десь в квітні місяця, коли почали технічне об'єднання всіх будівель та споруд, які були зруйновані на території Київської області. Новий подих почався, коли ми почали співпрацювати і прийняли активну участь щодо збереження культурної спадщини в рамках збереження муралів відомого англійського мураліста, це Бенксі. Ми запропонували своїх декілька концепцій, ми долучили до цього студентства, ми долучили своїх архітекторів, ми долучили своїх технічних працівників, інженерів, геодезистів, які дали фахову, спочатку описову, потім дали фахову експертизу, дали можливість щодо логістичних будівельних процесів, та запропонували концепції, які можуть бути втіленими щодо їх реалізації, які ми зараз активно співпрацюємо з громадами під егідою Київської обласної військової адміністрації, нашої мережі і під егідою фундації USAID. Хочеться вірити, що це буде не останні проекти, і ці проекти знайдуть свої враження і приростуть в один єдиний проект, який так і буде називатися інвестиційно-інноваційний проект повоєнної відбудови нашої держави. І ми стоїмо на освітньому фронті, науковому фронті та професіональному фронті. Я вважаю, що ми являємося дієвими членами мережі і будемо продовжувати нашу співпрацю. Дякую за доповідь, і також всіх запрошую долучитися до нашої міжнародної секції, де ми будемо демонструвати з нашими італійськими партнерами. Ми під егідою фундації USAID та Київської обласної адміністрації вже наш перший ефективний продукт щодо збереження муралів Бенксі. Дякую всім, приємної завершення конференції, хоча в нас сьогодні вона і затримується, але я думаю, що рішення, які ми сьогодні будемо приймати, дадуть нам новий етап розвитку мережі. Дякую. Дякую, Олена Анатоліївна. І я хочу надати слово також представнику університету, доценту, кандидату технічних наук, доценту, завідувачу кафедри інженерної геодезії, експерту з інженерно-геодезичних обстежень, будівель та споруд, керівнику секції інженерно-геодезичних вишукувань КНУБА. Роману Дем'яненко. Прошу, будь ласка, з задоволенням послухаємо про інструменти створення цифрових моделей будівель, споруд та інших об'єктів культурної спадщини, в тому числі. Прошу, вам слово. Дякую, пане Євгене. Радий всіх вітати на цій конференції. Дуже приємно бачити, навіть враховуючи те, що сьогодні в Києві була тривога, людей, які турбуються про Україну, яким байдуже все, що там знаходиться в небі. Ми працюємо, робимо свою справу, яка направлена на відбудову нашої України і на популяризацію тих речей, які відбуваються, якби задля того, щоб Україна жила і ми були частиною цивілізованого світу. Якщо можна, доступ до екрану. Так, прошу, доступ відкритий. Так, чи видно мій екран? Так, видно, все добре. Зараз, хвилинку. Отже, я би хотів трошечки в більших, можливо, деталях озвучити і розповісти про певні інструменти, які дозволяють нам говорити про цифровізацію певних і процесів, і елементів, які входять до складу цих процесів. Значить, назва доповіді – це інженерна фотограметрія і лазерне сканування як інструмент створення цифрових моделей будівель та споруд, котрі мають культурну та архітектурну цінність.
Значить, коли ми говоримо про об'єкти, які оточують нас, то в будь-якому разі ми можемо говорити про певні їхні характеристики. Коли ми говоримо про саме будівельний об'єкт, то ми говоримо про певний конструктив, певний архітектурний зовнішній вигляд будівлі чи споруди, обличчя цієї споруди, певні характеристики пов'язані із геометрією таких споруд. І сьогодні уже в доповідях були представлені результати цифровізації об'єктів. Но ми, як інженери, ми говоримо про використання технологій, і для нас, інженерів, результати, які ми отримаємо в результаті цифровізації, цікавлять з точки зору, в тому числі, перше, це збереження пам'ятки, а ці речі можна зробити через інструмент, наприклад, фотозйомки, відеозйомки з різних ракурсів, і це теж, як коли ми використовуємо цифрову фото-відеоапаратуру, є елементом якби цифровізації. Але для нас, як інженерів, тим більше інженерів-геодезистів, для нас важливі геометричні характеристики цих елементів. Тобто нас цікавить розмір, нас цікавить висота, ширина об'єкта, нас цікавить, наприклад, можливість використання цих даних в розрахунку інших якихось геометричних елементів. Також результатами нашої роботи з результатами нашої роботи можуть працювати в тому числі і архітектори, і конструктори, робота яких може бути направлена на реконструкцію тих чи інших об'єктів, які зазнали, можливо, якихось руйнувань. Тому у цьому випадку ми говоримо, цю роботу ми проводили в рамках дослідження і експертизи муралів Бенксі. Це одна з будівель, яка знаходиться в місті Бородянка. І будівля може мати незначні ушкодження, які можуть бути непомітні людському оку, і через засоби геодезичного моніторингу, через вимірювання ми можемо визначати якісь процеси, руйнівні процеси, які відбуваються в цих будівлях через елемент зміни геометрії, тобто через використання інструменту інженерної геодезії, інженерної фотограметрії, лазерного сканування ми можемо з високою точністю визначати геометричні параметри тих чи інших елементів будівлі чи споруди. Використовуючи відповідні технології, в даній моїй доповіді представлена саме технологія фотограметричного і лазерного сканування, ми можемо побудувати цифрову модель засобами хмари точок і потім далі вже працювати з цією хмарою точок. Тобто хмара точок – це безпосередні точки, координати яких вимірені в якійсь заданій системі координат. І нас цікавить не просто зовнішній вигляд, що от там відбулися якісь руйнування там і так далі, і так далі. Ми створюємо об'єкти, цифрові моделі для того, щоб вони були метричними і з достатньою точністю ми могли визначати ті чи інші геометричні елементи, які нас цікавлять і які впливають на збереження тих чи інших об'єктів. І по результатам наших вимірювань, в тому числі і додатково експертів, які займаються з обстеженням, вони можуть дати висновок про те, а що робити далі зі спорудою, наскільки вона придатна для подальшої експлуатації, чи вона не зруйнується прямо завтра в якийсь не зовсім підходящий момент і так далі, і так далі. Тобто ці речі ми можемо надавати як проміжний результат іншим спеціалістам, інженерам-будівельникам і конструкторам. Ми бачимо на цьому фото, це фото зроблено з безпілотника зруйнованої будівлі. А також ми маємо можливість спостерігати вже побудовану цифрову модель з достатньо великою деталізацією і достатньо непоганою точністю відображення тих чи інших геометричних елементів. Точність побудови такої моделі методами фотограметрії складає близько 20 мм. Якщо мова йде про лазерне сканування, то в залежності від можливостей тих чи інших приладів, які застосовуються для лазерного сканування, ми можемо отримати теж відповідну різну точність, тобто від 5 мм по
взаємному положенню точок до 10 мм, в залежності, знову ж таки, від технології, яка застосовується. Коли ми говоримо про технологію фотограметрії, то ця технологія не нова, вона вже існує десятки років, тобто мова йде про те, що фотографуванням з якогось носія певного об'єкту, в даному випадку мова йде про створення цифрових моделей місцевості, ми маємо відображення цих моделей на фотографії, які відповідним чином потім укладаються одна до одної за допомогою спільних точок, за допомогою відповідного спеціалізованого програмного забезпечення. Ми здійснюємо реконструкцію сцени самої зйомки, і програма дозволяє нам отримати цифрову модель місцевості. Це може бути глобальний об'єкт, і мова може йти про топографічне знімання і топографічні плани і карти значних територій, так і окремо невеликі об'єкти, такі як будівлі або інженерні, наприклад, споруди. Інша одна із технологій, яка на сьогоднішній день широко використовується, і засоби фотограметрії, і засоби лазерного сканування, це на сьогоднішній день передові технології, які застосовуються інженерами для цифровізації об'єктів будівництва і навколишнього середовища. На даному слайді представлений один із найсучасніших безпілотних літальних апаратів компанії Leica з лазерним сканером. І за допомогою цього інструмента можна здійснювати цифровізацію будь-яких об'єктів з досить високою точністю, як я вже сказав, до 50 мм точність взаємного положення точок об'єкту. Пане Роман, я вибачаюсь, вам хвилинка з реклами. будь-яких ракурсів ці об'єкти, ми отримуємо велику хмару точок. Значить, швидкість сканування десь близько 3000 точок за секунду ми отримаємо, тобто досить щільна хмара точок, по якій можна далі говорити про реконструкцію об'єкта. Один із об'єктів, він не віднесений до будівель якоїсь, які мають якусь архітектурну там цінність чи будь-яку іншу цінність, це ще був об'єкт до війни, але тими засобами, які володіє наш університет, в частності наша кафедра, ми виконували лазерне сканування за допомогою наземного лазерного сканеру та безпілотного літального апарату, і ми отримали цифрову модель будівлі, яку ми використовуємо. Окремо хотілося б сказати безпосередньо за кафедру. Наша кафедра займається підготовкою спеціалістів спеціальності 193 геодезія і землеустрій. В рамках підготовки наших студентів вони на стадії як бакалаврських, так і магістерських робіт застосовують використання всіх сучасних технологій, в тому числі безпілотних літальних апаратів і лазерного сканування, пишуть свої бакалаврські та магістерські роботи. Також кафедра займається науковими дослідженнями, які направлені на удосконалення і розробку методик застосування сучасних технологій для точного відображення тих чи інших об'єктів місцевості, тобто у вигляді топографічних карт і планів, а також окремих об'єктів, будівель та споруд, які мають архітектурну і культурну цінність, знову ж таки, в контексті цієї роботи і по тій тематиці, яку ми робили в рамках проекту Бенксі. Тому дуже дякую вам всім за увагу. Маю надію, що вам сподобалось те, що я представляла. Дякую. Дякую, пане Роман. Дуже цікава доповідь. І хочу сказати, шановні учасники, ви бачили і 3D-модель будівлі, зруйнованої в Бородянці в презентації пана Романа, і бачили, за допомогою якої техніки ми дізналися, можливо, і технології, можлива ця робота. Це дуже велика пророблена робота, і вона, можливо, стала завдяки співпраці КНУБА і Київської обласної військової адміністрації. Нам необхідно було, щоб здійснити політ на таких дронах, необхідно під час військового стану на Київщині, в Україні, необхідно отримувати дозвіл, щоб система ПВО не розцінювала це як ворожу ціль. Тому треба було з військовими погоджувати ці всі процедури. Ми це зробили, оцифрували і вже є бачимо певні результати. Дякуємо, пане Романе, за вашу чудову доповідь і презентацію. І хочу надати
передати слово Олександру Вірличко, який також в нашій співпраці завдяки мережі ми познайомились, і також почуємо від Олександра про використання технологій блокчейн для цифрових активів. Прошу, Олександр. Да, всіх вітаю. Сьогодні, трошки про себе. В принципі, я, починаючи з 2015 року, почав займатися технологіями віртуальної та доповненої реальності. Тоді ще багато людей не розуміло, що це таке, але ж все-таки прийшов час, коли ми всі зараз розуміємо, що це, ми в той чи інший спосіб вже яким чином це використовуємо. І хотілося б трохи зупинитись на таких поняттях, що розділити, що таке цифровізація. Багато сьогодні колег, дякую, дуже детально розповіли про і фотограметрію, і про лазерне сканування, і про віртуальні тури, які були показані. Але після того, як ми зробили цифровий об'єкт, цифрову копію чи щось таке корисне, ми маємо також варіанти його демонстрації. Це демонстрація в VR, AR, це насправді це лише спосіб показати віртуальні об'єкти, тому що, наприклад, 3D-модель, вона буде цікава, коли ми її можемо подивитися з будь-якого ракурсу. Тому ми використовуємо AR, VR або віртуальний VR-в'ювер з сайту, коли ми можемо цю модель там покрутити і так далі. І в мене, як у представника більше все ж таки бізнесу, виникає питання, а як же ж ми це можемо все монетизувати? Тобто, добре, ми показали на сайті, добре, ми показали в віртуальному середовищі, але що далі? І, в принципі, як на сьогоднішній день, технологія блокчейн, про яку ми, більшість, я думаю, вже чули, вона, найбільше, мабуть, підходить. Чому? Перше, це збереження та каталогізація. Коли ми маємо цифровий актив, цифрову модель, цифрову копію чогось цінного, якогось культурного надбання чи культурного спадщини, ми можемо його завантажувати в децентралізоване сховище. Тобто, що таке блокчейн? Це децентралізована система, де неможливо одноголосно щось зробити чи щось змінити. Тому існують спеціальні децентралізовані сховища, вони називаються IPFS, де децентралізовано зберігаються роботи, децентралізовано зберігаються активи. Друге, це монетизація та фандрейз. Мабуть, всі ми чули про NFT як технологію, яка минулого та позаминулого року вийшла на новий етап, тому що, в принципі, технологія це теж не нова. В 2017 році вже запускали NFT-шки, але вони були не такі масові. За минулий рік NFT зробила великий такий стрибок і показала там дуже високі результати з обертом 20 мільярдів, здається, якщо в мене актуальна зараз інформація. І глобальність та інтерактивність, тому що є користувачі цифрових технологій, є люди, які купують цифрові активи, є люди, які готові за цим полювати, скажімо так. Але є проблема з самим NFT. Можливо, якщо хтось слідкує за взагалі життям цієї технології, то на сьогоднішній день ця технологія дуже різко впала. Чому? Насправді вона проходить всі ті етапи розвитку і взагалі проникнення технології в маси. Якщо ми порівняти, наприклад, з технологією доповненої реальності, то в 2015 році ніхто взагалі не розумів, що це таке. Ніхто не розумів, як її використовувати. Потім з'явились Pokemon Go. Всі дізналися, що Pokemon Go – це прикольно, що всі чомусь цим користуються, але ні бізнес, ні великі інституції не почали цим займатися, тому що вважали, що це якась така ігра і нічого цікавого з цього не вийде. І на сьогоднішній день ця технологія перебуває в стадії перетрубації, розподілу.
Нещодавно вийшла велика аналітична стаття від ведучого світового венчурного фонду Андерсен & Хоровіц, де вони прописують, що NFT має сенс тоді, коли там будуть зроблені якісь права, якісь. Тому що насправді зараз ніхто не розуміє, хто що купує і що продає. Наприклад, якщо я купив NFT за якісь там гроші, то я з ним далі не можу нічого зробити, тому що якщо мені автор не дозволив з ним щось робити, то я не можу цього робити. А якщо я не можу нічого робити, то я за гроші купив ніщо. І ми попадаємо в таку ситуацію, що ринок почав падати і шукати нові рішення. Рішення насправді є. Слава Богу, ми вже не перші, вже з'явились компанії, які пропонують ліцензування саме цифрових активів. По-перше, що таке цифровий актив? Цифровий актив – це не просто 3D, да, яка кимось зроблена. Коли вона зроблена просто там художником, то це зрозуміло, це його власність. А це саме набір прав, які винадобуває продавець чи той, хто це виставляє, і має на це повні права і може їми розпоряджатися, як, наприклад, продавати цифрову копію для комерційного або некомерційного використання, але без передачі прав інтелектуальної власності. Тому що якщо ми кажемо про передачу якихось прав інтелектуальної власності, то в принципі для культурної спадщини це не підходить, тому що культурна спадщина – це є надбання нас з вами, а музеї вони лише зберігають для того, щоб ми і наші нащадки могли це бачити і це використовувати. Олександр, у вас 1 хвилина, прошу, будь ласка. Так, я швиденько про, віртуальний наш досвід. Ми нещодавно робили віртуальний павільйон, який ми показали у Франції на Бієналі, де ми зібрали українське мистецтво в такому соняшнику. Можна зайти, подивитись, погуляти, зустрітися аватарами, поспілкуватись про мистецтво, провести екскурсії. Ми зробили нещодавно, зараз запускаємо роботу з галереєю з Романом Мініним, де можна зайти теж гучною компанією і навіть щось купити як NFT за криптовалюти. І саме система ліцензії ми використали вже в музеї Шептицького. Ви бачите, це роботи, які можна придбати за ліцензією без передачі якихось зайвих прав і так далі. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Дякую, Олександр. Колеги, ми побачили, які є сучасні блокчейн-технології, технології відцифрування об'єктів, які використовуються при містобудуванні, а тепер при збереженні культурної спадщини. Дякую університету Тараса Шевченка, дякую Київському національному університету будівництва і архітектури, шановні доповідачі Олена, Діана, Олена Анатоліївна, Роман, пан Олександр. Дякую всім за цікаві доповіді, дякую, що дотримувались регламенту. Дякую, колеги, за увагу. Передаю слово пані Олені для модерації і наступних секцій. Якщо нема в когось що додати, обговорення або якісь запитання до доповідачів. Якщо дозволите, пане Євгене, в заключення вашої секції, лише хочу додати, що ми виступили певними ініціаторами і розробили загальні проекти рішення нашого сьогоднішнього семінару, які, я думаю, що ми всі обговоримо або в режимі онлайн, або в режимі вже якоїсь комунікації, який буде мати наступний крок, буде певною дорожньою картою для наших наступної спільної співпраці. Дякую вам, будь ласка, за модерування цієї секції, за те, що ви нам передали. Передаю естафету. Так, наша секція буде міжнародною. В нас мова, якщо ви всі бачите, англійська. Перед тим, як перейти на англійську мову, десь хочете зробити маленький вступ. Ми будемо, так як я вже анонсувала, дана секція в нас буде ілюструванням ефективної співпраці, де ми будемо вже ілюструвати напрацьовані результати і свої концепції, будемо модерувати їм з нашими італійськими партнерами.
які ми вже встигли не тільки познайомитися, але й приступити до ефективного втілення певних наших задумів. That's all. As we begin in the work of section number 4, presentation of strategies and projects for the reconstructions of territories affected by war. These moderators with sections is the Kyiv National University Construction and Architecture and University of Venezia, UA. The University of Venezia will be represented today by my colleague, Professor Jacopo Galli. Hello. Hi. Hi. Pleasure to be here. Thank you. Our section's illustration with effective cooperation of project of solidarity and unite reading of presentation of the cultural heritage of Ukraine. This progress was made possible thanks to the USAID International Foundation under growth opportunities, education, science, government, and professionalism. The first speakers of the Volodymyr Rashkivsky, the Doctor of PhD, MCHIA Department Building Machines, technical experts of building and culture and architecture building. Please. Thank you very much. Thank you very much. It is a great pleasure to be here, and I want to thank also Olena Motutsenko for connecting us, and I'll go ahead and share my screen. Tell me if you see it. Okay. So, okay, maybe you see also your faces. I can, well, is it okay? Yeah. Yes, it's a great pleasure. Here in Venice, we've been working on the theme of destruction of cities for quite a few years. We started with some experiences with some Syrian and Iraqi friends, and unluckily the topic seems to be more current than before. And you know this better than me, and you're there, you're living this. The destruction of the country currently undergoing is very widespread. These are a map of, and you've already shown it a lot, of all the cities that have been involved in different kind of problems. And so it is a destruction that involves big cities, but it's also a destruction that involves a lot of small villages. And we've tried to redraw some of them to understand how they were shaped and how the destruction reshaped them in some sort of ways. And so here you can see some of these redrawing and ways of understanding how these areas have been affected by war. And we know a lot about reconstruction, but we don't know too much. It is something that has to do with architects, has to do with construction sector, but it's not very well studied, even if many cities in history have been having problems such as these ones. Here you can see some of them, and in these years we have collected a lot of these experiences to understand how these early experiences have worn out. We are talking about different countries with different experiences, with different conditions, socioeconomically, socially, but there is a lot of different experiences, and there is not much knowledge about this. It is something that architects have never really looked at very carefully, and we have tried to look at this very carefully. Here you can find some of the cities that have been destroyed. We are talking about 8 years ago. It's not very much of a long time. You know it as well in Ukraine, as well as in Italy. We had a lot of cities destroyed, and these cities were reconstructed. And we tried to understand how they were reconstructed. And we redraw all this reconstruction over the destruction to understand how
the city changed through the process of reconstruction. Some cities remained mostly the same, some cities changed a lot. There are a lot of approaches, very different approaches. And this gives these new cities that sometimes, again, look the same as before, sometimes look very different. But we have a problem that we have to understand that by studying all these cases, this does not give us the answer to the future, because the problem has changed a lot, the city has changed a lot, and it's very difficult to apply these ideas that are kind of old to the current problems in many parts of the world and also in Ukraine. So we need a new strategy. We need something that is completely new, that is innovative, and that deals with the problems of today. Our idea, very easily, that we presented also, for example, to the World Bank is this. Today, reconstruction is done in a top-down way. There is some large loans from international organizations that arrive in a country. They are given to large companies that deal with all the problems of reconstruction and try to reconstruct a city as before or different, but completely by top-down, in a way that goes from the top down. The idea is that this does not allow a complete reconstruction. There are always problems. There are always things that remain unreconstructed. There are always problems in organization. Perhaps it will be possible to start from a different way, to do a bottom-up reconstruction, to start from small elements, to reconstruct completely these small elements with a little bit more of participation of the local population, and build up from this. And the sum of these small elements can perhaps lead to a complete reconstruction that is better than the one top-down. This is also true because one problem of current reconstruction system is that the local content, what remains in the country of this huge amount of money that is given to the country, is a few, because most of the money will be given to big organizations that do the work but also get the money. So you might need big reconstruction efforts, but you don't have the money to maintain them and to have them becoming a new city or something new. So the idea is that with a bottom-up process, the local content, what remains in the country, can be a lot more. And the strategy has, in our vision, a lot of advantages. It's a strategy that can work with something that on the ground is different from today. That is, today, this top-down system work with vertical layers, streets, schools, hospitals, water. And this is always something that does not allow to fully reconstruct the city, because there are problems of organizations in this. So you always have some parts that remain unreconstructed. The idea from a urban standpoint is to have a reconstruction that is done by cells, by elements that are finite. So in this way, it will be possible to complete a small element and then proceed with small elements as in a mosaic, as if you're building little elements, and then this allows to reconstruct completely. In our vision, in the vision that we are proposing, this has a lot of advantages from current reconstruction system. It has an advantage of coordination. You can control better how you do these things. This will be a huge problem in a country like Ukraine that has a lot of destruction, the control. You can have emulation mechanism. You can learn from what you're doing. You can have a sort of relationship between scales, so you can work with different scales. And you can have, this is very important, a secure time frame. You can have a time for which you will be able to reconstruct the different parts. You can also have a lot of involvement of the local population that we have seen in our studies. It's very important for the reconstruction of a country. And also you can enhance the place attachment, the care for a specific area or a specific city. And also have community design, understand how the population can and will deal with the reconstruction of its own urban environment. But it's also, this strategy is also a matter of sustainability. It's a matter on how to deal with this problem from also a matter of materials, of energy, of wastes, and so on, because the current bottom-up strategy
is a strategy that is heavy and leads to a lot of energy to be used, a lot of infrastructures that are needed, a lot of waste, and in general to a big problem of resource management. While we think that a bottom-up strategy can and should have energy and water systems that are based on site, and this can lead to different solutions. Here we have some analysis of this on how you can deal with these different paradigms, and the idea is also that there can be technologies and materials that can be applied to this context. And in this case, we think that this can be the latest technological advancements. You can deal with a lot of new technologies that can be applied to cities that are reconstructed. This is a great chance of changing things. And we have also tried to design this process, and it's a process that will require a series of intervention based on the structures that you will build, the way in which you will produce the energy, the form of the city that you will define. And this can be controlled and should be controlled through a system that here we imagine as a series of input and outputs that deal with the technological elements, with the resources that are available, the financial and the material resources, and have the final goal of building these new urban cells that are the old cities reconstructed. Here you can see this model that we have developed that is able to control these processes. By changing the parameters in this module, you will also change the urban form of the city. And here there is some proposition on how to deal with this. We have made some assumption on how to use the materials, for example, how to recover the materials from the waste, how to construct new light structures that can be helpful in the process of reconstruction, also by minimizing the use of mechanical tools, but also how you can use new systems for agriculture, for the use of chemical products, for all the utilities that are very important in the reconstruction and also in the war period, such as the management of the water and the management of the energy. And this gives a overall system that will need to be applied, will need to be understanding the very specific areas of the different parts of the country, but that can start from small elements. It is a matter of urban form. The current urban form of all the cities around Europe is this. It's a widespread use of the territory. We are always using more and more territory. The idea is also that reconstruction can be a chance to work towards a new urban form, because the destruction is also a possibility. And this new urban form will work towards density, will save more ground, and will be something that will work towards a much denser urban environment. That is also something that is a lot more sustainable, because it saves energy, it saves water, and it's also more safe because it's easier to protect in terms of security. This change is something that can be, again, remains as a conceptual model, but can be also studied and understood in different concepts. But at the end of the day, we need a new way in which we can design this system. And it's a new way that deals also with old elements, with the historical city and the post-industrial city. The historical city is something that
we know a lot more in terms of reconstruction because the cities destroyed in World War II were historical city. And in my university at UAV, we have started what we call the urban restoration, which is a system that allows to control the reconstruction of historical heritage elements. It's a system of studies of different typologies of building, and it's something that has been then applied by international organizations around the world. It has been applied, for example, by UNESCO and so on. But the problem is that this part of the city, this historical part of the city, is a small part of the city. And that the part that is much more destroyed is the post-industrial part. You have shown this in the previous presentation, these huge parts of the cities that are destroyed. In this part, we don't know how to intervene, and perhaps we can have a different approach. We call it urban trigger. It's an idea that we don't need to preserve, to have a city reconstructed as it was before the war. We need a city that is better than before the war. So we need something that will be able to control the changes in this environment in a way for which this will not be necessarily one plan that needs to be carried out precisely, but can be a set of rules that can lead to many different construction systems, because we understand that reconstruction is something that will last for a long time. And so it is impossible to decide already today how we would want the city to be fully reconstructed. And this idea can be carried out in many ways. It's a new way of designing things. We need to understand how this will work, but it's important to already start from something like this, because this is, in our vision, the only way that will guarantee a true reconstruction of urban environments. And it's something that can, let's say, start from a city like this, that is a post-industrial city everywhere in the world. This gets destroyed, and then the elements can be small elements that start and are then applied in a longer period, and can then lead through the relationship between public spaces and private spaces to the full reconstruction of a city. We have done some experiments also with Olena, starting with some Ukrainian territories to do this. And here are some very early experiments. Again, here we have the city of Irpin. And this idea can be applied more or less in the same way. There can be phases of reconstruction, there can be elements that define the areas to be first reconstructed. And then this can be done by the state, by the people that will come back. For example, by changing how the use of the streets are today. These are the streets today. They have a lot of space that is, let's say, partially wasted. The idea is that there can be elements that guide towards the reconstruction and that attract the density, and these can be used in a first period as emergency houses, but in a longer period they can have a lot of different functions: houses, market squares, offices, so on. And this is a very early idea, and the idea is that these can be something that at the end of the process gives a city that has much more quality than the pre-destruction city. So it's also something that increases the land values, that increases also the quality of living of the people that are living in this city. And this is a scheme of this idea. This idea can be carried out through elements that can work as emergency, as public elements, as private elements, and can then evolve through time. We don't need to immediately build the finite element, but this can evolve through time. And I'm almost done, and the idea is that these small elements start from something that is very, very small, very specific, and again is scaled to the scale of the different parts of the country that will need to be rebuilt, from the small village to the bigger city that are parts of itself. But this is within an overall vision that is applied at a territorial scale of the whole country, possibly, and that also understands how different resources from different parts of a territory can be used together towards the construction. The reconstruction of a whole country will need the relationship between the different parts. And this will be a problem of to deal with the resources, but also to deal with the work.
the bottom of this slide, you can see how every element that is added generates work, generates people that can be active again and can be working within the reconstruction system. And this can be done through the changes in the agricultural elements, through the changes in the shape of the city, and also through the changes in the energy system. These obviously will need to be better studied, better understand to the specific needs of specific territories. Here it's just let's say general territory that we imagine as a place with no places, a place that can be everywhere. But it is an idea that also this type of reconstruction is again a series of intervention that will be needed to be applied all together, starting from small elements, starting from the smallest possible system in a decentralized way, and that a sum of this intervention, a sum of this system, is the only possibility for a full reconstruction of territories that starts from elements and then build up towards the complete reconstruction of the urban environment, of the small villages, of the cities, and possibly of the whole country. And thank you very much. Thank you very, very much. It's a very beautiful and detailization architecture concept of our country. I would like to answer again, introduce the speaker, my Italiano colleague, Jacopo Galli. Jacopo Galli is a professor at the University of Venice, UAF, and practical architecture. Today, we are jointly moderation the sections of the restoration and of the territories of Ukraine project. Зараз звертаюся до всіх інших наших учасників нашої секції і прошу все-таки дотримуватися таймінгу. Ми не могли надати слово італійському колезі, оскільки вони дуже готувалися, ми вже з ними проводили перші перемовини. Якщо потрібен переклад, то прошу написати в чаті, ми будемо або здійснювати синхронний переклад, або будемо основний зміст доводити. And we continue our works. All the other speakers is the Vladimir Raskivsky, and a technical expert of building Ukraine. Please, timing, please. Thank you very much. Вас не чути, Володимиру. Sorry, вибачте. Excuse me. From a technical aspect, when considering street art objects, the main attention must be allocated to the superfaces of building structures and the condition of their foundations. When these art objects are placed on building in the Kyiv region, the houses was damaged by airstrikes and artillery fire and have different damages. At the initial stage, decide the each art object should be considered separately with specific of territorial communities. First, it is necessary to obey a visual assessment during which the assessment of the state of the surface foundation is visually determined, geometric measurement are performed, a deviation of the operational states of building are recorded. Instrumental survey in addition to detail technical information about the state of building structures, allow you to fill in the beam, and if it necessary, develop project for further operation. All of 5 Banksy's objects have different of their technical aspects. Sorry, it's Borodyanka and in Borodyanka also. In Gostomel, the art object woman in gas mask is applied on sheets of the wall insulation. The wall of the building are bricks.
In Irpen, the gymnastic goal is placed on the wall of reinforced concrete building. In Gorenka, the graffiti man in the bathroom is applied to the wallpaper of brick house. In Borodyanka, the graffiti acrobat girl is painted on the wall panels of reinforced concrete building, and the graffiti boy Judaist and man is painted on the brick plastered wall. The condition of all foundation is unstable. Only technical expert analysis determines the legal possibility or impossibility of further exploitation of building structures as based on which graphic images are applied. Our team during the negotiation identified three main directions of possibility development regarding the further exploitation of Banksy's art objects. The first, the art object remained in its original state, including the building to which it belongs. At the same time, it's necessary to design measures for the technical security in damages to building, care of the foundation, etc. Second, the art object is limited for the fragment of which the graffiti is placed and remains in the same place. Around in progress dismantlement of the damaged building and further building according to the architectural plans is underway. At the same time, several measures are being developed for fixing, cutting structures, as well as developing technological device for performing dismantling work and securing graffiti during construction work. Third, the art object is limited to the fragment on which the graffiti is placed and moved to a defined place designated as a memorial. Several measures are also taken: cut, strengthness, move, and transport the art object. I would like to note that our expert team has been performed works on determined as a condition of damages to the building in the post-war territories of Ukraine since April 2022. We are open to cooperating and ready to carry out of detailed instrumental SOI and develop work project for the further exploitation of art objects with street graffiti. Thank you for your attention. Thank you very much. We translate, please. Прошу. Загальний зміст. Володимир, можете? Основний зміст, тільки, будь ласка, на протязі хвилини, якщо можна. Жені, ну просто коротенький зміст. Ми займаємося обстеженням будинку. Наша команда з технічного обстеження займається обстеженням постраждалих територій Київщини ще з квітня 2022 року. І основним чином ми визначаємо відхилення конструкції або їх стану від мінімально допустимого для експлуатації. Стосовно арт-об'єктів, на яких зображені у нас мурали, то відношення до них трошки спеціальне, тому що якраз знаходяться ці об'єкти на будинках, що постраждали в ході військових дій. І перебування в їх зоні трошки ризиковане. Тому тут треба розробляти комплексні підходи, які включають і технічні рішення, і архітектурні рішення, а також найголовніше – це узгодження з архітектурними комісіями місцевими та місцевими громадами. Дякую.
Дякую. Thank you very much. We continue our votes. The next speaker of Микола Клименко, the technical experts of building logistic process. Please. Зараз ми надамо слово кандидату технічних наук, професору кафедри будівельних машин та технологічних процесів щодо будівельної логістики таких специфічних об'єктів, якими ми займалися на території Київської області. Будь ласка. Please. Видно екран, да? Видно. The analysis of appearance and condition of the building on which banks murals are painted show the unique of each cases, as well as the need of development separate engineering solution for the presentation. Let's take a look at some of them. In these cases, we see the building that ruined at the entrance, and there is a fifth floor were destroyed. Stommel, the bomb hit 3 bricks. He times 3 story bricks, and it can be ruined again. Irpin, the 9-story panel building that can be only separately destroyed. Borodianka, the 9-story panel building, and we see the murals that were painted on 3 panel that complicate our ability to separate this paints from the building. And at last, 1-story building made of brick that were easily to reconstruct, but it began to spoil. Today, when performing disassembling work, a variety of equipment is used. Some of them excavator, loader, bulldozer, crane, and mechanism tools. Disassembling of high building is performed using an excavating and destroyer with a ultra long boom over 20 meters and big and more. And we can see multi-processors, for example, hydraulic hammer, hydro sheeter, that is used for cutting reinforced concrete, brick, metal structures. This makes it possible to carry out safe disassembling with minimal improvement of employment of manual labor. The impact free cutting uses disc saw and drilling machine, cleaning of the site and removal of construction by truck with a capacity of about 30 tons, crushing concrete and reinforced concrete extraction by excavator and into the dimension suitable for the
feeding of crushing machine and crushing complex in order to obtain the secondary crushed stone. It should be noted that preliminary study of the transportation method of construction elements that have to be transported to other places. There are cases it is necessary to pay special attention for the correct transportation routes and their choice of transportation equipment. Today, the disassembling of structural fragment and damages part of building is carried out according to irritational scams that do not take into account the nature of destruction and without mechanization, which not always meet the requirements of the works. This increases the time, complexity, and cost of the measurement. Therefore, the development of a rational technological solution, improvement mechanism, and logistics of the movement during the disassembling of destroyed construction object becomes a very problem. There are no studies on determining the number of structures and machines, as well as rational schemes for the movement of the processed of disassembling and restoring the damaging building. The proposed structural model or the schemes of improvement of input information for making decision allow to plan the rational movement of mechanization means. Thank you for your attention. Thank you very much. Translator of your main. Головна Мікрофон, у вас виключений мікрофон. правильний підбір складу обладнання і вибір такого обладнання, яке забезпечить максимально швидке і якісне виконання робіт при врахуванні кількох основних важливих моментів. Перше, забезпечення безпеки для оточуючого середовища і робітників. Друге, це забезпечення мінімізації кількості відходів будівельного виробництва, які можуть бути використані при подальших будівельних роботах і мінімізації залишків колишніх будівель. Так само це стосується в першу чергу і наших муралів, оскільки можливі пошкодження даних споруд може призвести до неправильного руйнування даних муралів. Дякую. Дуже дякую. Продовжуємо далі. Зараз на українському, потім перекладу на англійську. Зараз ми з вами переходимо до нашого майбутнього. Переходимо до наших майбутніх зірок архітектури. Це нашого студентства, які будуть представляти свої власні концепції щодо збереження муралів в Бенці. Але перед тим, як вони виступлять з презентацією своїх концептуальних архітектурних рішень, хочу надати слово їхньому художньому керівнику, який надихнула їх на ці проекти. Хочу сказати, перед тим, як студенти розробили свої концепції, ми мали з ними поїздку по самій Київській області, де подивилися не тільки на мурали, а на всі руйнування, які є на території нашої Київщини. They continue our works, our speakers is art director of creative architecture group of students whom will develop their own innovation concept, irrigations and perception of Benzy's murals in the territory of Kyiv regional. Tatiana Kashchenko, please.
Yes, dear colleagues, Banksy artworks on the ruins of building destroyed during Russian military aggression is really a powerful art gesture of solidarity. And these works art memorize our tragedy, and at the same moment they demonstrate moral endurance and resistance. It's necessary to find appropriate approaches to protect these works themselves, and which have already acquired this status of monuments, and to preserve the emotional impact of this work. After studying and analyzing the situation, visiting the location, and feeling artistic, understanding artistic content, feeling symbolism, emotional stress, and specific of perception and interaction with the viewer, we understood the necessary ways to next proposition. And it's also necessary to consider specific of finding the murals on the context on the destruction that took place and the restoration process that is currently underway. Through artistic understanding and the transition to the formation of architectural concepts for the preservation of murals towards approaches to preserving murals depending on local conditions. And after that, we will see different approaches with preservation exactly in that place, saving with the transferring, and joint storage and transfer. And now in next presentation, students will show and present and explain the approaches and the propositions. So thank you. Оскільки мистецькі мурали Бенксі зараз є таким важливим і артистичним жестом солідарності і є зараз цінним об'єктом, який вже набув статусу пам'ятки культури, необхідно знайти вірні шляхи збереження і подальшої презентації цих об'єктів. Оскільки є питання збереження самих муралів і далі їх подальшої презентації, розуміючи ситуацію, яку ми відчули, зрозуміли після відвідання цих місць, і аналізуючи художній зміст, символізм, емоційний вплив, специфіку сприйняття і взаємодію з глядачем. І також необхідно розглядати це в процесі, коли ми бачимо їх на зруйнованих об'єктах, і водночас в часі, в динаміці, в розвитку, коли навколо буде розвертатися процес відновлення. І тому після такого емоційної оцінки, занурення в цю тему, були запропоновані кілька рівнів або кілька підходів, які перше розглядають збереження муралів на тому самому місці, можливість якісь трансформації і перенесення, якщо це необхідно з технічних причин, і також разом збереження і перенесення об'єктів. І в подальших презентаціях студенти детально розкажуть про свої концепції. Дякую. Дякую. Thank you very much. I discuss more complexity. Our students, please. Hello, I am David Borgi, student architect from CNUSA, and I tell about the main concept. The idea of unbreakable images of people in a destroyed context is embedded in Banksy's art objects. Context, not a subject to preservation, but without it, the murals become incomplete. That is why the main idea of the project is to convey the emotions that the context carries so that the feeling of viewing Banksy's art is maximally saved. Every mural symbolized a certain stage of war, so we decided to form a memorial area, having laid out murals in the same order as Banksy showed them to the world in his documentary video. To let visitors observe them in the correct order, we used the main form, a corridor.
with extensions for placing murals. Some part of the corridor contain emotions not mentioned by Banksy, but mandatory for straightening the sensation and connection of the murals, between which there is a missed part of the stories of the military actions. Important, the materials from which the corridor will be built must be original ruins of buildings destroyed by the war, because only they carry the story and reflect all the horror. Besides, this is one of the ways of recycling. The only note about location is that it should be away from ordinary life, so as not to traumatize people's daily memories, but give possibility to remember this horror, to try never let it happen again. Thank you for listening. And now Bogdan tell us about the first concept, conservation on site. Короткий переклад. Відповідно, загальна концепція заключається в тому, що в арт-об'єкти Бенксі закладена ідея незламних образів людей у зруйнованому контексті. Контекст не підлягає збереженню, але без нього мурали стануть неповноцінними. Тому головна ідея проекту – передати емоції, які несе контекст, для того, щоб відчуття від споглядання мистецтва Бенксі було максимально збереженим. Відповідно, кожен мурал символізує певний етап війни, і ми сформували нашу меморіальну зону у формі коридора, щоб висвітлити для відвідувачів порядок точно такий самий, який був у Бенксі у його документальному відео. Деякі частини коридору містять емоції, не закладені Бенксі, але обов'язкові для посилення відчуттів і зв'язки між муралами, тому що там була пропущена частина історії воєнних дій. Важливо, що матеріали, з яких має бути зведений коридор, повинні бути оригінальними уламками зруйнованих війною будівель, оскільки лише вони несуть історію і відображають увесь жах. І до того ж, це один з способів повторного використання матеріалів. Єдина примітка щодо розташування та локації полягає в тому, що це має бути подалі від звичайного життя, щоб не травмувати людей щоденними спогадами, але дати можливість згадувати цей жах, щоб намагатись більше ніколи його не допустити. І далі розповість Богдан першу концепцію «Консервація на місці». Дякую. The idea behind the project is to preserve each of Banksy's murals directly in their original locations. The project has one goal solution of public space with landscaping adjacent territories to commemorate the victims of the full-scale Russian invasion of Ukraine. Preservation of memorials is carried out by strengthening the structures and elements of the destroyed buildings, and the use of glass anti-vandal coating provides reliable protection of the wall images. The proposed ideas are the organization of spaces with thoughtful intervention that explores visual and conceptual connections between the Banksy murals and destroyed cities. And also, the memorial was created primarily to highlight the events of the past. It can also become a public space that is ideal for relaxation, quiet reflection, or just meeting. Thank you. I give the floor next group that designed the second concept, preservation in context without transfer. І я ще перекладу на українську мову. Ідея проекту полягає у збереженні кожного з муралів Бенксі безпосередньо на місцях їх первинного розташування. Проект має на меті вирішення публічного простору з благоустроєм прилеглих територій на вшанування пам'яті загиблих від повномасштабного російського вторгнення в Україну. Збереження меморіалів здійснюється шляхом укріплення конструкцій та елементів зруйнованих будівель, а використання скляного антивандального покриття забезпечує надійний захист настінних зображень. Запропоновані ідеї – це організація просторів з продуманим втручанням, що досліджує візуальні та концептуальні зв'язки між муралами та Бенксі та зруйнованими містами. І хоча меморіал створений в першу чергу для висвітлення подій минулого, це також може стати громадським простором, що ідеально підходить для відпочинку, спокійних роздумів чи простих зустрічей. Далі передаю слово другому концепту без переміщення.
Hello, my name is Elena Mikita, and I'm third year student of KNUSA, and my team and I pleased to present you our projects. And I'll start with my project, the Memorial Pavilion. The main mission of the Memorial Pavilion is to physically fixate the past and prepare the memory about one of the most terrible moments in modern Ukrainian history. And as a result, there is a simple offer which creates a unique space that seeks to emotionally affect visitors and prompts personal thoughts. The juxtaposition of two so different materials illustrating the dualism of the theme of war, indicating its seriousness, as well as illustrating indomitability and hope for the future. And Bear Conquering symbolized the inviolability of memories that are forever will leave a mark in the consciousness of more than one generation. And behind the glass surface, we can see a Banksy's mural, which is enlightened through the static closed forms of concrete structures, symbolizing a hope for the future. And the dramatic palette of materials also extended to the interior of the memorial. And getting inside, the person finds themselves in an ethereal space, seemingly detached from the events of the past. But looking down from the height of the tribune, one can see the main detail, a metal shield on the screen of which is a non-stop scrolling video of the consequences of war. And looking around, you can see a big number of photos of the destructions arranged in chronological order. And carefully designed project use available materials. The main architecture volume is extremely simple structure made of concrete models that solves one of the most common construction problems, speed, economy, and ability to change sometimes depending on different needs. And now I translate this to Ukrainian. Що ж, меморіальний павільйон є фізичним уособленням найтемніших спогадів українців, і занурюючись в його темряву, можна побачити головну деталь. Це металевий щит з екраном, що прокручує безупинно зафіксовані наслідки війни. А озирнувшись, можна побачити велику кількість зображень руйнувань, розміщених в хронологічному порядку. Я використала настільки різні матеріали не дарма, тому що настільки суперечливі матеріали, вони вирізняють таку тему дуалізму війни, що наче це темні часи, як сурові форми бетону, але в той же час крізь скляну поверхню ми бачимо мурали Бенксі, що завжди можуть символізувати якусь надію, і крізь такі сурові форми воно просвічується. І також я використовую в своєму проєкті дуже доступні матеріали, зважаючи на ситуацію нинішню в країні, і таким чином воно має можливість змінюватися з часом і простий в монтажі та демонтажі. Це все. Дякую за увагу. And now I give the floor to my associate Andrei. That's all. Thanks. Hello, my name is Khomenko Andrei, and this is my project named Vidobrazhne. So the main problem of the project was the very location of the murals and their condition. We don't know exactly what side the walls will be in the end, so I immediately grabbed the idea of modular construction and ease of installation. So when I'm creating the form, I was guided by the types of destroyed buildings. I want to keep their form quite simple, but at the same time create an association with a military theme. So this is how the interest in the form of a crack appeared. As you can see here, the condition of each mural is quite deplorable, so the solution should be suitable both for existing place and for removing the walls to a separate area.
To create the structure, and the main idea was guided by moral and ethical norms. So the main material is glass covered with the metal spraying. It reflects everything around the object and becomes completely transparent inside. In this way, add extra space that will not annoy anyone until they themselves want to know what it is. Inside, in addition to the main exposition, the Banksy wall, there is images of destroyed buildings and quotes from residents who survived the occupation, and the loss of their apartments are painted on the translucent walls of the structure. In this way, I want to show the horror that a person felt at the time, direct them to a carefree life, and project it onto us. Also, I did the 3D model. You can scan the QR code and look at it in your web browser. So now we'll translate on Ukrainian. Ну, тобто головна проблема проекту полягала в самому розташуванні муралів та їхнього стану. Ми точно не знаємо, якого розміру будуть стіни в кінцевому підсумку, тому я відразу хопився за ідею модульності конструкції та простоти її установки. При створенні форми я керувався видами зруйнованих будинків. Я хотів залишити форму досить простою, щоб її можна було легко встановлювати, але при цьому створити асоціацію військової тематики. Так з'явився вхід у вигляді тріщини. Стан кожного муралу досить плачевний, тому рішення має підходити як для існуючого місця, так і для вивезення стін на окрему територію. Для створення конструкції та головна ідея керувався моральними та етичними нормами, і тому головним матеріалом є скло, вкрите металевим напиленням. Воно саме відображає все навколо об'єкта і стає абсолютно прозорим всередині. Таким чином я досяг простору, який не буде нікого дратувати ззовні, поки він сам не захоче дізнатися, що це саме таке. Усередині, крім головної експозиції, на напівпрозорих стінах конструкції намальовані зображення зруйнованих будинків і цитати мешканців, які пережили окупацію і втрату власних квартир. Таким чином я хочу показати жах, котрий відчувала людина в той час. Так спроєктувати його на безтурботне життя і спроєктувати його на нас самих. Також я зробив 3D-модель, яку ви можете засканувати цей QR-код і перейти на сайт, де ви можете її подивитися. Я передаю слово Нилусові Даріні. So, hello, my name is Nilusa Darina, and let's begin. The idea of project is to create a feeling of instability and unreliability. They are the emotions that people feel during the war. The floor is made of anti-vandal transparent glass, under which people can see the remains of existing foundation and some personal belongings of the residents of the destroyed building. The foundation is what endured, what carries on itself the wall weight. It symbolizes the people on which the state links. The concept is based on contrast. The girl in a temporary pose, not very static, confidently leans on stone blocks which stand on slippery floor, and it causes misunderstanding. This concept is suitable for any of the walls painted by the British artist Banksy. For each of images, changeable might be interior design and photos on the walls of building. In this project, an ideological solution to a specific wall was developed, namely a girl gymnastic in the town of Borodyanka. It was pointed out that many people who were significantly affected by the war wouldn't want to see the elements of the destroyed things during, for example, walk in a park. So when you look at this monument, it's not immediately clear what is inside. The structure is made of sheets of polycarbonates fastened together, and to let sunlight penetrate inside better, in walls and the ceiling there are inserted fragments of transparent glass. And as a result of work, a prefabricated structure with an approximate area of 15 square meters was developed, which you can see in any place regardless of the general plan of cities. А тепер я перекладу це на українську коротко. Тобто саме ідея проєкту була це створення відчуття нестабільності
та ненадійності. Це саме ті емоції, які відчувають люди під час війни. Підлога виконана з антивандального прозорого скла, під яким люди можуть побачити залишки зруйнованого фундаменту та деякі особисті речі мешканців зруйнованих будинків. Концепція заснована на контрастах. Тобто дівчина в тимчасовій не дуже статичній позі опирається на кам'яні блоки, які в свою чергу стоять на слизькій підлозі, і це викликає непорозуміння. Ця концепція підходить для будь-якої зі стін, на яких є мурали Бенксі. Відповідно, до кожного зображень може бути змінним внутрішній дизайн та, відповідно, фотографії на стінах цієї споруди. Зазначалося, що багатьом людям, які суттєво постраждали від війни, не захочеться бачити елементи зруйнованого, наприклад, під час прогулянки у парку. Тому саме ця конструкція, вона є такою, що коли ти просто дивишся на неї, не одразу стає зрозуміло, що знаходиться всередині. Конструкція складається з листів полікарбонату, які скріплені між собою, і щоб більше потрапляло сонячного світла всередину, то у стіни та стелю вставлені фрагменти прозорого скла. Тож в результаті роботи була розроблена конструкція, вона орієнтовна площею 15 квадратних метрів, і її можна встановити в будь-якому місці, незалежно від генерального плану міста. Тож, я дякую вам за увагу, я передаю слово далі дівчатам, які розробили третю концепцію. We are going to present the next one conception. My name is Vada. And my name is Julia. Graffiti of the British artist Banksy in complex illuminates the entire periodization of Ukrainian-Russian war. Since their plot devices combined between each other, it was decided to connect them into one place. The main goal of the project is not only physically safe murals created by a British artist, but also immerse the viewer into the atmosphere and story that the author longed to tell society. The project goal is to create an easy place for admirers of art and a place with eternal memory of the tragedies in the place creation. A memory about an explosion culminating event motivated the authors to come up with a project idea. Having used the technique of the dynamic composition, they achieved the gap effect. The layer leads to the closed pavilion, on which applied inscription of events of the war chronologically. On getting closer to a trance, visitor is getting immersed deeper into the history of the war. Before the incoming group situated an informative stand, which symbolizes a missile. Each one of three sections of the pavilion has dynamic movement. On mind mapping scheme, you can see elements of the structure of pavilion, the frame building, rack and pinion system glazing. On the facade, there are fixed panels with wooden beams, which under sun rays create the game shadows. In this area, the divided sections give the viewer to flow smoothly from one room to another. And translate. Наша концепція була створена з метою, щоб глядач міг не лише зануритися в атмосферу, яку намагався передати Бенксі, але й водночас просто насолодитися мистецтвом. За формою наша будівля нагадує вибух як кульмінаційну подію, тож будівля поділена на 3 секції, кожна з яких має динамічний рух. Так сказати. And we give the floor my associate Sophia. My name is Sophia. I'm a student of Kyiv National University of Construction and Architecture, and now I presented you a semi-closed space. The goal of the project, as in the case of everyone else who developed project in our group with minimal traumatization, to enroute the memory of the beginning the full-scale war.
Name concepts, memory tape speaks itself. This help open space inform translucent ribbon that guides the visitor according to the chronology of events with eyes of Banksy. The plasticity and lightness of the form contrast with present exhibits, which respond to perception. Morning always comes after light, and after darkness comes light. Structures consist of a frame and tapes of polycarbonate, which provides it one weightless space. Arrangement and exposition, this combination of metal, like stability, and concrete, like endurance, which is a direct reminder of the indomitability and stability of all cities and people of Ukraine, which endured 25 pillars that surrounded this memorial. These 25 regions of Ukraine, the monolithic Ukraine, which is inseparable. And now translate. Мета цього проєкту, як і всіх розроблених до цього, нашою групою є з мінімальною травматизацією укорінити пам'ять про початок цієї жахливої повномасштабної війни. І назва моєї концепції «Стрічка пам'яті» говорить сама про себе. Це напівзакритий, напіввідкритий простір у формі напівпрозорої стрічки, яка веде спостерігача, відвідувача за хронологією подій, як було представлено в відео самого автора Бенксі. Пластичність і легкість цієї форми сильно контрастує із представленими експозиціями, самими арт-об'єктами, що відповідає умовному сприйняттю, що завжди після ночі настає ранок і після темряви світло, добро перемагає зло. Конструкція складається із каркасу та стрічок полікарбонату, що і надає цю невагомість і легкість простору. Облаштування та експозиція – це комбінація металу, тобто як стійкості, та бетону, витримки, що є прямим нагадуванням про незламність та відповідну стійкість всіх наших міст та українців, що вистояли. І ці 25 стовпів, які оточують сам меморіал, це, відповідно, 25 наших областей України, єдиної України, яка точно переможе і яку не розділити, як би не хотів наш ворог. Дякую. Передаю слово наступним доповідачкам Ксенії і Анні. Hello, my name is Anna, an architect faculty student of KNUSA, and my partner. My name is Ksenia. And now we will present our ideas of Open Memorial Pavilion. The goal of our ideas embedded this object in direct environment of communities, considering all aspects. We had to task create something calm and at the same time memorable. Because murals plot-wise connected to each other, it was decided to connect them in one place to completely immerse the view in a certain atmosphere and the story the author wanted to tell. The basis taken the concept of open space with barrier-free access. Anyone and anytime may come to see Banksy's murals and pay tribute to the memory of tragedies and time when they were created. When created the project, we decided to use the principle of movement in circle, according to which our walls have lace walls with increased size. Our exhibit walls with imitation of worn-out walls are fully covered with anti-vandal glass. Also near to walls there are exhibits that are located unique installations developed especially for each Banksy, which create a certain atmosphere and immerse their viewing thoughts. And now we translate our project.
Мета нашої ідеї – це описати об'єкти безпосередньо у середовищі громади, враховуючи всі аспекти. У нас було завдання створити щось спокійне і в той же час пам'ятне місце. І оскільки мурали сюжетно поєднані між собою, було вирішено з'єднати їх в одному місці для того, щоб повністю занурити глядача у певну атмосферу та історію, яку автор прагнув нам розповісти. За основу було взято концепцію відкритого простору з безбар'єрним доступом. Будь-хто і будь-коли може прийти, подивитися на мурали Бенксі, в той же час вшанувати пам'ять трагедії, під час якої були створені ці мурали. При створенні проєкту ми вирішили використати принцип руху по колу, по якому розташовували наші стіни зі збільшенням розміру. Наші стіни – експонати з імітацією потертої стіни та повністю покриті антивандальним склом. Також поряд зі стінами розташовані унікальні інсталяції, розроблені спеціально для кожного Бенксі, які створюють певну атмосферу та занурюють глядача у роздуми. Дякуємо за вашу увагу. Thanks for your attention. And that's all. Project. Дякую. Перед тим, як продовжити далі, що хочете сказати? Наші італійські партнери, на жаль, були вимушені покинути нас, тому якщо ви дозволите, я продовжу українською мовою. Наші студенти представили вам свої концепції, але дані концепції ми вже представляємо не перший раз. Ми обговорювали їх на спільному семінарі з нашими італійськими партнерами. Ми також обговорювали із головним архітектором Бородянки, це одне із тих територіальних громад, де знаходяться дані Бенксі, і, звичайно, таки за допомогою Київської обласної державної адміністрації, де знайшли перше певне розуміння та підтримку, однак і певні їхні побажання. Я це підвожу до того, щоб ми б хотіли надати слово, якщо зараз ще залишилася з нами, Ірині Захарченко, це депутату Бородянської об'єднаної територіальної громади. Ірина, ви ще з нами? Ірина Захарченко. На жаль, ні. На жаль, ні, мабуть, вже за часом не змогла з нами бути, тому що ми дещо затримали наш таймінг. Підведені підсумків модерування нашої секції, що хотілося сказати. Перше, що хотілося сказати, і на що ми націлюємо, як представники не тільки освіти, але й представники фахової професії в галузі архітектури та будівництва, та ще те, що будь-який проєкт відновлення території вимагає комплексного підходу. Він вимагає територіального планування, він вимагає технічних рішень, пов'язані із тим, щоб дослідженням території, із процесами, які пов'язані із розбудовою або знесеннями певних будівель та споруд, звичайно, такі із дослідженням самої земельної ділянки, тобто з геодезичними вишукуваннями, та всім комплексом інженерних вишукувань, звичайно, з архітектурним плануванням, що безпосередньо повинно бути узгоджуватися з загальною концепцією міста, містечка та національною концепцією розвитку тієї чи іншої території, запровадження певних інноваційних смарт-технологій, і обов'язково повинно бути погоджуватися із рішенням територіальних громад, тому що, користуючись тим, що в нас Київська область є пілотним проєктом, можемо сказати, що ми на місце виїжджали не один раз. Перший раз представники нашого університету виїжджали в Київську область, робили технічне обстеження ще в квітні місяці зразу після звільнення даних територій, тому що проблема виявляється дуже великою, тому що люди залишилися без крова над головою взагалі, і проблемою, де їм жити, звичайно, стоїть дуже гостро, і вони її ставлять і між собою, вони ставлять її і перед своєю владою, і, звичайно, і перед усіма представниками, які заїжджають або бувають на цій території. І друге, те, що хотілося, я почула багато в коментарях, написали, що хотіли отримати переклад запропонованої концепції наших італійських партнерів пана Джакомо. Він, звичайно, запропонував його концепцію, на жаль, до того ми її не отримували, можу тільки конкретно передати основні етапи. Дана концепція складалася з певних кластерів, або з певних етапів. Вона мала загальне національне значення планування території, яке залежатиме від природних копалин, які знаходяться, від енергетичних можливостей того чи іншого мікрорайону або тієї чи іншої території нашої держави, від його планувального дослідження та, звичайно, від загальної цілі, тобто
Була запропонована перший етап – це національна концепція розвитку всіх територій, другий етап – це планування певних міст, селищ і певних громад на кожній конкретній території. І третє – це він запропонував уже перший практичний приклад, як це можна відобразити, жити на конкретному маленькому місті, містечку або селищі, користуючись корисними копалинами, які є на цій земельній ділянці, умовами, що було зруйновано і які наслідки це отримало, тобто технічне обстеження, технічне заключення, і, звичайно, від можливостей, сьогоднішніх можливостей, тому що якщо ми беремо інфраструктуру, це енергетична проблема, яка в нашій країні стоїть дуже гостро, як ви знаєте. Це повинні застосовуватися смарт-технології і прив'язки їх до конкретної місцевості або до конкретної місцини, не в залежності від кількості людей, яка там буде проживати, і від інфраструктури, яка там буде залежати. Також запровадження певних енергетичних технологій пов'язаних, це, наприклад, технології, з якими ми мали мову ознайомитися із нашими фінськими партнерами. Вони пропонують там певні датчики, які мають можливість не тільки групувати, але і повністю аналізувати і автоматично на процесі певного програмного комплексу моделювати ситуації, і не тільки ситуації, але й управляти всім енергетичним комплексом. Це щодо доповіді, яка була надана паном Джакомо Галі. І підводячи підсумки, хочеться сказати, що перше, це ми запропонували вже конкретний ефект від певної солідарної співпраці, який в нас виродився в окремий проект, пов'язаний з збереженнями з пам'яток Бенксі. Серед цього, на фоні реалізації цього проекту, хотілося б сказати, що тільки ми почали займатися Бенксі, почали приходити до якихось рішень. Ви знаєте, що на території міста Києва та Київської області з'явилися нові мурали, які почали в нашій області малювати спочатку французькі художники-муралісти, а потім почали домальовувати італійські художники-муралісти. Зараз вже пішла перша бригада українських художників, які також хочуть залишити свій слід. Звичайно, це проблема, яка потребує детального вирішення і комплексного вирішення. Нам дуже приємно, що ми долучилися до цього проєкту. Ми висловлюємо надію на те, що ми на цьому не закінчимо, а це ми закінчимо перший підготовчий етап реалізації, тому що навіть якщо ми беремо ці Бенксі, навіть цими проектами або концепціями, архітектурними концепціями, які ми запропонували, вони, звичайно, потребують іще додаткового довершення. Хочу всім подякувати за увагу. Якщо будуть які запитання, будь ласка, звертайтеся, ми радо відгукнемося і будемо приймати активну їхню участь. Також хочу подякувати фундації USAID, яка підтримала цю ініціативу. Окремо хочу подякувати особисто Олені Матузенко за її вагомий внесок, за її енерджайзер, який вона в нас. Ми з нею співпрацюємо фактично 24 години на 7. Хочу подякувати італійським партнерам, хочу подякувати нашим партнерам з Київської обласної військової адміністрації, це пані Ганні та пану Євгену за порозуміння, за підтримку. Також хочу подякувати місцевим ОТГ за те, що вони виходять на зв'язок. Зокрема, у нас, наприклад, з Бородянкою зав'язалися певні відносини, де ми маємо можливість спілкуватися з головним архітектором і прислуховуватися, тому що приємно те, що це наші випускники, які закінчили в свій час, наші університети не забули про це. А вдруге, це люди, які хочуть дійсно таки, щоб відновлення території нашої держави поклало свій внесок в майбутній розквіт, післявоєнний розквіт держави України. Дякую, пане Олено. Знаю, що у вас виникли технічні проблеми і ви не можете включити відео, але дуже хочете звернутися. Ми раді вас вислухати. Пані Олена Матузенко, ми вас слухаємо. Пані Олено, ви з нами? Пані Олено, включіть мікрофон, я бачу, що ви з нами, але ми вас не чуємо. Пані Ольга, можливо, ви допоможете пані Олені дещо розібратися? Так, декілька хвилин, будь ласка. Так, будь ласка, дякуємо вам. Поки ми чекаємо пані Олену, можливо, хтось іще хоче щось додати чи висловитися в підсумки сьогоднішнього нашого робочого семінару, або запропонувати якісь ідеї, тому що рішення за семінару – це одна із тих крапок або ком, які повинна бути закріплена
всі сьогоднішні прислухані наші доповіді для того, щоб дати поштовх подальшому розвитку нашої мережі в концепції солідарності. Інвестиційний проєкт вже є, ми його дещо доповнимо за результатами сьогодні і, мабуть, розійшлемо всім, а потім вже скоординуємося щодо його узгодження, тому що, мабуть, це буде непоганою відправною точкою для продовження співпраці. Тому, колеги, будь ласка, якщо хтось хоче висловитися, даємо таку можливість, і ми почекаємо пані Олену. Можливо, вона все-таки вдасться вийти до нас на зв'язок. На жаль, через технічні проблеми Олена не зможе під'єднатися до нас ще раз. Дуже жаль, але це означає, що в нас не крапка, а в нас 3 крапки, тобто далі буде. І думаю, що далі буде ще краще, ніж ми розпочали. Але дуже приємно було сьогодні вислухати всіх спікерів. Ми сьогодні підняли питання не тільки такі декларативні, ми підняли питання практичні, і не тільки практичні, а й ефективного вже вирішення конкретних питань. Також ми, я думаю, що на якісно новий рівень поставили взагалі проекти щодо відновлення території України, тому що це з одного боку один загальний великий проект, який нас всіх єднає, а з іншого це дуже велика клопітка робота, яка стоїть перед всіма нами, і в першу чергу дозволяє нам дивитися із великим, я б сказала, подихом на майбутній розвиток, а з іншої сторони, з великою відповідальністю за нашу з вами діяльність. Можливо, пан Євген, я бачу, ви знову в ефірі, все-таки ви мене доповните. Пане Євгене. Да, Олена Анатоліївна, в мене пропав зв'язок, я не почув запитання. Я думаю, може ви щось хочете додати або доповнити того, що я тут кажу. Я хочу сказати, що ми не прощаємося, а ставимо певну кому для того, щоб відродитися на новому етапі, що ми продовжимо нашу співпрацю, і це на нас з вами накладає певну високий рівень відповідальності, але і дає велику надію і з гарним настроєм, і з великим подихом дивитися на розквіт нашої держави в післявоєнний час. Підтримую кожне слово. Це дуже приємно. Ну, тому, якщо не заперечуєте, давайте тоді будемо прощатися. Та, пані Валерія, так, слухаю вас. Так, ще раз доброго дня. Вдалося приєднатися, теж було від'єднання. Хочу сказати, що за результатами нашої роботи, нашої другої секції, зокрема, ми підготували пропозиції, і хочу звернутися до всіх наших учасників мережі. Я як експерт проєкту підтримка, економічна підтримка України, і як людина, яка безпосередньо працює з локаціями, ми сформуємо перелік проєктів, які сьогодні були озвучені, з проханням про підтримку, щоб можна було звернутися в різні організації і отримати отаку солідарну комплексну підтримку. Хай потроху, хай крок за кроком, але це все для місцевих виробників дуже суттєво. Це перше. Друга пропозиція – це все ж таки, ви сьогодні чули про солідарні акції, які будуть проходити навесні. Тож закликаю всіх приєднуватися до цих акцій. Це буде поєднання, як кажуть, і подорож цікава, і долучення до виконання якоїсь місії. Наприклад, в Ітачеві можна буде допомогти облаштувати ті святині якраз до свят і провести гарно з користю час, і плюс отримати багато цікавої, корисної інформації. Третя в нас пропозиція стосуватиметься, вона інфраструктурна, тому що важливо відбудувати цей шлях, який був зруйнований ракетою, до святинь в Ітачеві. Ну, таких пропозицій буде 5-6, вони будуть суто практичні. І дуже б хотілося від вас, пані Олена, теж пропозицію щодо залучення солідарного студентів на цій локації. Це буде і гарний досвід з одного боку, а з другого це дійсно дуже важлива, суттєва допомога. Ось, тому, будь ласка, давайте працювати, давайте в рамках нашої мережі виходити за межі мережі, за межі регіонів України і
співпрацювати з усім світом, те, що ми сьогодні побачили. Дуже дякую вам за останню секцію, було дуже цікаво і змістовно. Дякую, дуже приємно. Дякую вам за пропозицію. Як кажуть наші американські колеги, степ по степ. Да? Будемо йти покроково. Перший крок ми зробили. Я думаю, що він у нас вдалий, ефективний та потужний. Повністю вас підтримуємо. Теж будемо надавати щодо рішення, да? Мабуть, додатком або розширенням, що крім загальних засад, які ми нас буде концептуальний як концепція. Загальне рішення, то, звичайно, будемо подавати і певну кількість проєктів, які ми також хочемо приймати участь, і не тільки приймати участь, а й ще й ефективно їх використовувати. Я думаю, що ми мабуть, об'єднаємося із паном Євгеном, тому що в нас є про що сконсолідуватися, тому що в консолідації це наша сила. І ще, пані Олена, знов таки, хто залишився і всім іншим, пропозиція до 8 березня. Кожному замовити в ресторані «Невинний кіт» щось смачненьке. Таким чином підтримати зруйнований, але не скорений ресторан, який відроджується. Отакі маленькі кроки, степ бай степ, і приємно, і цікаво, і пізнавально, і корисно. Дякую вам. Ну все, тоді дякую всім за сьогоднішню роботу. Було дуже приємно, було дуже конструктивно і ефективно. І я не хочу казати нікому до побачення, я краще скажу до скорого побачення в майбутньому. Хотілося б вживу, але поки що час диктує свої корективи. Але онлайн-зустрічі, вони теж мають свої плюси. Тому дякую всім за увагу, за конструктив, за побажання, за запитання. І чим більше запитань, тим більше шляхів до їх вирішення. І крокуємо далі до перемоги, далі наступний крок до відновлення нашої держави. Дякую всім за увагу. До побачення.